Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Євген Гуцало. Індульгенція на безсмертя. Видався погожий вересневий день. В такий день гріх не податися за місто, адже негоди можна чекати завтра чи позавтра, бо весь рік майже дощовий і холодний. Ми з Фаїною Яківною зідзвонилися по телефону. Через якихось 40-50 хвилин зустрінемося на залізничній платформі в Святошиному і, вскочивши в переповнену електричку, вже в дорозі умовимося, що їдемо до Ворзеля. Перші дні осені запалювали листя на деревах, і ми, стоячи в тамбурі через голови пасажирів, поглядами намагалися дотягнутися до жовтих, багряних та золотих вогників на гіллі кленів, лип і вишень. Я прихопила з собою целофановий кульок, а Фаїна Яківна – пластмасове відерце. І, опінившись в лісі, скоро знайшли по першій сироїжці та по першому опеньку. Є великі мастаки збирати гриби, я не з таких. За зовнішнім виглядом гриба майже не можу визначити, який їстівний, а який отруйний. Коли сумніваюся, тоді надрізану ніжку попробую кінчиком язика і ледь-ледь жую. Отруйний починає гостренько так пощипувати, покусювати, стає боязко і, відпльовуючись, я викидаю підозрілу знахідку. Отже, до свого випробуваного методу я вдалася і в Ворзельському лісі, а Фаїна Яківна, дивлячись на мене, посміювалася. «Ну-ну, будеш так плюватись, верблюдом станеш і повернешся до Києва мінімум з одним горбом». Я добре запам'ятала цей день. Ми таки нашукали сироїжок, опеньків, маслюків, підберезників, червоноголовців, хоча й ходили там, де вже перед нами потопталися не одні ноги. А також назбирали опалого кленового листя, що пахло студенною гіркотою. На обчухраному кущі калини я ще надибала кілька непоказних кетягів, а Фаїна Яківна зважилася відламати чималу гілку колючої шипчини, що світила тугими кораловими ягодами. «А птахи ще співають», – мовила вона трохи здивовано, коли ми вже намірилися повертатися на електричку. Подекуди в лісовій гущавині справді озивалися птахи, проте в їхніх голосах було мало радості, а більше неясного, безпричинного смутку. На стовбурах і на кронах дерев тремтіло сонячне світло, здригалися ворожкі тіні, і щебет вересневих птахів видавався кволим та безпристрасним, як і сонячне проміння. На галявині ріс старий дуб, із якого додолу нападало чимало зелених жолудів, і ми, як діти, не втрималися від спокуси, щоб не назбирати по пригорщі лискучих ядерець у сірих капелюшках і кинути до грибів. Значніша частина пасажирів в електричці поверталася як не з лісу, то з дач чи від приміських родичів. Везли яблука, груші, помідори, цибулю. У багатьох руках красувалися пучки живих квітів, флоксів, жоржин, чорнобривців. Дехто віз жовте листя, гілочки глоду, калини, та найбільше поверталося з грибами. Причому ті, кому пощастило знайти білих, повиставляли їх на показ, поклавши згори над лисичками чи сироїжками. Там і сям точилися традиційні бесіди про збирання грибів, про потаємні місця. В усьому вагоні піднесений настрій, який може бути після незаперечної удачі. А тут ця удача випала на багатьох випадкових попутників, об'єднавши, зблизивши їх спільною радістю. Фаїна Яківна торкнула мене за лікоть і пошепки мовила: «Ти тільки поглянь на отого Фернанделя». Я здивувалася, почувши ім'я Фернанделя з її уст, бо ім'я знаменитого французького кіноактора вже раніше спадало мені на гадку, коли я позирала на високого мужчину з характерною зовнішністю.
На могутній, начебто недоладній постаті довгообраза щелепаста голова здавалася б дуже негарною, бо, звісно, їй аж ніяк не прикрашало масивне підборіддя, яке подеколи відвисало, і тоді відкривалися два ряди білих і великих, як зерна кормової кукурудзи, молочно-воскової стиглості зубів. Звісно, його не прикрашали і очі, схожі на скойки молюсків. Це були перламутрові, сліпучого поблиску скойки, тільки вже без молюсків. Його не прикрашало й чоло, яке не відзначалося опуклістю, а було рівне й пряме, як канцелярський стіл. Його не прикрашали й вуха, лопаті слонячі, які не стриміли гостро, не нащулювалися, а звисали зів'ялими від спеки лопухами. Його не прикрашала й зачіска, якої, власне, й не було, бо волосся сипучим колоссям розпадалося на два боки, відриваючи в'юнкий проділ на його кінській голові. Звичайно, такі риси ще нікому не надавали вродливості, але тільки не йому, цьому випадковому Фернанделю з приміської електрички. Причина крилася у губах, у виразі обличчя і погляді очей. Він розмовляв зі своїми сусідами, і довгі його губи весь час були в русі, весь час творили живий малюнок, за яким не можна було не спостерігати. Такий він був мінливий, такі в ньому виявлялися несподівані нюанси. Усмішка, здається, і на мить не сходила з губів, і в цій усмішці був навдивовжну широкий спектр. Іронічна мала свої відтінки, саркастична так само не відзначалася однозначністю. А що вже тоді казати про довірливу, співчутливу чи веселу? В світлі цих усмішок обличчя теж не зоставалося статечним. Воно постійно резонувало на своєрідність кожної з усмішок, і гамма його виразів теж мала нестандартну амплітуду. Очі ж, ці блискучі перламутрові скойки, ні хвилі не були без думки, без почуття, без настрою, без прихованого смутку чи яскравої втіхи. Їхня функціональна здатність виражати, підкреслювати порухи душі була, здається, безмежна. Спробувавши тут описати перше враження від обличчя цього випадкового попутника, я, мабуть, нічогісінько не домоглася. Відчуваю, що не домоглася, бо воно справжнє зосталося поза словами. Слова – це формули, схеми, і конкретна індивідуальність, потрапивши в їхній полон, завжди набирає спотвореного вигляду. У всякому колективі, який випадково чи закономірно складається, завжди знайдеться людина, яка привертає до себе загальну увагу. Ці люди наділені не вигаданою, а реальною магією. Наш Фернандель був наділений саме такою магією, причому мав невичерпні ресурси, причому ця магія діяла з однаковою силою і на чоловіків, і на жінок. Хоча, будучи жінкою, мені здавалося, що все-таки дужче на жінок, бо під її владу потрапила не тільки я, не тільки Фаїна Яківна, яка не відривала погляду від неандертальських щелеп нашого сучасника і співвітчизника, а й не приховували свого зачарування дві студентки, обидві в джинсових штанях, у чорних гольфах. Вони дивилися на Фернанделя, подумки називали його тільки так, вчетверо своїх підведених синіми тінями очей. Сивокоса бабця, схожа на перевиховану в профспілці Сивіллу, теж дивилася у тому ж напрямку, що й студентки. І в брезентовій робі тітонька, з обличчя якої не сходив похмурий вираз, який подеколи буває у контролерів, котрі на громадських засадах перевіряють квитки в тролейбусах і трамваях. «Море симпатії», – шепнула Фаїна Яківна, вдавшись до фрази часів своєї юності. Чоловік вийшов на зупинці Академмістечко. Я глянула у вікно. Громісткий, як трансформаторна будка, він мало не конвульсивними рухами живого робота пересувався по перону.
і дві довгі руки здавалися недоладними, мов крила сконструйованого якимось вигадником механічного птаха. Ось напівобернувся, і перед моїм зором ще раз майнула його усмішка, мов фосфоричний спалах блискавки. І з цієї хвилини пасажири у вагоні електрички стали аморфною, неорганізованою масою. І це було, здається, жодної особистості, на якій не можна було б зосередитися без вольового зусилля. Цікаво, хто це такий? Чи то в себе, чи то в мене, поспитала Фаїна Яківна. Якби була міліціонером, то попросила б пред'явити документи. Він начебто не порушував громадського спокою. В якійсь мірі порушував, відповіла Фаїна Яківна з багатозначністю, до якої любила вдаватися і яка мені не подобалася. Телефон замінив багатьом людям живе спілкування. Апарат, що має колір добре розведеної кави з молоком, стоїть у моєму узголов'ї. Коли лунає дзвінок, я, лежачи на дивані, автоматичним рухом знімаю трубку. Власне, можна сказати, що ми з телефонним апаратом складаємо двоєдину істоту. У міфічну старовину були кентаври. Істота з головою і тулубом людини і кінським крупом на струнких і безвідмовних кінських ногах. В наш час, час електроніки, кібернетики, генетики, польотів у космос, природно утворився інший симбіоз. Наприклад, поєднання людини і телевізора, або ж поєднання людини і телефону. Не знаю, як би можна назвати таку істоту одним словом. Телефономаном чи телефонозавром. Телефонозавр, мабуть, лучить більше, бо ставить це поняття в близький ряд із такими поняттями, як динозавр, плезіозавр, надаючи аромату вічності, тривалості в часі. Отже, я належу до числа таких телефонозаврів, які вже навряд чи стануть коли-небудь викопними. Щойно я ввійшла до квартири, щойно поклала на кухні целофановий кульок із грибами і заставила на підвіконні жовте листя й калину, як задзвонив телефон. Телефон не те, що кликав, а наказував підійти. Я ніколи чомусь не могла не скоритися його владному тону. Зігнорувати телефонний дзвінок для мене майже рівнозначно тому, якби я зігнорувала прохання сусідки чи співробітниці, пропустивши повз вуха. «Жанно, слухай, моє серденько», – затуркотів по голубиному голос Фаїни Яківни. Так наче в цю мить вона була десь не на краю міста, а довірливо схилялася на моє плече. Я здогадувалася, що Борис чекатиме у скверику навпроти будинку. Може собі уявити, у новому костюмі, імпортному, замість окулярів пенсне, з квітами, букетом білих айстер. Скільки раніше зустрічалися, ніколи не приходив з квітами, хіба що торік на мій день народження. Дістав оксамитові троянди. Добре, що я повелася з ним рішуче. Чим менше ти любиш мужчину, тим більше він любить тебе. Видно, знову посварився зі своєю Алочкою. Він завжди тільки посвариться і відразу біжить під моє крильце. Айстер я взяла, гордо вислухала, стримано поспівчувала, а за поріг не пустила й ногою. Він мужчина чи ганчірка? Каже, що любить мене, а живе з нею, з законною, доки так можна. Знаєш, Жанно, мені вже не 18 і навіть не 28, щоб подобалась така ситуація. Мені треба думати про життя всерйоз. Я перед Борисом сповідалася не раз, він згоджується, але всі мужчини такі безвольні, і законна Алочка в'є вірьовки з нього. В голосі Фаїни Яківни чуються голубинні приливи. Зараз вона веде свій ліричний репортаж по гарячих слідах події, а якби могла вести безпосередньо в ефір, бо так любить звірятися мені в усьому по телефону. Вона теж складає з телефоном двоєдину істоту. Вона теж телефонозавр. Мені відомі всі подробиці її стосунків з Борисом Радзієвським.
Колись вони мали романтичний початок. Знайомство під час відпустки в Криму, вечірні та нічні прогулянки по морському узбережжю, поїздки в Бахчисарай, Ластівчине гніздо, на водоспад Сууксу. Проте вся романтика з часом розвіюється. Жодному з них не вистачає мужності обірвати історію любові, в якій вже давно більше від інерції, від нав'язливої звички, ніж від справжнього почуття. Зараз Фаїна Яківна, довівши до кінця розповідь про зустріч у скверику, зітхне. В трубці чується зітхання. Далі, погомонівши про способи приготування грибів, ми прощаємося. Хоча я зовсім не певна, що одній із нас на сон грядущий іще не захочеться обмінятися телефонною розмовою. З приводу чи без приводу. Жовте листя ставлю у глечик без води. Кетяги калини чіпляю на цвяшку над телевізором, і в ізольовану з усіма вигодами кімнату входить осінь із сердечним і гіркуватим усміхом. Відчиняю двері на балкон, і вливаються струмені вечірнього повітря, що пахне садком. Сад якраз через вулицю Народного ополчення, по якій, на щастя, не так багато проїжджає транспорту. І в цей час знову владний командирський окрик телефону. Міжміська. А з якого міста мені могли б зараз дзвонити? «Мама!» – лунає в трубці рідний, змінений відстанню голос. «Це Андрій! Дзвоню з Житомира. В мене все гаразд». «Як ви зіграли?» – питаю. «Нормально. Виграли сухим рахунком. Ми їм закинули 5 м'ячів». «Ти забив гол?» «Я грав тільки в другому таймі. Забив 4-й м'яч». «Як ти грав?» «Нормально. Зараз уже тут відключиться автомат, а в мене більше немає монетки на 15 копійок. На добраніч. Переночуємо тут, завтра вранці приїдемо». Почулися відбійні гудки, проте якийсь час я ще тримаю в руці телефонну трубку. Навіть зазираю в поточену дірочками слухавку, наче сподіваюсь там побачити. А вже ж, синів голос, якби його можна було б не тільки почути. У нашій кімнаті одежна шафа стоїть не під стіною, а перпендикулярно до стіни, таким чином ділячи житло на 2 нерівноцінні за площею частини. На більшій частині стоїть сервант, тумба з телевізором, стелаж, стіл і мій диван-ліжко. На меншій частині старий робочий диван, на якому спить Андрій, і лозинова етажерка, де він складає свої книжки, зошити й підручники. І більше нічого в цьому закапелку нема. Якщо не зважати на те, що весь тильний бік шафи туго оббито репродукціями з найрізноманітніших картин художників, зарубіжних і вітчизняних. Ці репродукції ми удвох із Андрієм вирізали з усіх журналів, які тільки потрапляли до рук. України, Огонька, іностранної літератури, кольорових польських, чеських, німецьких, болгарських. Тут поряд із Рембрандтом сусідіє Рубльов, а з Мурашком Гойя, Гоген, Вато. Зрештою, тут ніякої системи нема, бо це не колекція цінителя чи любителя. Просто так собі придумано, щоб обклеїти сіру фанерну спину шафи. Крім репродукцій, Андрій над своїм ліжком начепив безліч футбольних вимпелів, значків знаменитих західноєвропейських клубів. Висять тут також фотознімки футболістів київського «Динамо» за всі часи, коли вони ставали чемпіонами країни чи завойовували почесний кубок. Поговоривши з сином, я мимоволі звертаю в його закапелок, беру на етажерці клястер із марками, гортаю. І розглядаючи екзотичні поштові зображення, є тут звірі, птахи, риби, квіти, дерева, видатні державні діячі, наче продовжую спілкуватися з Андрієм і подумки уявляю його щуплу і гінку постать, гоструватий злам брів над чорними, некліпливими очима. Уявляю, як він сам з товаришами, а найвірогідніше не з одним, сидить
у номері, або їде по вулиці вечірнього чужого міста, як суплює вузькі плечі, як бренить його голос. Приймаю холодний душ. Вранці і ввечері, хай осінь чи зима, незмінно приймаю душ. Акуратно розчісуюсь перед дзеркалом у коридорі. Далі неквапними ковтками, священно діючи, випиваю склянку молока, взятого з холодильника. Ворсиста ковдра кусає оголене тіло, проте мені чомусь подобаються ці укуси. Від них я спершу бадьорішаю, а потім зігріваюся. Горить кволе світло нічника, я протягаю руку і беру з полички книжку. Це книжка поезій. Я, мабуть, трохи старомодна, бо не тільки намагаюся дістати цікаву новинку, а й прочитати. Найбільшим моїм гріхом, очевидно, є любов до поезії. Ця любов із віком не минає, а тільки міцнішає, і ніякий досвід чи життєва мудрість тут не стають на заваді. Мені подобається навівати собі той настрій, яким пронизані поетичні рядки. Я не прихильниця карколомних метафор і гіпертрофованого новаторства. Віддавала і віддаю перевагу почуттям природним і щирим. От і все, мов зоря, одгоріло кохання. Чомусь перший рядок вірша я прочитала вголос і, здається, ще не згасла, від нього луна в кімнаті, як задзвонив телефон. Ще не піднівши трубку до вуха, я вже здогадувалася, хто саме дзвонить у цю пізню пору, і не помилилася. Де ви пропали цілий день? Я вже втретє телефоную, і нарешті пощастило. Який місяць я чую цей голос? Може, рік, може, півтора. Чоловіка, з яким розмовляю здебільшого вечорами, а то й по святкових днях, я ніколи не бачила. Колись випадково він набрав мій номер, чемно попросив вибачення. З тих пір і почалося. Його звати Арнольдом Вікторовичем, і він працює у міському бюро екскурсій. 2 роки тому розлучився з дружиною. Не така дивина в місті в наш час. Має малогабаритну кімнатку на Березняках і новенькі «Жигулі». Так хотілося сьогодні поїхати десь на лоно природи і саме з вами. Заочно я вже познайомилася з деякими його друзями. Один, Максим Казанович, працює закрійником ательє. З ним завжди трапляються безліч пікантних оказій, де фігурують переважно жінки бальзаківського віку. Другий, Юрій Юрійович, начебто непогано влаштувався на човнярській станції. Йому недавно від покійної прабаби дістався в спадок 2-поверховий котедж у Клавдієвому. Третій, Дереколенко, немовби співає в капелі. В нього недавно сів голос, треба перекваліфіковуватися. Вечорами, щоб не почуватися самотнім, я думаю про вас. Мені відомо, що торік він відпочивав у Юрмалі, на березі Ризької затоки, що в цьому році їздив на Кінзбурзьку косу, де, засмагнувши на південному сонці, став схожий на скіфську бабу. У Арнольда Вікторовича є старий друг, запеклий альпініст. Він зваблює поїхати в туристську подорож на Памір, звідати гостроту відчуттів, хоч трішки в дозволених дозах понюхати вітру небезпек. Хай мені присниться, що цей вересневий день ми провели вдвох. Тембр голосу Арнольда Вікторовича мене трохи хвилює, і зізнаюся, якби не глибокі баритональні переливи, які в ньому чуються, я б уже давно відмовилася від цих розмов. Ніколи не уявляла зовнішності свого чемного співрозмовника, яка, можливо, могла б і не пасувати до такого соковитого, по-чоловічому чарівного голосу. Але чому б не пококетувати по телефону? Підкреслюю, по телефону. Пококетувати не з людиною, а з голосом. Голос кокетує із голосом. Це так невинно у вік техніки. Колись Арнольд Вікторович попросив, щоб я по телефону передала йому свій словесний портрет.
Шаржуючи, я змалювала свою постать, манеру ходити, манеру розмовляти. Він, не вірячи, весело посміювався в трубку. Тільки я чомусь не захотіла почути його словесний портрет, бажаючи, щоб він зоставався від мене інкогніто. Якось він сказав: «Сьогодні я вас бачив на вулиці і впізнав». «Де ви мене бачили?» Відчуваючи дражливий холодок, поспитала я. «На площі Толстого». «В чому я була затягнена?» Здивувалася я, бо й справді в той день опинилася на площі Толстого, забігла в кафе «Сніжинка» випити молочного коктейлю. В голубій блузці з короткими рукавами в білій спідничці. Із наших телефонних розмов Арнольд Вікторович знав майже все про мій одяг на будь-який сезон, тому легко міг нафантазувати мою зовнішність. Я й справді була сьогодні на площі Толстого. «Значить, ми таки зустрілися», – зрадів, не дослухавши. Я й справді була в голубій блузці. О, тільки не в білій спідничці, а в коричневих розкльошоних штанях. Он як. Зів'яв голос у малогабаритній квартирі десь на Березняках. Ви відібрали в мене маленьке свято. І цілий день жив святом зустрічі з вами. Ви зрадливий, невірний, жартома вигукнула я. Адже ви зраділи зустрічі не зі мною, а з іншою жінкою. Шкода, що я не вмію ревнувати. Дуже шкода, гірко сказав Арнольд Вікторович і несподівано поклав трубку. Мене ту хвилину шпигнуло, що він поклав трубку. Може, і справді здавалося, що зустрічався зі мною. Адже в тій випадковій перехожій на площі Толстого він побачив тільки мене. Почуття, схоже на гордість і на вдоволене самолюбство, ледь-ледь ворухнулося у єстві, та зусиллям волі я пригасила його. Зараз він прощається зі мною, і в далекому голосі бринить м'яка, зворушлива щирість. На добраніч, і хай вам сняться щасливі сни. Як це дивно, сьогодні щасливих снів мені побажали двоє – мій син і чоловік, якого я ніколи не бачила. Вилку телефонного шнура виймаю з розетки. Тепер ніхто в білому світі не дозвониться. Напівзасинаючи, розумію, що чогось бракує. Чого? Якоїсь певності, а вже ж певності, бо відірваність, отака ізольованість від світу вселяє тривогу. І майже несвідомим рухом руки намацую телефонний шнур і стромляю вилку в розетку. Мої ранки однотипні, як близнята. 365 близнят щороку, у високосний на одне близнятко більше. Розплющити очі для мене означає не просто відчинити двері вдень, а насамперед збудити і певним чином налаштувати свою свідомість. Світ прекрасний, хай там віє осінній вітрисько, піріщить дощ чи мете хурделиця. І я молода і вродлива, хай зморшки під очима, підступні курячі лапки і павутиняться вдосвіта помітніше, ніж увечері. Самопочуття прекрасне, хай мігрень та зміна тиску і квапляться днати про себе. Вправи для психіки, самонавіювання, геніальний людський винахід. І мені щиро жаль тих, хто не вдається до цієї простенької магії. Магії, доступної для кожного, будь-де і будь-коли. Спортивні вправи. Тіло прокидається остаточно, бадьорішає, а заодно і бадьорішає свідомість. Холодний душ. Вода срібними краплями блищить на ногах, на стегнах, на грудях. У ці хвилини мені приємно дивитися на себе. Споглядання свого тіла, по якому струмує вода, завжди підносить мій настрій. Крім того, я наспівую будь-які пісеньки моєї юності, наче наркотик, причому наркотик, який позбавлений негативних наслідків. Беру махровий рушник і витираюся перед дзеркалом у коридорі. Усміхаюся. Усмішка в мене красива, підморгую. І зостаюся задоволена.
і своєю усмішкою, і виразом очей, і кольором обличчя, і шиєю, і грудьми, і тугим запалим животом, і тонким станом, і крутими стегнами. Старість – це добровільна здача своїх позицій, щоденне поступове капітулянство. Хочете бути молодими і здоровими? Залишайтеся молодими і здоровими. Готую сирники, смажу грінки. На жаль, натуральна кава вийшла, п'ю кавовий напій, дивний сурогат, що складається з підсмаженого ячменю та цикорію. Дзвінок у двері. Накинувши пухнастий у великих квітках халат, біжу відчиняти. На порозі Андрій. Після кожної поїздки у спортивний табір, на турнір, на окремий матч, він у чомусь здається іншим, ніж досі. Начебто привозить нову рису у виразі впертого смаглявого обличчя, в погляді смолистих очей, у манері триматися. І оцей ще рідненький, темний пушок, який кучерявиться на підборідді і над верхньою губою. Андрій цілує мене в щоку. Його щока пахне свіжим вітряним ранком. Це тобі. Він простягає букет жоржин, багряних, радісних. Дали після матчу. Добре, що застав тебе вдома. Думав, ти вже побігла на роботу. Хутенько снідаємо, бо йому ж до школи. Повернувшись додому, Андрій завжди розказує про свою поїздку. Як їхали, як зіграли, як судив суддя, чи не було костоломства, як їхню гру оцінив тренер. Я слухаю, і мені дивно, що мій син уже 3-й рік відвідує спеціалізовану футбольну школу, що мріє стати футболістом, що, можливо, таки стане колись футболістом. Мамо, я пообідаю у школі, бо після уроків збираємося у водний басейн. Сьогодні серйозного тренування нема, тільки поплаваємо. Андрій ще готує бутерброди в школу, як я вже вибігаю з квартири. У ліфті встигаю здивуватися собі. Коли це я встигла вскочити в джинсові штани, коли одягла блузочку, мохерову кофту, підвела червоною помадою губи. У дворі озираюся. Андрій стоїть на балконі і махає рукою. Війнув вітер, і каштани, відірвавшись від гілля, впали на тротуар. Поки вони в рогатих своїх кожушках-їжачках, то схожі на мініатюрні морські міни, якими їх малювали на малюнках і показують у кіно. Відскочивши від тротуару, вони вже в повітрі звільняються від кожушків, роздягаються і в різнобіч розкочуються лискучі коричневі ядра. Це перші опалі каштани, які я побачила в цьому році. Наказую собі зупинитися і не миттєвим, а пильним поглядом окинути зелені крони дерев, що поцятковані безлічо таких мініатюрних рогатих мін. Кожна з них очікує своєї миті, щоб відірватися від гілля, впасти додолу з сухим раптовим тріском. Той тріск – сигнали осені. Звершується ще одна осінь у моєму житті. Думаю про це з умисним бадьорим смутком. Нагинаючись, беру в долоні один каштан, другий вловлюю їхній аромат. Незнайомий чоловік, що квапився до тролейбуса, спинився, дивлячись на мене. Далі підняв блискучий каштан із гнідими відполірованими боками, простягнув мені з доброю, водночас іронічною посмішкою. Мимохідь взяла той дарунок, а незнайомий чоловік подався хутенько, на ходу рухаючи могутніми плечима. Від цієї хвилини мій настрій – це фонтан, у якому б'ють тільки джерела радості, сказала я сама собі. Чи багато для цього треба? Просто хай випадковий стрічний подарує осінній каштан. Я продавець у книгарні, тобто людина, яка живе в світі книжок і постійно спілкується з книголюбами. Бути продавцем книжок – фах чи покликання? Мені важко відповісти на це запитання. Скажімо, бути композитором, художником, скульптором, поетом – тут ніяк не обійтися без вродженого обдарування, без покликання. Бути слюсарем, токарем, монтажником, муляром – тут теж потрібне покликання.
Непевна, точніше, не зовсім певна. Можливо, в цих випадках не обійтися без хисту, без майстерності, без сумління. А хіба хист не те саме обдарування, яке властиве гуманітарію? Я люблю книги. От і все. Це мій світ. Для мене світ книжок такий самий реальний, як і той, що за вікном. Дійсність, відображена в літературі, і дійсність, яка ще тільки проситься в літературу, мають бути схожі, мов близнята. Хоча, правду сказати, і між близнятами немає повної тотожності. Добре це чи зле? Завідує книгарнею Клара Матвіївна Суздальцева. Мабуть, важко вигадати інтелігентніше обличчя з доброзичливою усмішкою людини, яка, здається, в цьому житті звідала все. Я, либонь, годинами могла б дивитися у її сірі очі, які проміняться ласкою і добром, і яким, хоч це й неприродно, чужий вираз гніву, злості, образи. Плавні рухи її тонких, пещених рук, сама музика, причому музика елегійна, мінорна. Одягається просто й вишукано. Аж дивно, що навіть звичайнісінький ширпотреб на Кларі Матвіївні виглядає елегантно. Сьогодні, як і завжди, обдаровує мене своїм цілющим поглядом. Це не погляд, а женьшень, корінь життя, наділений даром піднімати тонус. Працюючи під цим поглядом, почуваюся не тільки бадьорою, а й щасливою. Можливо, усміхаюся сама собі, а завдяки цьому погляду сама стаю і стану колись довгожителькою. «Я до начальства», – каже Клара Матвіївна. Прийшла нова література. Зоставшись сама, не встигаю сісти до столу, як лунає телефонний дзвінок. «Мамо, це ти?» В трубці чується голос Андрія в супроводі гамору шкільного коридора. «Слухай, мамо, а чи не з'їздите нам сьогодні в Колодяжне?» «В Колодяжне?» Трохи здивовано перепитую, заскочена зненацька синовою пропозицією. «Я вже все обміркував. Пообідаю у шкільному буфеті. Басейн забере не так багато часу. Ти під'їдеш машиною прямо до басейна. З Колодяжного повернемося швидко», – і додає благально. «Якщо в тебе немає інших планів, звичайно». «Інших планів поки що нема». «От і добре. Привіт». Клацає, і голос Андрія та шкільний галас умить гаснуть. Мабуть, про поїздку в Колодяжне він думав іще в Житомирі. І по дорозі додому, і вдома. Але вдома чомусь не сказав. Може, не встиг, а може, йому легше було говорити зі мною по телефону. Сьогодні в понеділок у книгарні мало відвідувачів. Їх побільшає після обіду і ввечері по закінченні роботи на підприємствах та установах. Підбираючи потрібні книжки для наших покупців, я ніяк не можу позбутися думки про сина і його недавній телефонний дзвінок. Андрій з'являється під вхідною аркою центрального стадіону «Динамо» з шкіряною спортивною сумкою через плече. Тепер у всіх підлітків якась пошесть на такі сумки, як і на джинсові штани та довгу зачіску. Вогке після плавання волосся акуратно розчесано гребінцем. Чорні очі, здається, зблискують свіжими краплинами води. Мимоволі ловлю себе на тому, що милуюся своїм сином, його манерою незалежно, майже по-дорослому триматися, умінням гордо підносити голову, скупувато всміхатись. «Ти точна, як граф Монте-Крісто», – вже в машині жартує він. Вишневого кольору москвич у моїх руках слухняний і покірний, як, скажімо, тюбик губної помади чи щипці для брів у будь-якої сучасної жінки. Спускаюсь до площі Ленінського комсомолу, тут розвертаюся довкола клумби, і вже машина біжить угору по вулиці Кірова, мимо музею українського образотворчого мистецтва, урочистої адміністративної споруди Ради міністерств та мимо світлої і легкої будівлі президії Верховної Ради, мимо ясного будиночка, в якому Пушкін зустрічався з декабристами, членами
південного товариства. Вітер і досі не вщух. У небі пливуть розкошлатані хмари, бурхливо вигойдуються дерева, тріпоче одяг на перехожих, а тому місто начебто наділено надміром енергії, надміром динаміки та експресії. Враження надлишку цього осіннього міського настрою підсилюють рухливі тіні, рухливі плями сонячного проміння, які скачуть по лобовому склу машини, по людських обличчях, по вікнах, по тротуару. Міст через Дніпро вигинає спину, як могутній лагідний звір, певний своєї сили. Ріка несе хвилясту блакить, таку яскраву і живу, що мимоволі думається про весну. На білих піщаних мілинах та жовтих косах бованіють постаті рибалок. І вже Русанівка та Березняки, і вже в'язкий потік вантажного транспорту, зеленчання трамваїв, гуркітнява, дим, чад. У бічному дзеркальці тремтить, як контур річкової хвилі, відображення гористого лівого берега. Тремтять золоті цибулини бань Лаврського собору та Видубецького монастиря, але скоро їхнє світло гасне, мов би западає в небуття. Коли нарешті опиняємося за містом, коли нарешті меншає кількість зустрічних машин, я можу віддатись насолоді руху вперед, насолоді долання простору, і мигливе узбіччя дороги починає творити в моєму єстві мінливий малюнок. Цей малюнок насичений густою зеленою барвою садів по селах і лісів, першим жовтим листям на деревах, червоними гронами калини та горобини, а веселковим розмаїттям яблук, сніговою чистотою гусячих табунів по берегах ставків, рудою стернею, чорними борознами зораних полів. Кольоровий мазок лягає до мазка, барва до барви, відтінок до відтінка, лінія до лінії, штрих до штриха і спільно складають не тільки осінню предметну мозаїку, а й пробуджують, диктують моєму єству рівний сумовитий настрій. Підсвідомо ловлю себе на бажанні безперервного руху, щоб не було краю нашій дорозі, лісам, полям, долинам. Хай би ніколи не вигулькнувало на обрії Колодяжне. Так, я не ходжу їхати в Колодяжне, проте їду. Андрій майже весь час мовчить і краєм ока, ловлячи його профіль, помічаю міжбрів'ї ледь-ледь означену складку, що свідчить про якусь вперту, невід'язну думку. Запона лісу розривається, і на окіл лягає поле, наче прослалася скатертина, і на краю цієї скатертини вже видно село Колодяжне. Село біжить назустріч неквапно, виростає в розмірах, ось в тополі на околиці, колгоспні будівлі, водогінна башта, старий напівзруйнований млин біля гребли, де гомонить і піниться вода, кленовий парк біля цукрового заводу, що пускає дим із розсядистої труби. Під горбом глиняне урвисько, в якому темніє цегельня. Під дерев'яними накриттями сушаться вогкі паралелепіпеди брудного болотного кольору. Великий колгоспний садок світить разками яблук. Багато плодів попадало додолу, зоріє у траві. Повільно їдемо через село, далі по мальовничій околиці, звідки відкривається, мов на долоні, Колодяжне. Знову по вулицях, поміж хаток. Скільки вже було отих поїздок сюди, скільки відвідин. Байрак за селом, тоненька жилка прозорого струмка. Осока здригається на вітрі, мов би щулиться від холоду. Андрій, вийшовши з машини, йде по стежці, роззирається, потім рве ожину. Ожини тут розливне море, ягоди вже доспілі, сік їхній солодкувато-терпкий, від нього в роті свіжо й гірко. Нарвавши повну пригорщу, сідаю на камені, поцяткованому прозеленню. Над байраком летить гайворон. На якийсь мент зависає непорушно в струмені вітру, рине далі. Мимоволі
Порівнює свою душу з отим гайвороном. Вона безпритульна і самотня саме в ці хвилини. Андрій іде вздовж струмка. Вигниста осока кипить довкола його ніг. Ось він зникає між сивих верболозів, знову з'являється, ось майнув розмаяний русявий чуб. Пропадає за краєм байрака, мовби має чітку ціль. А яка в нього може бути ціль? Андрій знає, що тут, над колодяжним, загинув його батько. Його батько – льотчик-випробувач реактивних літаків. Взагалі нової повітряної техніки. Яким він був? Ставний, чорноокий, займався боксом, грав на гітарі. Його улюбленим героєм був Джузеппе Гарібальді. Любив альпіністські сходження на високі гори, бував на Кавказі і на Памірі. Яких пісень співав? Найбільше сучасні, а також про гетьмана Сагайдачного, впадаючи в меланхолію, мугикав жорстокі романси непманських часів. Буваючи в чужих великих містах, неодмінно відвідував археологічні музеї, знався на кераміці і на старовинній зброї. Спершу захоплювався фільмами італійського неореалізму, а потім охолов душею. Так, був знайомий із Юрієм Гагаріним і, можливо, з генеральним конструктором перших літальних космічних апаратів, але ж не встиг все розповісти, мусив тримати в секреті. Був уболівальником футбола, сам непогано грав у нападі, центрфорвардом і, звичайно, свого часу близько знався з видатними футболістами. Якими саме? Можливо, із Львом Яшиним і Юрієм Войновим. Чи був знайомий із Анатолієм Бишовцем? Трудно сказати, але Бишовець став знаменитим нападником збірної країни і київського «Динамо» трохи пізніше. Які ще мав захоплення? Любив ходити до лісу і зривати ранні весняні квіти. Привозив, траплялося додому цілі оберемки пролісків, лісового сону, фіалок, рясту, конвалій. Якось був приніс їжака, потім стало жалко це химерне створіння, випустив десь у лісі. Чому не збереглося фотознімків, де батько був би поряд із іншими льотчиками-випробувачами серед новітньої експериментальної техніки? Такі знімки, мабуть, десь є, але батько ніколи не приносив їх додому. Збереглися тільки ті, де він сфотографований поміж учнів школи, в якій навчався. З авіаційного училища теж немає. Він дуже любив тебе, Андрію, задовольняв усі твої забаганки. А скільки іграшок приносив, автомобілі та трактори з механічним заводом, крокуючі екскаватори, літаки. Побилися, на жаль. Батька не пам'ятаєш зовсім? І ще зовсім був маленький, от і не пам'ятаєш. Ага, тільки з моїх розповідей можеш згадати. Загинув отут. Довго тобі не казали, щоб не травмувати психіку. Очевидно, модель літального апарата потребувала вдосконалення, була з дефектами. І він не зміг приземлитися, щоб рятуватися. Сину мій, хто ж до пуття розповість про останні драматичні хвилини, а то й секунди, в які вирішується доля наукового пошуку людського життя? Може, сподівався на щастя, на свою майстерність і волю, може, священне почуття обов'язку перемогло все. Отут, над цими полями, а найточніше, над цим байраком, де тече чистий струмок, ростуть верболози, і густо снується ожина. Свідків немає. Давно сталося, і слідків нема. Розумієш, Андрію, твій батько був прекрасною людиною, мужньою, хороброю, відданою героїчній справі. Ти схожий на нього, манерою всміхатися, ледь нахиляти голову до лівого плеча, ходити, говорити, і волі тобі не позичати, і веселого відкритого розуму. Хочеш знати, яким був твій батько? Заглядай частіше вглиб своєї душі, прислухайся до неї. Уже вечір. Аквамаринові сутінки холонуть поміж яблунями в садках. Вітер угамувався
і вляглися попелясті води небес, на яких пелюстками білого латаття займаються зорі. Машина вибігає з колодяжного, мабуть, так змія знімає із себе шкіру, як я зараз намагаюся позбутися тих відчуттів і настрою, що пов'язані з цим селом. Андрій мовчить. Спідометр показує швидкість 60 км на годину, 70, 80, 90, і лише тоді я наказую собі вгамуватися, дисциплінувати нерви і зусиллям волі збавляю швидкість. Андрій не каже й слова. Власне, в наші попередні наїзди до колодяжного він теж не відзначався балакучістю, хіба що розпитував. А сьогодні не розпитує, і це похмуре мовчання болить мені. В термосі є гарячий чай, озиваюся. Вип'єш? У відповідь він лише заперечливо хитає головою. Хотілося б знати, про що він думає, і водночас боязко потикатися у світ його думок. Дивно, чому саме сьогодні йому захотілося поїхати до колодяжного. Дорога в полях, у лісі, через місточки над темними річками, через села, осяяні вечірніми вогнями, розмотується і розмотується. Але я чомусь не годна зосередитися на мінливій красі вересневого вечора. Не годна позбутися чудної думки про змію, який, мабуть, болить, коли вона сама здирає із себе шкіру. Місто. Світло фар нашої машини вливається в море рухливих вогнів. Трохи легшає, навіть від відчуття пасивної близькості сотень тисяч інших машин. Мимоволі силкуюся згадати, яка приємна пригода сталася зі мною. Спершу везу Андрія додому, потім ставлю машину в гараж, який не так далеко від будинку, повертаюся одну вуличку на тролейбусі. Підсвідомо б'ється та сама думка, що ж сталося, і несподівано всміхаюся. Так, уранці, коли квапилася на роботу, незнайомий чоловік підняв на тротуарі лискуче ядро каштана і подарував мені. Каштан і досі в кишені моєї мохерової кофти. Я торкаюся до нього пучками пальців майже з дитячою втіхою і усміхнена ступаю в під'їзд свого будинку. Наступного ранку, здається, чорти ще й навкулачки не билися, над вухом вибухає телефонний дзвінок. Прожогом, щоб не розбудити Андрія, хапаю трубку. «Жанно, слухай, учора я познайомилася з Фернанделем». Спросоння, якийсь час не можу второпати, що дзвонить Фаїна Яківна. «З ким?» – питаю, прикриваючи трубку долонею. «Та з Фернанделем», – весело і водночас сердито кричить вона. «Не розумію. Та згадай, позавчора в неділю їздили у Ворзель, збирали гриби». У добродушному гніві нагадує Фаїна Яківна. Потім поверталися в електричці. І ось в електричці... згадала, розвиднюється в моїй свідомості. Уявляєш, учора, якраз перед закриттям ресторану, валюється ціла компанія. Їх ніхто б не обслужував, та я глянула, серед них наш Фернандель. Чому наш? Бурчу спросоння. Мене тільки заінтригує, ти ж бо знаєш, я їм на швидкоруч організувала все, що треба. Ювілей відзначали, і, як часто вводиться, з квартири подалися до ресторану. Пригостили й мене шампанським. Тости, сміх. Ти слухаєш чи ні? Слухаю, відповіла заплющеними очима, позіхаючи. Мене чомусь не цікавили вчорашні пригоди Фаїни Яківни. Наш директор сердиться, коли офіціантки вступають у близькі контакти з клієнтами, підсідають за їхні столи. Але я підсіла до їхньої компанії вже після закриття ресторану, за рахунок свого особистого часу, який відводиться на інтимне життя, так? І що там сталося у твоєму вчорашньому інтимному житті з Фернанделем? У мене й не могло статися, вигукнула з войовничою гордістю Фаїна Яківна. Ах, у тебе ж Борис. Так, у мене Борис, з притиском каже Фаїна Яківна. А от твій телефон, Жанко, я йому дала.
Отеретівши, я мовчу. Домашній і службовий. Я суплю чоло, намагаючись щось утямити, і пальцями вільної руки розгладжую зморшки на чолі. А також дала адресу твоєї книгарні. Навіщо? Озиваюся нарешті з гіркою досадою. Мій голос, здається, шипить, як незапалений газ на кухонній плиті. А хіба він тобі не сподобався в електричці? Мало на кого можна звернути увагу в тролейбусі чи трамваї. Жанко, я тебе знаю, ти не розкидаєшся своїми симпатіями. Хіба не зізнавалася, що хотіла б познайомитися зі справжнім мужчиною? Може, він колишній рецидивіст, позавчора випущений на волю. Фернандель не рецидивіст, твердо заперечила Фаїна Яківна. А хто? Я не знаю, а тільки в його компанії був один міліціонер. Правда, перевдягнений, а також лікар. Так, лікар і вчитель. Дуже хороші люди, солідні й розумні. Але при чим тут я? Навіщо ти нав'язуєш знайомство? Вгамуйся, холодно сказала Фаїна Яківна. Він, можливо, не подзвонить і не зайде. О, але, дорікнула, якби я не дала твій телефон і не дбала про твоє майбутнє, то ти знаєш. А чим ти дякуєш? Чорною невдячністю? І поклала трубку. Я уявила, як у Фаїни Яківни в цю хвилину від гніву тремтять щоки і сіпається повіко. Глянула на годинник. Ще маю трохи часу. Отже, самонавіювання, спокійно, заплющуюсь. Хай стане тепло моїм очам. Уже тепло. Хай моє тіло почувається так, наче звідало найбільшу ніжність. Не питаю в себе, чию саме ніжність. Серце буде вільно і щасливе, як пташка в небесах. Хай світ відчувається так, наче вперше, наче в дитинстві, коли вперше запахи чебрецю, полину й троянд, коли вперше кольори вечірніх заграв, розцяцьковані крила вивільги, зелень травневого лісу. Ось я кличу свою жіночу ласку. Просинайтеся, бунтуйте у тілі, просіться на волю. Погляди моєї доброти і зичливості не дрімайте, будіть мою психіку, творіть її живу атмосферу. І я дуже впевнена, здорова, сьогодні матиму прекрасний вираз обличчя, усміхатимусь, в очах гратиме думка. Фернандель. Стоп, ніяких фернанделів. Губи мої будуть пелюстками тепла, пелюстками радощів, пелюстками насолоди, і своїми натхненними губами я питиму повітря прохолоду пахощі. Молодість – це не спомин, це стан душі, і цей стан підвладний моїй волі, моїм бажанням, він є домінантою мого самопочуття. Андрій уже на ногах, займається гімнастичними вправами. Ставлю молоко на газову плиту, варю яйця, сосиски. І гімнастика прямо на кухні. Смажу грінки з півчерствого батона. Молоко ось-ось закипить, зменшую струмінь газу. Стрибки на місці. Андрій умивається, чистить зуби. Сніданок уже на столі. Фернандель. Після самонавіювання, тренажу психіки і фізичних вправ немає і крихти гніву на Фаїну Яківну. То було мимовільне розслаблення, якого надалі треба свідомо уникати. Приймаю холодний душ, вода збуджує, і я з задоволенням клацаю зубами і навіть вдавано гарчу. Витираюсь махровим рушником. Байрак за колодяжним, чорний гайвор летить на повітрі, похилена постать Андрія зникає за краєм байрака. Стоп, не треба. Яйця заварилися не круто, це добре. Розварені сосиски, як дирижаблі, пошкоджені в бою міжпланетних цивілізацій. Андрій любить грінки і часто готує сам. Сьогодні квапиться, бо політінформація перед першим уроком. Гаразд, не забудь бутерброди шинкованою ковбасою і візьми традиційних своїх 25-30 копійок у моєму шкіряному гаманці.
А я зараз до овочевого магазину, треба взяти помідорів та огірків, а також слив. Учора по всьому місту продавалися славні сливи, угорки. Постараюся купити і кавунів. Біля книгарні вчора продавали з лотка. І динь? Добре, дивитимуться за динями. Хто ж їх не любить, Андрію? Волосся навіть не сиве, а біле, як пух гагари. Гладеньке чоло без жодної зморшки. Брови чорні, наче випалені розпеченим залізом на дубовій дошці. Очі, як два слимачки, що перепилися хмільного, якщо слимаки можуть вживати алкоголь, дивляться з вовчкуватою пустотливістю. Якщо, звісно, можна поєднати два поняття – вовчкуватість і пустотливість. Червоний ніс видає деформованість, схожість носів буває тільки у циркових клоунів. Тонкі єзуїтські губи мають колір молоденької телятини. «Жанно Луківно», озивається Концовський голосом, що нагадує звук розладнаної фізгармонії. «Мабуть, тільки ви зможете мене виручити». Концовський, підозріливо позираючи на відвідувачів книгарні, бере мене благально за лікоть і просить вийти за прилавка. Багатозначно зазирає в очі, прислухається до причаєнних звуків у магазині і зумисне, ставши спиною до вікна, з яким видно перехожих, всуне руку собі за пазуху. «Ось, будь ласка». Він дістає грубезну книжку, що має шкіряну обкладинку з мідними застібками по краях. Такі реліквії мені випадало бачити тільки в музеях. «Октуїх, 16 століття, книжка культового призначення, була надрукована кимось із послідовників першодрукаря Івана Федорова». Беру «Октуїх» і вмиті відчуваю його вагу. Сторінки цупкі, церковнослов'янська в'язь літер вражає своєю стародавністю. «Де ви дістали?» «Привіз племінник із Тернополя. Чи випросив, чи знайшов, племінник шукає любителя, який би купив оцей Октоїх». «Скільки ж він просить?» З жалем повертаю книжку. «1500 карбованців. Купите?» «В мене таких грошей нема. То, може, порадити покупця?» «Ні, я не знаю людей, які сьогодні ж могли б викласти таку суму за Октоїх». «Жанно Луківно, ви ж бо знайомі». І Концовський починає називати прізвища відомих письменників, художників, композиторів, акторів, з якими я випадково познайомилася на читацькій конференції, на виставці, на концерті, на вечорі. І таких, про яких він тільки чув, але я ніколи не бачила. Хай би я потелефонувала, може, зацікавляться. Адже служителі муз, творці прекрасного, хіба не затремтить захоплена душа, прагнучи такого раритету. І я не певна, що цю книгу не вкрадено в церкві чи в музеї. Я зраділа, коли Концовський нарешті пішов. Чому я повинна, свідомо чи несвідомо, брати участь у явній спекуляції, в авантюрі? Книжка – це просто предмет чи річ для продажу і купівлі. Книга – це дух, вінець людського мислення, яке прибрало матеріальної форми, виразилося у словах. І все моє єство протестує, щоб до книжки ставитись як до ширпотребу, як до промислового товару. Згодом я зловила себе на тому, що уважніше, ніж будь-коли приглядаюся до відвідувачів книгарні. Особливо до незнайомих. Так, наче жду когось. Дивно, кого я можу чекати. І несподівано згадується ранковий телефонний дзвінок Фаїни Яківни, і раптовий здогад пронизує мозок. Фернандель. Та певно й справді я очікую на прихід Фернанделя. Як він пообіцяв Фаїні Яківні, котра нерозсудливо дала мою адресу. Є в нашій книгарні вікно, з якого відкривається майже місячний ландшафт. Яр, схожий на велетенську мушлю. На дні яру хмаряться кущі, а схили засаджено садочками і заставлено старими хатами, які в близькому майбутньому мають бути знесені. А за дахами будинків золотіє баня
Лавської дзвіниці. Влучивши вільну хвилинку, я підходжу до вікна. Простір, що відкривається очам, окрилює, навіює урочистість, і мимохідь душа відчуває необтяжливість, волю. Хочу поіронізувати себе, проте моя вічність і схильність до іронії десь пропала. Що ж, я не запрограмований робот, я з плоті, крові і нервів, моє єство жіноче, і непослідовність і притаманна нашій статі відсутність логіки не такі вже чужі мені. Фернандель. Хто б угадав, що химерність випадкової зустрічі, фантастичні вчинки Фаїни Яківни можуть обернутися нинішнім моїм станом. Жанно Луківно, пробачте. О, Роман Васильович. З ласкавою запобігливістю дивлюся 70-річні очі чоловіка, якого подумки називаю Дон Кіхотом. Він самотній, мов перст, і вперто бореться зі своєю самотністю. Ходить на футбол, відвідує хокейні матчі, буває на концертах, грає в доміно на схилах Дніпра з іншими пенсіонерами, ловить вудочкою рибу за мостом метрополітену, а також відвідує різні книгарні. Мало не щодня купує книжки, які, можливо, і не читає, просто йому потрібне якесь заняття, якесь діло, потрібне відчуття своєї причетності. Роман Васильович завжди розказує про свої болячки та хвороби, про конфлікти з сусідами на комунальній кухні, про маленькі, непередбачені радощі, які трапляються в його бутті. За всі роки, що я працюю в книгарні, він іще ніколи не забув поздоровити з новорічним святом, а в переддень 8 березня прийти з пучком пролісків чи з екзотичною гілкою мімози. Розмовляємо з Романом Васильовичем про багатосерійний телефільм, який недавно транслювався по першій програмі, про те, що в магазинах зникли деякі сорти свіжомороженої риби, про реконструкцію центрального стадіону. І раптом ловлю себе на сподіванні, що ось-ось відчиняться двері, і нарешті появиться могутня, незграбна постать Фернанделя. Дивне інколи самопочуття опосідає мене, коли начебто безпричинна радість збадьорює тіло, збадьорює думки, збадьорює погляд очей. І тоді мій живий настрій немов передається реаліями довколишнього світу. Будинки видаються веселішими, дзеленчання трамваїв наділене пристрастю, дерева в екстазі, голуби в афекті. Кольори міста густіші, звуки відкривають бентежну музичну тональність. І хочеться декламувати вірші. Вірші діють на мене, як наркотики. Щоправда, наркотики я ніколи не вживала. Живемо у світі, де все чи летіть, чи летіло, чи буде летіть, в близькі далекі світи. Ген хмара буланна, у яблуках хмара, ген біла, і схожі на кінські у хмар пропливають хвости. Крім того, вірші – це емоційні формули почуттів. З допомогою чужих емоційних формул можна предметно і точно поіменувати свій настрій. І листя летить у саду із вишень багрицеве, оранжеве з кленів, червоне з червоних дубів, і вільхий осик облітає зелене крицеве, і сиве із верб облітає іще з ясенів. Влада поезії – це влада естетична, поневолююча вона облагороджує. Поезія – таємниця, яка допомагає з'ясувати для себе таємницю свого серця. І птахи летять дерхвости, погоничі, лиски, зуйки товстозьобі, кронштепи летять плавунці, крячки білощокі пустились в дорогу неблизьку, гагари полярні, у великій маленькій норці. Поезія здатна нагадати смислу і надати смислу моєму існуванню. В чому ж криється цей її магічний чар? І бабине літо летить, ледь сизиє зникає, в душі зоставля невитравну печалі печать, а руки мої у цім світі не просто літають,
а руки мої у цім світі до тебе летять. Отже, я належала цьому віршику, і вірш розцвітав у мені, бадьорив, паморочив саме в обідню перерву, коли гайнула по кавуни до овочевого лотка. Потім брала сливу у горки, потім придбала грону винограду. Перегинаючись під важкою господарською сумкою, поверталася до книгарні. Коли раптом із-за жовтого брикетика телефону автомата з-під навислого кашлатого гілля ступив хтось навперейми і сказав: «Здрастуй, Жанно». Ще навіть не відірвавши погляду від тротуару, відповіла механічно: «Здрастуй». І вже відповівши, наступної миті розгубилася і промимрила: «Здрастуй, Костю». Поява Костя Дейнеки була така несподівана, що спершу видалася несправжньою, мов би я бачу кольоровий сон наяву. Несподіваний гострий холодок хвилею вступив у груди, а ноги послабкішали і затремтіли. «Це ти?» – спитала зовсім безглуздо. «Так змінився?» Кость Дейнека усміхався, і в його усмішці було щось силуване, жалісливе. Мабуть, перша хвилина зустрічі зі мною давалася йому теж непросто, бо в сірих, як достиглі маківки очах, тремтіло розгублене очікування. Важко впізнати? У моїй свідомості ще бриніло далекою струною. І бабине літо летить, ледь сизіє, зникає, в душі зоставля невитравну печалі печать. І легко, і важко. Зістарився? Не помолодів. А ти не змінилася. Ти впевнений? Дякую. Ми перекидалися словами, наче целулоїдними тенісними кульками, пробними, зондувальними кульками. Кость Дейнека завжди носив бакенбарди. Пушкінські бакенбарди, казав колись. Тепер у їхній густій порослі снувались поодинокі сиві волосинки. Під очима павутинилися гусячі лапки, а повздовжні зморшки довкола вуст поглибшали і пожорстокішали. Як Андрій росте? Андрій виріс. Скільки ж це ми не бачилися з тобою? Вічність? Вічність, яка минула, наче одна хвилина. Це життя попереду. Життя завжди попереду. Мені здалося, чи й справді його верхня губа зрадницьки сіпнулася. Кость Дейнека напівобернувся, показуючи мужній профіль. Дівчата, в мене профіль римського легіонера, мій профіль треба карбувати на монетах. Здавалося, він із перебільшеною увагою приглядається до літака, який летить у небі над містом. Знаєш, я так розгубилася від нашої зустрічі, що навіть не питаю, як ти опинився в Києві. Відрядження? І відрядження. До нього повернулася впевненість, тепер у зорі мерехтіли іскорки розумної іронії. І вас хотів побачити. Нас? Тебе й Андрія. Значить, наша зустріч не така й випадкова? Логіка і взаємозв'язок, відповів Кость Дейнека. І гарячковато я міркувала, що запропонувати. Краще ініціативу триватиму в своїх руках. А запросити додому? Ні в якому разі. Багато маєш часу на Київ? Зволікала з відповіддю. Може, подзвониш увечері? Отже, увечері? Давай свій телефон, у тебе ж раніше не було. Він дістав блокнот, записав номер телефону. Зустрінемося, поговоримо. То як Андрій? Граю в футбол, похвалилася я. Сьогодні в них матч на першість міста. Грають на нивках на базі «Динамо». Хобі? Може, хобі, може, покликання. Гаразд, подзвони увечері. Спиною відчувала його погляд. Той погляд гнітив плечі, аж поки я ступила в під'їзд книгарні. І лише переступивши поріг, зітхнула полегшено. Либонь, я була дуже розгублена, бо Клара Матвіївна сама
еманація жіночості і щирого співчуття, спитала: «Жанно Луківно, що з тобою?» «Зі мною, мабуть, зміна погоди, зміна тиску». І ще бриніло: «А руки мої у цім світі не просто літають, а руки мої у цім світі до тебе летять». Звідки ці вірші? Які недоладні. Тепер я постійно ловлю на собі позирки Клари Матвіївни, погляди її лікувальних, женшенових очей. «Жанно Луківно, – кажу сама собі, – нічогісінько екстраординарного не сталося. Просто почав діяти вулкан Толбачик, який мав рано чи пізно прокинутись. Вулкан Толбачик саме так і задуманий природою. Циклічність його діяльності не вгадаєш і не передбачиш, але до його пробудження треба бути готовим завжди. Мій вулкан Толбачик зодягнений у коричневий елегантний костюм і золотий перстень на середньому пальці лівої руки. Так, важкувате, владне підборіддя, а губи. Чому зараз про них думається? Високе чоло, яке можна було б назвати благородним. І хто мене смикнув за язика сказати, що Андрій грає на першість міста? Логіка і взаємозв'язок. Що криється за цими словами? Щось криється. Так не бачилася вічність. Готувався до зустрічі і розгубився. Побоювався, що не стану розмовляти з ним. Вдам, що не впізнала. Або ще гірше, впізнала й одвернулася. Кларо Матвіївно, та не поглядайте на мене допитливо і співчутливо, а заради не можна нічим. Вулкан Толбачик мав прокинутись і прокинувся. Хіба ви розумієте? А запаморочення не минає. Тепер твоя залізна воля, Жанно Луківно, безсила, і ніяке самонавіювання не порятує. Живемо у світі, де все чи летить, чи летіло, чи буде летіти, близькі і далекі світи. Ніяк не скараскатись поетичного чортополоху. У скронях тьохкають живчики, блекіт дзвін пульсує у скронях. Як зіграли, Андрію? Знаєш, мамо, по нулях на заводі «Більшовик» сильна команда, одна з кращих. Ти виступав? У другому таймі наш воротар узяв пенальті. А так, гра була рівна. Телефон мовчав. Ми вечеряємо. Салати з огірків та помідорів, смажена картопля з ковбасою, кавун з сливи. Андрій готує уроки. Насамперед англійська мова. Адже він потай мріє вступити в університет на факультет міжнародних відносин. На цьому факультеті вчився його кумир і кумир усіх його ровесників – Олег Блохін. Я беру вовну і спиці, починаю в'язати спинку кофти просто так, щоб заспокоїтись. А за вікном смеркає. З двору долинає галас дітлахів. Якщо хтось подзвонить у двері, не підходитиму, не відчинятиму. Телефон мовчить, бо я витягнула шнур із розетки. Перебираю спицями, та в'язання не заспокоює. Все належу страхові, який пульсує в жилах разом з кров'ю, знесилює тіло. Чому так повільно спливає час? Мамо, ти читала про пар? Ці расисти – справжнісінькі фашисти, гітлерівці. Горенько, про що тільки думає дитина? Хіба щось є, чи буде страшніше від Гітлера, від фашизму? І невже з ними не можна впоратися у наш час? У віці Андрія мріють про подвиги. В його віці намагалися утекти до республіканської Іспанії, тікали на фронт і йшли в партизани. У його віці ладні воювати за всепланетарну справедливість. Скрізь – у ПАР, в Замбії, в Намібії, в Анголі. Ніч у вікні. По програмі «Час» – хроніка внутрішнього життя, щоденник міжнародних подій. Андрій приготував уроки, читає «Сестру Керрі». Колись цей роман вразив мою психіку. Син зовні спокійний. Готую чай. Треба з вечора взятися за готування сніданку. Може, бульйон? Дістаю з холодильника курячі нутрощі, крильця, стегенце
і починаю варити на газовій плиті. Телефон мовчить, як цербер, йому заціпало. А вже ж я висмикнула шнур, фізичні вправи, присідаю з витягнутими вперед руками, стрибки, біг на місці, згинаюсь і розгинаюсь, іду в ванну, приймаю душ, витираюсь рушником до почервоніння шкіри. Чомусь не зникає відчуття страху, адже я ізолювалася від усього світу, квартира як равликова мушля. Невже ізолювалася? Сиджу на кухні з безвільно опущеними руками. На добраніч, мамо, на добраніч, сину. Лежу на дивані, і темрява видається велетенською драглистою п'явкою, що присмокталася до мене тисячами присосків, смокче і смокче життєву силу. Скільки так лежу? Мало не задихаючись, вмикаю світло нічника. Години показують тільки 1:45. В якомусь напівженстві йду до телефону. Вмикаю шнур у розетку. Ні, від себе не сховаєшся. Краще з відкритим забралом. Тепер, не склеплюючи повік, слухаю моторошне, зловісне мовчання телефону. В його мовчанні наруга сильного над слабким, знущання над жертвою. «Мамо, спи!» – дрімливо озивається Андрій. «Хіба я не сплю?» «Спи, мамо!» – просить дитина. Не ніч, а маячня. В голові ясно, як у полудні в Сахарі. Хоч би нарешті озвався цей механічний канібал, цей комунальний садист, якого ми в побуті називаємо телефоном, щоб нарешті позбутися невідомості, якій треба звинувачувати тільки себе. Можу запропонувати свою класифікацію людей, що відмінна від усіх інших, які мені трапляються. Ця класифікація ґрунтується на споживацьких пристрастях. Адже всі ми щось споживаємо, і слово «споживач» позбавлене будь-якого іронічного чи негативного відтінку. Є любителі бігати по продовольчих магазинах, а є такі, що відчувають особливий азарт у великих універмагах, де цілий день можна вештатися серед безлічі товарів і відчувати задоволення просто від їхнього споглядання. Є такі, що відвідають і віддають перевагу не торговельним комплексам, а спеціалізованим магазинам, скажімо, взуттєвому, галантерейному, біжутерії, або ж косметики чи ювелірним, звісно, кондитерським. Ці споживацькі пристрасті іноді і в карикатурному вигляді найдужче поширені серед жінок. Хоча ця пошесть не обминає чоловіків. Отже, до широкого асортименту споживацьких пристрастей я хотіла б додати ще одну – жадоба до книжки. І не як до духовної цінності, а як до товару. Саме в тому варіанті, коли книжка починає фігурувати так, як будь-який інший товар. Скажімо, мохер чи лублянка, польський лак чи французькі духи. Саме в тому варіанті, коли ціна товару, поіменованого книжкою, визначено точно. Але ж є дефіцитні модні товари, за якими всі ганяються і яких вічно всім не вистачає, за які переплачують вдвічі-втричі. Так само є модні дефіцитні книжки, теж товар, за які переплачують у солідних розмірах. Скажете, потяг до рафінованої культури? Не завжди. Найчастіше намагання мати престижний товар – книжку. Знаю таких споживачів 1,5. Звичайно, в місті їх значно більше, але нашу книгарню вони обминають. У нас нічого не ховається під прилавок, у нас не в пошані блати знайомство. У нас усі книжки на розкладці, так що з унікальним виданням може пощастити будь-кому. А от найближчій тобі людині може і не поталанити. В цій справедливості є, мабуть, частка сліпої жорстокості, але хіба справедливість не буває жорстока? Сьогодні в магазині кілька знайомих облич, які, мабуть, можна зустріти протягом дня в усіх міських книгарнях. Сива, зігнута коромислом бабця, зодягнена в
переношений габардиновий макінтош. Чомусь подумки називаю її Тоша й Тотоша. Та жовчний хлюст із обличчям професіонального алкоголіка. В цього хлюста брови навдивовижну цупкі, наче виготовлені з синтетичного матеріалу. А внизу під бровами лежать великі холодні очі. Саме лежать, мов важкі кулі на сукні більярдного стола. І зупинивши мимоволі погляд на Тоші й Тотоші та на завсідниках з очима більярдними кулями, я вже наступної миті помітила, що за їхніми спинами буваніє постать Фернанделя. Поява Фернанделя в книгарні була така несподівана, що в першу мить я майже не впізнала його і, звичайно, не здивувалася, а наступної миті відчула роздратування, а також гнів на Фаїну Яківну, яка влаштувала цей спектакль. Вбила собі в голову, що сама заміж не вийду тільки з її допомогою. Скільки разів її щира в своїй наївності допомога ставила мене в ідіотське становище. Прибравши зосередженого вигляду, а відтак ставши безнадійно негарним усім своїм масивним, як гранітний валун обличчям, Фернандель тримав у руках якусь книжку, а краєм правого ока, схожого на перламутрову скойку молюска, обережно позиркував у мій бік. На його рівному і прямому, як канцелярський стіл, чолі завмер не те що сторожкий вираз, а наче дурнуватий чи що. В усякому разі такий вираз хотілося приписати не будь-кому, а дебілу. Голова, яку я спостерігала в профіль, і зовсім скидалася на кінську, велетенську, щелепасту. З-під довгого розсипчатого волосся, яке розпадалося на два боки так, як розпадається солома сніпків на вивершеному ожереді, виглядало безпорадне в своїй незахищеній оголеності вухо лопух. Мабуть, на моєму обличчі промайнув веселий усміх, і той усміх не пройшов повз уваги Фернанделя, бо несподівано він відклав книжку і всією своєю могутньою постаттю повернувся в мій бік. На такому вражаючому фоні зовсім перестали дивитися мізерними Тоша й Тотоша та власник очей більярдних куль, як і всі інші відвідувачі, які не наближалися у приміщенні. Підохочений моїм миттєвим веселим виразом, Фернандель усміхнувся, і тепер це вже був зовсім інший чоловік, ніж перед цим. Сталася магія метаморфози, окремі, непривабливі компоненти, які в своїй сукупності досі творили незграбну постать і з потворим обличчям, раптом наче вжили, набрали зовсім іншого духовного смислу. І тепер переді мною стояв той самий, знайомий із електрички Фернандель, який не міг не зачарувати. Зміна, яка відбулася з ним, не зосталася непомічена. Тоша й Тотоша першою витріщилася на нього, а тоді й інші стали цікаво позиркувати. Фернандель, якому нічого не варто було весь світ ощасливити своєю усмішкою, ступив у напрямку до мене і попросив: «Будьте ласкаві, дайте казки братів Грім». Я взяла з полиці дитячу книжечку з барвистою обкладинкою. Голос у Фернанделя був приємний, наче озвались басові струни рояля. Озвалися стримано, приглушено, але в їхній зумисній стриманості почулася сила. Він розглядав ілюстровану казку так, наче мав від того мало не дитячу втіху, щиру і безпорадню. Схаменувшись, я згадала, з якою метою він сюди навідався, і моє обличчя погасло, як гасне вуличний ліхтар опівночі. Миттю, зреагувавши на мою загадкову непривітність, Фернандель теж споночив, насупився і відтак повернувся на його обличчя недавній похмурий вигляд. Досадуючи, здавалося б, без усякої причини, я запрагла бачити його веселим і вродливим, а тому всміхнулася. І у відповідь він теж усміхнувся,
покращивши, ставши надмірно привітним. І прошу, дайте мені курочку рябу. Скоро він тримав на оберемку ціле віяло дитячих книжок. Тоша і Тотоша виставила на прилавок сухий, як металева арматура, лікоть, на якому безнадійно обвисав крам габардинового плаща, і поспитала: «Скажіть, а королева Марго випадково не завалялася?» «Прекрасна леді», – так і засяяв усмішкою Фернандель, чемно звертаючись до Тоші і Тотоші. «Валятися нижче королівської гідності. Королева може тільки сидіти на троні або милостиво приймати поклоніння свого найближчого почту». Тоша і Тотоша хотіла, мабуть, розгніватися на репліку стороннього відвідувача, але Фернандель був такий незвичайний зі своєю магічною усмішкою, що карга-завсідниця відступила вбік. Цікаво, коли він згадає про Фаїну Яківну? Якщо згадає, Фаїна Яківна відразу постане в ролі звідниці. Бррр! «Мабуть, я заберу всі книжки, які ви мені підібрали», – мовив Фернандель. «Підрахуйте, будь ласка». Набралося на суму близько 5 карбованців. Фернандель вивів чек у касі, і я загорнула книжки в аркуш рудого паперу. Невже він так і піде? Ця думка майнула несподівано, і в ній, здається, пробринів жаль. «У вас можна дещо купити?» – сказав він. «Уже розібрали. Ви ж бо знаєте, що на дитячі книжки великий попит. Завтра-післязавтра мають завести. Отже, можна навідатись?» «Навідайтесь. Спасибі». І на прощання, подарувавши мені свою обеззброюючу посмішку, Фернандель пішов. Я спершу навіть не повірила, що цього масивна постать зникла за дверима, але вона таки зникла. Як він повівся? Дивно, таке дивно, аж не віриться, що приходив за адресою, взятою у Фаїни Яківни. Хто він такий і що думає про мене? Свідомо чи підсвідомо, тільки я весь час жила сподіванням на появу в магазині Костя Дейнеки. Всі мої клопоти з покупцями та книжками були якісь механічні, нереальні, і справжнім, реальним було оце очікування. Розмовляючи в підсобці з Кларою Матвіївною, я раптом почала істерично сміятися, і наша добра завідувачка, втілення жіночності, доброти і співчутливості, вражено вмовкла. А коли мій істеричний сміх змінився нападом сліз, треба сказати, що плачу я не так і рідко, Клара Матвіївна в тісну підсобку принесла склянку води, дала випити, слухаючи, як мої зуби вибивають дріб об склянці вінця. І прихилилася плечем до стіни, я заплющилася, а завідувачка поклала на мою голову прохолодну, як яворовий осінній листок, долоньку, і доторк долоньки впливав у моє єство заспокійливу, цілющу снагу. І мені хотілося, щоб вона так і не приймала сухої долоньки, щоб стан прострації, стан повного розслаблення тривав якомога довше. Бо, здавалося, саме в такому стані і можна мені існувати. Існувати, самоліквідувавшись, самознищившись. Клара Матвіївна мовчала, і я подав вдячна була за те співчутливе мовчання. Бо хіба можна щось пояснювати? І чи кому уже й потрібні наші пояснювання? Співчуття лікує, повертає до тями. Отже, спасибі за співчуття. «У тебе вчора не працював телефон». Фраза прозвучала напівствердно, напівзапитально. Кость був зодягнений у модняцьку куртку синього вельвету, що фосфорицірував срібним полиском. Джинсові штани, тупоносі туфлі. Мені здалося, що він і досі надає значення своєму одягові. У всякому разі, на шиї була пов'язана краватка кольору морської хвилі. Такі хвилі грають десь у Сочі або в Піцунді в розпал плажного сезону. Даруй, я учора трохи забігався. Кость Дейнека зобразив на обличчі вибачливу усмішку. Довелося зустрітись в ресторані з потрібними людьми, так що я вчора дзвонив, щоб вибачитись. «А чим ти тут займаєшся?» – полегшено зітхнувши, поспитала я. «Давай не стоятим на тротуарі перед твоїм магазином».
Він із невимушеною вічливістю взяв мене за лікоть. Тепер ми повільно рухалися у вечірньому натовпі, де кожен щось неодмінно ніс – портфель, сумку, сітку, кульок, течку, валізку. Як завжди, я несла господарську сумку, проте Кость на те не зважав. Я тут у службовому відрядженні, бачиш, зводимо новий будинок культури, бо старий не годиться. Раніше, якщо не забула, ти працював у районній бібліотеці, навіть завідував, так? Бачиш, він усміхнувся скептично. З тих пір я виріс, тепер я завідую всією районною культурою. Тобто, не втямила я. Завідувач райвідділу культури, що ж тут розуміти, при райраді депутатів трудящих. А які діла закинули до столиці? Виявляється, зводять новий будинок культури. Чи мені відомо, скільки мороки завдає подібне вогнище культури? Ні, невідомо. Районне вогнище культури – це крупне підприємство, яке потребує новітнього обладнання. Обладнання не вистачає, бо в наш час такі заклади зводяться повсюдно, по селах, по шахтах, по заводах. А на БАМі, а по всій країні обладнання бракує, а план здачі культурного вогнища невмолимий. Отже, треба викручуватися. Учора був у Міністерстві культури, сьогодні теж пропадав там. Шкода, що завтра субота і неділя, а зате в понеділок прямісінько в Лавру, там їхня контора та склади зі специфічним обладнанням. Кость Дейнека розповідав із пафосом, він наче зумисне хотів заховатися за подробиці своїх візитів, аудієнцій, відвідин ресторану, майбутніх хитрих планів. А мені згадувалося учорашній вечір, жахлива ніч і відімкнутий телефон. А ще страх і вулкан Толбачик. Стоп, який вулкан Толбачик? І, відчуваючи полегшення, сміхнулася сама собі. Хоч побоювання, накликані зустрічю з Костем Дейнекою, не зникли, проте я вже чомусь не боялася. Є в цьому логіка. Хто відає? А з натовпу на нас оглядалися. Я знала, що оглядаються на Костя Дейнеку, а він вдавав, що не помічає. Може, звик за багато років. Звичайно, я не напрошуюсь до тебе в гості на квартиру, передбачливо мовив, коли опинилися на вулиці Народного ополчення поблизу мого дому. І впевненим тоном, наче між нами все вирішено ще вчора, сказав: «Жду тебе, не берись. Може, десь надумаємо посидіти, га?» І, не дочекавшись моєї відповіді, порадив м'яко: «То ти вже зодягнись, щоб потім не відмовлятись». Записка Андрієві, якого й досі немає з тренування. Вечеряй, готуй уроки, я терміново мушу йти в гості. Одягаю іранський костюм із світлої м'якої шерсті. Вишневі туфлі, французькі, випадково куплені на руках біля взуттєвого магазину. Ретушую брови, щоки, губи. В моїх очах тривожний блиск, який видає холеричне збудження. Мов би і справді збираюся на побачення. А хіба не на побачення? Хто як, а я надаю значення тому, як зодягається жінка. Я зодягаюсь. Як? Ну, залежно від власних уявлень про свій образ. За будь-якої ситуації жінка повинна дбати про свою загадковість чи що. Загадка завжди повинна залишатися. Її, звичайно, можна розгадувати, бо як же інакше в стосунках між чоловіком і жінкою. Але цей процес розгадування не повинен бути конечним. Він повинен мати початок, але ні в якому разі не кінець. Жінка завжди повинна бути зі своєю загадкою. Загадкова. Дивлюсь у дзеркало. Угу. Ні уроку собі київська тітонька, чи то пак відьма з Лисої гори. Телефонний дзвінок. Хапаю трубку. Голос Арнольда Вікторовича. «О, лишенько, мені ж бо зараз так бракує часу для невинного телефонного флірту». «Жанно Луківно», бринять глибокі баритональні переливи голосу, який сьогодні чомусь не зворушує мене. «Даруйте, що так довго не дзвонив, але в мене сталася трагедія». «Трагедія? Яка трагедія?» Виявляється, загинув на Памірі Олександр Степанович.
Який? Ага, старий друг, альпініст. Отой, який зваблював у гори, зваблював звідати справжнього чоловічого життя. Стався сніговий обвал. Загинуло 2 члени експедиції. Олександр Степанович, визначний хірург, пацієнти стояли до нього в чергу. Молода вродлива дружина, 2 дітей, обидві дівчинки. До речі, так само зваблював і її в цю альпіністську подорож. Не дивуюся, що Арнольд Вікторович звіряється у своєму горі. Відчуваю, як моє збудження гасне, і тепер я належу не собі, а цій трагедії, чужому, невиправному горю. Звідки в мене така чутливість не тільки на біль близьких людей, а й зовсім сторонніх? Кость Дейнека стоїть на протилежному боці тротуару під каштаном. У руках тримає великий букет айстри, який випадково купив. Я тулю подаровані айстри до обличчя, мовби хочу остудити себе їхніми прохолодними пелюстками. Запитально, мружачи сірі очі, в яких золотавими крижинками мерехтять гострі зіниці, каже з певненістю: «Сталося щось?» І несподівано, мало не істеричним тоном, я розказую про телефонний дзвінок Арнольда Вікторовича, про безглузду, трагічну загибель десь на Памірі його друга-альпініста, про молоду вдову, яка зосталася із 2 дівчатками-сиротами. Розповідаючи, я переймаюся ще більше жалем, аніж досі, і в голосі бринить сльоза. Ти ж не знайома ні з Арнольдом Вікторовичем, ні з його покійним другом, так? Вважай, незнайома чи знайома, зрештою, яке це має значення? Жанно, звучить і докірливо, і співчутливо. За всіх не настраждаєшся і не напереживаєшся. Коли звалити на свої плечі гори всього людства, можна підірватися. Як ти сказав? До моєї свідомості не доходить смисл почутого. Повтори. Хіба мало своїх непорозумінь чи горя, що так близько треба брати до душі і ще й чужий клопіт? Хіба душі наказуєш, брати чи не брати? Душа бере сама, без наказів. Ти завжди була така, по мовчанні каже Кость. Такою і зосталася. Не вмію бути іншою. Кость Дейнека пропонує поїхати до ресторану. Куди? Хоча б у Млин чи в Мисливець у гідропарку. А можна взяти таксі і гайнути у Верховину чи в Дубки. Ах, не бажаю, то в Жокей чи Вітряк. І туди не хочу. Навіщо ж тоді так вирядилася? Запитання таке несподіване, що я мимоволі всміхаюся. Зрадівши з моєї усмішки, Кость Дейнека помітно оговтується після нашої розмови про трагедію в горах Паміру. Вечір у небі запалює бліді зірки. Ми йдемо повз невеликий старий сад, що світиться яблуками на гілках. Ген, знижуючись, летить пасажирський літак, щоб сісти на аеродромі в Жулянах. Як же ти жив останні роки? Знову розлучився, несподівано каже Кость, ходячи зі своєю найбільшою, мабуть, козирної карти. Поздоровляю, кажу без іронії, зовсім не вражена почутою новиною. Пояснювати причини? Не без виклику питає. Якщо це тема для розмови. А чому б не тема? Причин багато. Очевидно, вони вже давно розкладені на поличках, розфасовані. Тут і вдача його останньої дружини, і її матеріальні претензії, і тесті з тещою, і коханець. А вже ж він, Кость Дейнека, також не ангел із рожевими крильми. Отже, коли вдача йде у війну на вдачу, як колись одна кулачна стіна на другу кулачну стіну, то чи варто й далі жити під спільним дахом? Чи не краще передислокуватися і ворогуючі армії розвести на мирні позиції? Кость Дейнека так і сказав – передислокувати ворогуючі армії. Із саду пахло землею, листям, плодами. А запахи були густі, осінні, ароматні. Такими запахами, вдихаючи, можна розкошувати. Проте мені було не до милування осіннім вечором, який уже обертався на ніч, бо в свідомості постійно пульсувала, билася одна проблема.
Перед останньою жінкою в Костя Дейнеки, в тому самому районному містечку чи в іншому, вже не згадую, була передостання жінка. Їхній шлюб, здається, розпався з тих самих причин. Алогічність вчинків, істерика, неврастенія, самозакоханість, неправомірно високі матеріальні амбіції. З передостанньою жінкою Кость Дейнека, либонь, теж поводився не по-янгельськи. Як Андрій. Майже дорослий, з несподіваною похапливістю відповідаю я. Багато в чому ще дитина, але майже дорослий. Ми натрапили на місцинку, порослу кущами глоду і шипшини, поміж яких там і сям видніли калинові деревцята. Кость Дейнека звернув із дороги, а я вже подалася слідом. Він зламав калиновий кетяг, зірвав кілька ягідок, поклав до рота. І по обличчю пробігла відразлива судома. Не втримавшись, я теж покуштувала калинову бубку. Від терпкого соку в роті стало гірко і свіжо. Кетяги тому й висять на гіллі, що не дозріли, а дозріють, і міські жителі не заставлять жодного. «Знаєш, скільки мені вже років?» – несподівано поспитав Кость Дейнека. «А скільки?» «37. Власне, життя майже прожите. Краща його частина». «Чому раптом такий мінор?» «А чому б і ні?» Він іще зірвав гроно калини, і ми повсідалися на пласкій брилі граніту, що сіріла поміж кущів. Либонь, тут завжди чимало завсідників, бо довкола валялися бляшанки з-під консервів, порожні пляшки, клапті паперу. Чи думала я коли-небудь, що так сидітиму з тобою? Колись ні я, ні ти не повірили б у реальність такої картини, це правда. Час і вік вносять несподівані корективи. Твоя правда, Жанно. Кость Дейнека сам на себе не схожий був, похмурий, мовчазний. Вулкан егоїстичної енергії, що завжди клекотав у його єстві, не те що погас, а начебто стомився сіяти. «А як ти?» – спитав. «Заміж збираєшся чи вже ні?» «Поки що ні». «А женихи трапляються?» – спитав не без дружньої іронії. «Вистачає такого добра?» «Куди поглянь усі женихи? Тепер чоловіки навіть у 70 женихи. А хіба теперішні жінки навіть у 70 не наречені?» «Правда, вік женихів і наречених, вік нев'яночої молодості». Звідси добре було видно вогні Києва, лежав на горбах, так добре знаний, стільки разів сходжений, а здавалося, у цю мить якийсь невідомий, наче карта зоряного неба невідомої галактики. Невже і я маю причетність до цього космічного простору? Невже і моє життя складає частку людського космосу? Пахло полином. Ягоди калини гірчили в роті. Звідкись долинув спів півня. Чи не з близької Солом'янки, де ще збереглися допотопні будиночки, наче релікти, що й досі намагаються переконати нас в історичній достовірності минулих епох. «Знаєш», – озвався Кость Дейнека, – «я, мабуть, прожив своє життя не так, як треба. Інколи здається, що я прожив не своє, а чуже життя, а мені судилося зовсім інше». «Тільки яке? Інше, краще, цікавіше? Розпачу від таких думок немає, а жалко. Ти розумієш мене?» Чи розуміла я Костя Дейнеку? Може, в цю хвилину був близький не так і він, як його думки. Такі думки подеколи навідувалися і до моєї свідомості. Тільки нічого вже не можна змінити, і нічого повернути назад не можна. Людське буття не кінофільм, який можна дивитися до кінця, а потім іще раз глянути, чи вдруге, втретє почати крутити з найпаморочливішого епізоду. Так, епізоди в житті наново відзняти неможливо. «Як ти сказала?» – глухо спитав Кость. «Живемо зразу на біловик.
Тут чорновіків не буває. Як у школі під час випускних іспитів. Кожен день як випускний екзамен. Правду кажеш, чорновика нема. Зразу на біловик. Тільки от у мене і тепер, і раніше таке відчуття, наче все-таки живу на чорновик, який згодом можна буде переписати, пережити по-новому, так, як я захочу. Ти ж бо знаєш, так не буває. Не буває. По паузі згодився він. Інтуїція підказувала, не ради цих балачок так не полягав на зустрічі Кость Дейнека. І неподібних откровень я боялася підсвідомо. Київ простелив отдалік перед нами свою безмежну зоряну карту, що неогляднішала і загадковіша карта була розгорнута в небесах над нашими головами. Щось зашаруділо поблизу під кущем берези, і ми обоє насторожилися. «Їжак», – нарешті озвався Кость Дейнека, і в голосі його пробилося несподіване тепло. Зосередившись, я роздивлялася в траві серед опалого листя і побачила химерне створіння, що очікувально завмерло, подивоване, мабуть, нашою присутністю. «Зловити? Не треба», – пошепки мовила я. Та Кость Дейнека вже різко ступив уперед, уже його темна постать зігнулася над землею. «Ого, колиця!» – вигукнув і вражено, і радісно, тримаючи обома долонями сірий колючий клубочок, що пахнув вогкою землею і осіннім листям, сказав: «Спробуй погладити». Я вмить відсмикнула пальці. Кожна колючка намагалася впитись у руку, пронизавши її, здається, болем, як від електричного струму. «Їжак самбіст, самбо», – м'яко і вдоволено сміявся Кость Дейнека. «Самозахист без зброї». «І відпусти», – попросила я, бо мене чомусь дратував і вдоволений сміх, і зіщулений їжак. Повагавшись, Кость Дейнека поклав їжака на землю поблизу гранітного валуна. Їжак не розгорнувся, не побіг, а лежав непорушною грудкою. «Боїться нам довіритись», – здогадався Кость і відніс їжака за шипшинові кущі. Повернувшись назад, сказав: «Тепер уже побіжить. У нього, мабуть, теж є своя сім'я». А вже ж, навіть їжак живе сімейним життям. І, звичайно, кожен їжак – зразковий сім'янин, зразковий батько і чоловік. Не те, що я. Засміявся зі свого жарту, а мені стало прикро. Вгадавши мій настрій, він спохмурнів. Обличчя набрало важкуватої поважності, у якій вгадувалася скривдженість. «Пізно вже», – сказала я, і мій голос несподівано затремтів від холодного вітру. «Ходімо». Через зарості шипшини, глоду й калини я подалася до дороги. Кость Дейнека чомусь забарився і вже наздогнав мене на узбіччі. Машина, що йшла назустріч, різким світлом фар на мить вихопила з темряви його обличчя, стиснуті вуста, примружені очі, насуплені брови. «Розкажи за Андрія», – попросив. Досадуючи, здається, без будь-якої причини, я грубувато стала розповідати про Андрія, про школу, товаришів, учителів, захоплення англійською мовою, бажання вступити до університету на факультет міжнародних відносин, а також про захоплення спортом, про тренера, знаменитого в минулому футболіста, який колись був кумиром Костя Дейнеки, як і всього нашого покоління, про щоденні тренування, поїздки на футбольні матчі до інших міст, до Москви, Львова, Одеси, Тбілісі, Іршави, Первомайська. Дівчата мене захоплюються. Дзвонять йому однокласниці, та він розмовляє з ними по телефону перебільшено суворо. Дивно? Так, дивно. Є в нього хобі, збирає марки.
марки йому відкривають екзотичний світ, який він у майбутньому прагне не те що підкорити, а звідати. Мріє про поїздки. Ніяк не дочекається, коли їхній команді поталанить потрапити на якийсь міжнародний дитячий турнір із футболу. Кость Дейнека, ідучи поряд, слухав мовчки із опущеною головою. Вже йому не хочеться, запнувся на коротку мить, чоловічої компанії. «Тобто відчима?» – спитала я гостро. «Хай відчима», – пробубонів. «Не хочеться». В голосі моєму спалахнула злість. Андрій ніколи не забуває, що його батько загинув геройською смертю при випробуванні нової моделі літака. Кость Дейнека відхилив голову в бік від мене, і важко було роздивитися вираз його обличчя. Запало мовчання, обтяжливе для обох. Згодом я додала жорстоко. І тобі теж не раджу забувати, якою смертю загинув його батько. Так, глухо зірвалося з його вуст. В усьому винен тільки я. А вже ж, винен ти. І непоправно. Так, непоправно. Мені не подобалася ні зустріч наша, ні розмова. І за зустрічю, і за розмовою стояло щось значно більше. Кость Дейнека був невпізнаний. Я не могла розгадати його намірів, здогадувалася лише інтуїтивно. І тому, як віл обуха, кожної миті чекала, що він нарешті піде в атаку з відкритим забралом. А він не відкривав забрала, щось стримувало. «Може, зустрінемося завтра?» – непевно мовив Кость Дейнека, провівши до під'їзду мого будинку. Не знайшовши в собі сили відмовитись, я згодилась. І раптом за якусь годину телефонний дзвінок. І в телефонній трубці надсадний, розбитий голос Костя Дейнеки. Спершу важко втямити, що він хоче. Голос тріщить, як сухе листя в лісі за ворзелем. В голосі чується щира мука. Прийти? Куди прийти? На тролейбусну зупинку? Не можеш? Чому не можеш? А що сталося? У відповідь якесь нелюдське дике схлипування. Обривається зв'язок, дзвенять відбійні гудки. Може, побився з п'яними? Може, щепився з ватагою підлітків? А голос такий, наче людина на сконі. Всякі думки верзуться, і я рада, що Андрій спить, наспіх зодягаюся і крадькома виходжу з квартири. На тролейбусній зупинці, спершись плечем на оранжевий тюбик телефонного автомата, бованіє самотня, похнюпнена постать Костя Дейнеки. У вирячених очах застиг безглуздий погляд, який, здається, належить зовсім іншій людині, а не Кості Дейнеці. Нижня губа негарно обвисла. Куртка синього вельвету, фосфориціючи навіть при слабкому нічному освітленні, видається якоюсь чи то зім'ятою, чи то попелом присипаною. Погляд мить другу якийсь застиглий, безглуздий, бо Кость Дейнека не впізнав мене, а впізнавши, намагається всміхнутися. Тільки що це за усмішка? Ганчірка? Ширпотреб якийсь, штучний замінник усмішки. П'яний? Коли ж він встиг так набратися і де? «Жанно», – каже нарешті він, і розтягує в усмішці вуста. «Жанно», – повторює і продовжує дурнувато всміхатися. «Жанно», – ледь володіє язиком, а на обличчі його застигла гримаса радості, пробудженою зустрічю зі мною. «Жанно!» Силоміць кладу праву руку його собі на плече, обіймаю за дебелий стан і веду у двір до дитячого майданчика. Тут під дерев'яним грибом-мухомором садовлю на лавку.
як його досі не забрала міліція або народні дружинники. З тупою сумнобулічністю Костя Дейнека наближає своє обважніле, знерухоме обличчя, і з вуст зривається глухе запитання. «Ти знаєш, чого вона померла?» «Хто?» – ледь торопію. «Майя!» – майже вигукує він у відповідь. В сухих його очах блищить віддзеркалене світло, яке подекуди блимає по вікнах, та вмить це віддзеркалене світло наче бризкає росою, що починає струмувати, ручаїтися. Кость Дейнека плаче. Спершу беззвучно, далі ридання починає трусити його могутню постать. З грудей вириваються такі розпачливі схлипи, що мені стає жалко і боязко. Мимоволі, в пориві співчуття кладу долоню на в'юнке каштанове волосся. Але він із такою люттю крутить головою, що моя долоня відлітає геть, наче осінній листок. Від того розпачливого, безтямного поруху ще більший жаль прокидається, та я вже стримуюсь від будь-яких виявів співчуття. Що ж, хай поплаче. Однак Кость Дейнека хутко вгамовується, опановуючи собою, і каже в пригорщі, якими затулив рот. Якби не так сталося з Майкою, моє життя склалося б зовсім по-іншому. І по глибокій паузі, заповненій хіба що шелестом вітру в липах, які оточують дитячий майданчик, каже: «Ти тільки скажи мені, Жанно, чого вона померла?» «Ти ж бо сам знаєш», намагаюся нагадати. «Кесарів розтин при пологах, невдала операція». Знаю, та я не про те». Так само в пригорщі видихає він свій біль. «Ти краще скажи, чого Майка померла, коли інші живуть?» Кость Дейнека починає розгойдуватися на лаві туди-сюди, і водночас внутрішній стогін рветься йому з горла, гасне в кулаках. Це стогін смертельно пораненої тварини, первісний, без проблиску смислу. Не можна втямити жодного слова. Та й, либонь, слова не вимовляються. І по цьому тривалому гудінні нарешті проривається. Ну чому так? Чому? Розумію, що Кость Дейнека зараз звертається не так до мене, як до всього світу, до долі, до абсурдності свого існування, а також до дитячого майданчика, до лип, які оточують майданчик, до нічного мороку. І ні від кого не чекає ніякої відповіді. Раптом перестає гойдатись, дивиться твердим поглядом і каже: «Жаль, що відпустив їжачка». Чому жаль? Не можу розгадати багатозначність у голосі. Повіз би з собою хоч їжачка. Навіщо? Хіба у вас немає своїх їжачків? А так доведеться їхати самому і самому жити. Несподівано падає переді мною на коліна і, позбавивши мене змоги звестись, шепоче: «Жанно, ти свята жінка. Ніхто не знає, що ти свята, а я знаю. Однісінька в цілому світі». Щось божевільне причувається мені в його рваному шепоті, в сапкому диханні, в тому, як оскліклими неживими краплинками поблискують зіниці. А я негідник. Скажи, що я негідник, і мені стане легше. Мовчиш? Чому ти мовчиш? Значить, ти згодна, що я негідник? О, ти маєш право судити, як захочеш. Ти єдина маєш таке право. Святою бути легко. Помиляєшся, Костю. Дуже важко. Так, важко, миттю згоджується він. Бути легко тільки негідником. Схилив голову вбік, і я бачу велике іскристе око, схоже на каштан, який щойно вилущився зі шкірки. По паузі
Кось Дейнека бубонить. Ні. Негідником теж бути дуже важко. Встань, прошу, не стій на колінах, бо протреш штани. Слухняно зводиться, сідає на лавку. Хто б міг сподіватися від Костя Дейнеки на таку поведінку, на такі слова, на сльози, на те, що стоятиме на колінах і називатиме мене святою жінкою? Метаморфоза. Як у водевілі, як у оперетній виставі, де провінційні актори механічно розігрують клишовані пристрасті. А може, я надто жорстоко суджу його вчинки, неспроможна зазирнути в чуже єство, яке завжди залишається таємницею за 7 замками. Адже можна було прожити зовсім інше життя, чи то запитує, чи то стверджує Кось Дейнека. Згодься зі мною, не мовчи, Жанно. Яке саме? Разом із тобою, з Андрієм? Це неможливо, кажу з раптовою злістю. Так, неможливо, поспішно згоджується і по хвилі питає. А чому? Ти краще знаєш, навіщо порпатися у старому, коли потрібен мені зовсім інше, спокій? Адже сам казав сьогодні, що життя не кінофільм, який можна передивитися зсередини чи з кінця. Як жаль, ох жаль, бубонить і трусить великою розпатланою головою. Я почуваюся на гільйотині. Так, я почуваюся на гільйотині. Та самій зараз здається, що не тільки я. Щось ось-ось на весь світ має опуститися смертельна сокира. Варто лише Костеві Дейнеці сказати те, що, мабуть, крутиться на кінчику п'яного язика, і сокира опуститься. І щоб цього не сталося, кажу: а гайда в готель, і не думай де-небудь іще додавати, і так багато залив за галстук. І швидко йду геть, зоставляючи його на дитячому майданчику. Наче тікаю. І ні за що, мабуть, не зізналася б собі, що справді тікаю. Приснилася Майя. Кінець травня. Ми вдвох подалися на Жуків острів, що на Дніпрі. Тільки в молодості, мабуть, трави і квіти можуть здаватися такими розкішними, соковитими. А птахи? Скільки птахів, скільки щебету! Майя серед лугу на Жуковому острові сама скидається на велику квітку. Озута в білі туфлі, вдягнена в біле плаття, а над чистим опуклим чолом маєво білого волосся, святкове сяєння, іскристий переблиск. Хоч у вісні я знаю, що сниться сон, та водночас згадую, що ми колись і справді під час екзаменаційної сесії в інституті ходили на цей острів. Майя, сміючись, швидко говорить, її повні вуста змикаються і розмикаються, а я нічогісінько не чую. Напружую слух, силкуюсь ловити бодай одне слово, але ж не чую, хоч плач, тільки от бачу вуста, щоки, очі. Що вона каже? Що? Мабуть, важливе, мабуть, таке, що мені вкрай потрібно знати. І я, здається, навіть стогну у вісні від безсилля і від страждання, що оніміла, що оглухла. І відчуваю, як у цей час стаю невагомою, легкою, мов осокоровий весняний пух, і могутня сила підхоплює мене, підносить угору, відірвавши від землі, тепер я лечу в повітрі, а там, знизу, на барвистому лузі Жукового острова, зостається Майя. Вітер ворушить пасьма її ляного волосся. Майя підносить догори вродливе своє розгублене обличчя, щось каже, щось кричить, а я ж нічогісінько не годна почути. І в розпачі та в досаді пливу в безплотному повітрі, а Майя все віддаляється, і її постать зменшується, вже й зовсім пропала між весняної зелені.
Просинаюся, у вікно світить місяць, на якому, либонь, видно всі моря, кратери і навіть тіні від гір. Чутно, як за шафою дихає у вісні Андрій. На душі так, наче проміння місяця освітило мою душу, як пустелю, до найдрібнішої піщинки. І дуже сильне відчуття реальної присутності має, фізичної присутності, плотської, її усмішка, Маєвий кіс. І мова, яка для мене чомусь не матеріалізувалася у словах. На серці так, наче Маю я втратила десь не 15 років тому, а щойно. І причина цієї втрати криється в мені. Підходжу до вікна, затуляю штору, щоб не світив місяць. Андрій спить горілиць, розкинувши руки. В западинах очей маски темних тіней. Раніше мені здавалося, що він схожий на Маю. Тепер в обрисах його обличчя знаходжу все більше і більше спільних рис із Костем Дейнекою. У підлітковому віці процес формування, як і процес оформлення, ще не закінчений, остаточний образ має постати невдовзі. Яким буде цей остаточний образ? І скільки в ньому зостанеться саме від мене? Подумки, я вперто повторюю, саме від мене. Адже завжди хотілося і зараз хочеться, щоб у його рисах були мої, щоб у його вдачі віддзеркалилася моя. Чому так хочеться? Чим можна виміряти моє право саме на таке хотіння? Воно від егоїзму, від інстинкту чи розумне і закономірне? Стараюся ходити по паркету нечутно, мов промінь. Дивлюся у вікно на місяць. Сплять темні крони каштанів. За дорогою сад. Як степова половецька орда, понапивав сірі шатра. А далі за садом вгадується нічне місто, яке залито попелястим сяйвом. Наступного дня в неділю ми опинилися на міській виставці собак. Як це сталося? Подзвонив по телефону Кость Дейнека. І словом не обмовився про вчорашню зустріч, не попросив вибачення. У голосі дзвеніли м'які благальні нотки. Це був голос людини, якій життя завдало не одного підступного іспиту, і в майбутньому теж не обіцяє нічого доброго. Він навіть не просив піти з ним на виставку. Він начебто звертався до мого сумління, впевнений, що сумління моє не відмовиться. І я згодилася. Хто пояснить, чому я згодилася? Може, тому, що вчора Кость Дейнека стояв переді мною на колінах і називав святою жінкою? Чи з якоїсь іншої причини? Чи мала колись відбутись його зустріч з Андрієм? Раніше я доклала б усі можливі зусилля, щоб так не сталося. Раніше я клялася собі, що вони ніколи не бачитимуть одне одного. Так чому ж тепер згодилася? «З ким ми підемо на виставку?» – перепитав Андрій. «Із Костем Дейнекою», – відповіла я. «Ми з ним разом вчилися в інституті». «Багатьох знаю твоїх однокурсників, а про такого й не чув». «Не дивно, бо він живе в далекому райцентрі і майже не навідується до Києва». «Дуже хочу подивитися собак, але ж по обіді тренування, боюся запізнитися. А може, встигну?» Виставка відбувалася на центральному стадіоні, і ми умовилися зустрітися біля Бесарабки на тролейбусній зупинці. Кость Дейнека тримав у руці букет червоних гвоздик, загорнутих у целофан. «Тобі, Андрію», – простягнув квіти. «Та чия дівчина?» – ледь здивувався син, усмішливо приглядаючись до незнайомого чоловіка, який назвав його по імені. Червоні гвоздики тремтіли в руці Костя Дейнеки. «Ну, бери ж», – чи то попросив, чи то наказав. Андрій вдячно схилив голову і, взявши квіти, відразу ж віддав мені. По-всякому уявлялася їхня перша зустріч, але щоб отак буденно, без вибуху емоцій.
Кость Дейнека насторожено приглядався до Андрія, який дивився прямо перед собою, оминаючи стрічних перехожих. У них відразу зав'язалася розмова про футбол, про що ж іще могли говорити двоє мужчин, які вперше побачили один одного. Звучали імена футболістів, імена справедливих і несправедливих арбітрів, рахунки матчів, згадувалися яскраві епізоди з міжнародних матчів київського «Динамо», а я ніяк не могла надивуватися, що зустріч їхня таки нарешті відбулася, що земля від того не розверзлась, грім із ясного неба не вдарив. Навпаки, стоїть чудова погода, біля палацу спорту б'є фонтан, довкола якого грають діти, пенсіонери на лавках читають газети, віє свіжий, ледь гіркуватий вітерець. І я порівнювала їх, Костю, Дейнеку і Андрія, радіючи, що мало схожі між собою, що Андрій невисокою доладною постаттю, малюнком та виразом обличчя все-таки більше вдався в матір, що навіть голоси в них відмінні і манера ходити різниця. А ти знаєш, Андрію, що футбол – це також манера мислення? Запитав Кость Дейнека. Що футбол – це навіть філософія. Та який з мене філософ від футбольного м'яча? Жартом відбувся Андрій. І раптом запитав. А ви вчились у Києві? В Києві. Раптом ще раз запитав. Разом із моєю матір'ю? Разом із твоєю матір'ю, мовив Кость Дейнека, кивнувши на мене. Але ж я не киянин, то мусив їхати за розподілом. А хотіли б повернутися у столицю? І так, і ні. Всі не можуть жити в столиці. Та й столиця не була б столицею, якби не було провінції. А в провінції провінціалів. Я зловила себе на думці. Почувалася б легше, якби помітила між ними бодай тінь ворожнечості, натяк на непорозуміння. Їх не було. Як не було на обличчі Кості Дейнеки докорів сумління, каяття, відчаю. Ніщо не видавало стану його душі, в якій, здається, мала б гриміти буря. Зовсім не скидався на себе вчорашнього, п'яного, жалюгідного, що стояв переді мною на колінах і називав мене святою жінкою. Зараз це був певний своєї сили чоловік, який ні в чому не сумнівається, якому кожна фраза дається без болю. Він спокійно сприймає присутність Андрія, спокійно слухає його мову, спокійно стежить за мімікою на худорлявому, довгообразому обличчі. Адже бачить Андрія вперше. Коли опинилися на центральному стадіоні, де позбиралися міські собачники зі своїми чотириногими друзями, Кость Дейнека прибрав навіть самовдоволеного вигляду. Либонь, почувався знавцем, для якого немає таємниць. Узявши Андрія за лікоть, мені чомусь несподівано заболів той доторк, що зближував їх, а мені вкрай не хотілося їхнього зближення. У довірливому тоні розказував про всіх тих тер'єрів і такс, що траплялися назустріч. Поглянь лише на цього жорсткошерстного фокстер'єра. Ох, якого темпераменту, ох, якої відваги! Та він тобі не боїться ніяких чагарів, то йому болото не страшне, та й він і снігу не боїться. Цей фокстер'єр і лисицю зловить, і дістане з нори борсука, які зуби, які щелепи. Костю, коли це ти так заприязнився з собаками? Не стрималася я, бо чомусь дратувала ота його обізнаність. Наче ніколи не був кінологом. У нас там ліси, мовив про свій далекий район, то виходжу часто з товаришами на полювання. Хочеш мати лисицю на комір? Привезу. Навіщо мені твоя лисиця? Вирвалося мимоволі. Не розгубившись, він поспитав у Андрія. Може, ти хочеш мати лисячу шапку?
Андрій ледь стенув плечем, нічого не відповівши. Та чи в нього немає шапки? Знову вирвалося у мене. Або заячу шапку, допитувався Кость Дейнека. Часто полюємо на зайців. І вовча шкура є не одна. Кабанів стріляємо. Андрій усе з більшою цікавістю приглядався для нього нового, немов би невпізнаного, і не міг нікого впізнати. «Ой, який ірландський сетер!» показав на великого червоного собаку, що гордовито виступав поряд зі своєю хазяйкою, зодягненою в шерстяну червону сукню. Побачив би цього сетера, коли восени галопом біжить через луг, вистежує дичину. Який у нього нюх, і як він далеко і добре чує. Ого, засміялася я. В інституті ніхто б про тебе не подумав, що станеш завзятим собачником. І всі твої друзі собачники. Чому ж усі? Хто собачник, а хто і ні? Маєш багато часу на собак. Якби не робота, знаєш, за районною культурою не завжди й допадешся до собак. А потім на собак та на полювання теж свої сезони. Слухай, Андрію, а ти ніколи не тримав собаки? Якого собаки? Здивувався Андрій. Який хлопець не любить вівчарку? Ну, коли не вівчарку, то бодай таксу. Ха-ха, зареготав Андрій. Ніхто з моїх знайомих хлопців не тримав і не тримає таксу. Ця порода хіба що для старих жінок. О, вони ще полюбляють булонок. Оце вже зовсім декоративні звірі. Сплять під перинами та на подушках. Я не впізнавала Костю Дейнеку. Такий він приязний і веселий. Гадала, не знайду теми для спільної бесіди, а як захоплено перемовлялися. Мені здалося, я навіть бачу оті хитрі щупальця, які вміло зі свого єства випускає Кость Дейнека, і якими все помітніше присмоктується до Андрія. Андрій не розумів і не помітив, а я розуміла і помітила, як його хочуть узяти в полон, підпорядкувати своїй владі. «Про якого собаку річ?» – розсердилася я. «У нас зовсім маленька квартира». «Мамо, мені пора», – поглянув Андрій на годинник. Так захопився виставкою, що забув про тренування. Дивлюся йому вслід, і очі мої набрякають слізьми. Постать його розмивається в моїх сльозах, зникає в сивій пелені. У цій сивій пелені розмиваються і тремтять собачники та їхні собаки. Осіння приблякла зелень на Черепановій горі, де щороку відбувається така традиційна осіння виставка. Спазм перехоплює горло, я здавлено скрикую, і Кость Дейнека заспокійливо кладе долоню на моє плече. Ми ніколи не тримали собак, бубонів я, не в змозі стриматись. Той гаразд, але навіщо сльози? У нас квартира маленька. Матимеш колись більшу. Сльози біжать із очей, потік їхній не можна стримати, і я зле бубоню. Про яку квартиру ти говориш? Про якого собаку? Несенітницю плеще мій язик, та що я вдію з язиком? Жанно, вгамуйся, на тебе звертають увагу. Я не можу заспокоїтись, розумієш? Не можу. І навіщо ти про собаку? Андрій зовсім не хоче собаку. Він збирає марки. Жанно, ходімо до кіоска, вип'єш води? Не хочу води, не хочу собаку. Слухай, пожалій мене, зостав саму. І нащо ми зустрілися? Ну ж, іди геть. Жанно, я не можу тебе заставити саму, ти в істериці? Благаю, геть іди, кричу теренчливим, якимось бляшаним голосом. У нестямі жбурляю на траву подарований букет гвоздик. Іди геть. У Костя Дейнеки перекошується лице. Він так і віддаляється поміж собачників, раз у раз обертаючись до мене своїми наляканими очима. А я затуляю долонями очі і так бреду в півтемряві, дивлячись через пальці на піщану стежку, і всю мене трусить, і я сама не відаю, куди йду, аби лиш далі з цієї виставки,
від цих собачників, що здивовано поглядають на мене, та від їхніх собак, які не позбудуться своєї собачої статечності, хоч вилий море сліз. Вікна висотного готелю «Русь» віддзеркалюють сонячне світло, що має ядучу, олійно-золотаву барву. Від світла я мружусь, і спершу ніяк не можу втямити, що сиджу на дерев'яній лаві саме перед готелем «Русь», і так само не можу втямити, що перед очима на пагорбах відкривається панорама Києва, а не якогось чужого міста, бо звідси моє місто видається і незнайомим, і чужим. На клумбах цвітуть іще не відцвілі троянди. Їх тут насаджено багато. Троянди навіть спогади про дитинство мені нагадують, про нечасні поїздки в Крим, і мимоволі сум огортає душу. Мимо проходять зграйки іноземців, які живуть у цьому готелі, ковзають по мені байдужими поглядами, а я так само у відповідь ковзаю байдужим поглядом по їхніх строкато зодягнених постатях. Бо пощо я іноземцям? Бо пощо мені іноземці? Таке відчуття, наче я, щойно побувши на одній виставці, на виставці собак, тепер опинилася на іншій, у виставці заїжджого люду, але скрізь почуваюся зайвою, ніде не знайду місця. Якийсь чоловік опускається поряд зі мною на лавку. Я не дивлюсь на чоловіка, мало хто може сісти відпочити біля готелю. Я розслаблено мружуся проти світла, яке віддзеркалюється у шибках, милуюсь пурпурними трояндами. Жанно Луківно, я обертаюся на благальний голос. Де я бачила це м'яке біле волосячко, схоже на пух Гагари, гладеньке, як мармурова облицювальна плитка чоло, брови неправдоподібно чорні, мов би наклеєні, червоний, морковної барви ніс гачкувато висить над тонкими, звивистими губами. Жанно Луківно, я помітив, що ви дивитесь і дивитесь на мене. Я дивлюся і дивлюся на нього. Хто це такий? Іноземець? Як на іноземця, надто добре говорить українською мовою. Сподіваюся, ви не стежите за мною. Господи, за ким це я стежу, сама не помічаючи, що стежу? А вже ж, усяку всячину можна подумати про людину, коли не знаєш її, та я не заслуговую на чорні підозри. Гадаєте, я спинився біля готелю «Русь», щоб увійти в спілку з іноземцем? Гадаєте, я ходив би до вашого магазину, аби натрапити на дефіцитну книжку? Книжка для мене ніколи не була товаром, ніколи, але обставини сильніші. Моїй матері за 80. У неї цілий букет хвороб, а я хочу, щоб вона жила. Завіщо купиш імпортні ліки, коли їм ціни не складеш? На пенсію мою та материну. А чим віддячиш лікарям? 2 пенсій не вистачить, бо мусиш іще їсти щось. Я не злодій, щоб обкрадати квартири. Не ресторанний з дирця, не аферист із галантерейного. Я вчитель музики на законному відпочинку. Хіба то гріх дістати у вас Моріса Дрюона за 3 карбованці, а перепродати за 3 десятки? Чи перепродати Достоєвського? Чи англійські детективи? Не для наживи, а щоб купити дефіцитні ліки, бо я хочу, аби моя мати жила. Мусив прийти до готелю. Пропоную Октоїх, 16 століття, раритет, а ніхто не купує. Всі дивляться підозріло, наче я спекулянт. Жанно Луківно, я ж вас просив знайти покупця на Октоїх, але ви не допомогли. Не для зиску, не для вигоди продаю, а в ім'я життя, в ім'я матері. Ви думаєте, що я авантюрист? Еге ж, бачите, як легко образити людину. А я зовсім не авантюрист. Я вчитель музики і досі даю приватні уроки. Невже це справді
Концовський, засідник нашої книгарні. То чим я завинила, що дорікає, що свариться? У скронях пульсує кров, шелесткий подзвін видзвонює у вухах. Концовський видається все агресивнішим, ось-ось кинеться на мене. В чому ж я завинила перед ним? У чому звинувачує мене? Щось говорить, та слова не доходять до моєї тями. Я відчуваю, що втрачаю глузд, дивлюся перед собою божевільними очима. Крик рветься з горла, і я кричу, б'ючи кулаком об кулак, заплющуючись від безсилої люті. Отямлюся тоді, коли поряд немає Концовського. Його немов осіннім вітром змило звідси. Лиш двоє іноземців, екстравагантно зодягнених, поглядають на мене острашливо, кваплячись пройти мимо. На помах моєї руки таксі зупиняється на бульварі Лесі Українки. Рушає вниз, і шофер мовчки раз і вдруге позирає на мене. «Вам куди?» – зрештою питає на зупинці таксі коло Бесарабки, де черга ворушиться, як луската змія. «На Нивки», – відповідаю різко, хоча зовсім не сподівалася їхати на Нивки, коли зупиняла таксі. «Кому на Нивки?» – відчинивши дверцята, запитує шоферу черги. «На Нивки нікому не треба, адже туди легше і дешевше дістатися на метро». І таксі перетинає забитий транспортом Хрещатик, вирулює на бульвар Тараса Шевченка. Тополі ледь трібляться сивим листом, поміж якого жовтіють мідні кругляки. Каштани зайнялися вогнищами, які горять рівно й тихо. Відсвіти їхнього вогню на обличчях численних перехожих, що течуть угору та вниз засмаглою, вдоволеною юрмою. Приїжджих із довколишніх сіл не так багато, адже сьогодні неділя, магазини зачинено, і барвиста юрма майже чисто київська, після відпусток, після відпочинку, безтурботна і вдоволена. Сама не відаю, чому дратує її безтурботний святковий настрій. Благодушність недільної юрми немов додає мені тривоги і невпевненості. На перехрестях таксист зупиняється на червоне світло, і мені здається, що він повзе незграбною черепахою, що через його забарність я катастрофічно спізнююсь. Куди я кваплюсь? Куди я спізнююсь? Зрештою опиняюся на Нивках, на спортивній базі київського «Динамо». Тут бувала не раз, та ще ніколи не бентежилася так, як нині. Старі дуби, поміж яких видніє за металевою сіткою футбольне поле, дихають густим, важкуватим подихом, від якого вмить збадьорюєшся, свіжішаєш. Хлопці давно вже тренуються, розбившись на дві команди, що грають на двоє воріт, і в їхній в'юнкій рухливій зграї зразу намацую постать Андрія. Він грає в біло-голубій формі, біжить по лівому краю поля, він іще не набрав швидкості, очікуючи на пас, проте м'яча йому не дають. Хтось із його команди б'є по воротях, м'яч летить дугою, стаючи легкою здобиччю воротаря. Ага, це Паламаренко, високий, по-хлоп'ячому незграбний, він кумедно підгинається в маслакуватих колінах, відбиваючи м'яч у поле. М'яч летить майже на центр, потрапляючи на чиїсь груди, і відскакує до Андрія, і він, стріпнувши по пташиному обома високо задертими руками, в якомусь нестриманому польоті виривається вперед. Біжить лівим краєм, який ще вільний від півзахисників та захисників, йому навперейми вже мчать суперники, аби перетнути шлях до воріт. Чуб на бігу звітрюється, відкриваючи прямий лоб. Хтось клубком у підкаті кидається під ноги. Андрій падає, схоплюється, проте м'яч уже відбито в поле, в гущу хлоп'ячих тіл, що коло м'яча скипають бунтівливою морською хвилею. Іду попід дрібно-чарункового металевого забору.
Одним оком позираю на тренувальну гру, а другим – на випадкових болільників, які цієї недільної години поприлипали обличчями до сітки, розщедрюючись на поради гравцям. Переглядаюся до пенсіонерів, що прогулюються поміж дерев, байдужісінькі до будь-яких спортивних пристрастей. Розцвітаю зором на іделічні сімейні картинки, творені молодими, а то й юними подружжями, які бавляться з немовлятами, що в кольорових повзунках лазять по траві, зводяться, падають, знову зводяться навкарачки. Шародить листя під ногами, скапують жолуді з гілля, сонячні плями рудими білками бігають по стовбурах, чуються скупі пісні невідлетілих пташок. Скільки таких днів було в моєму житті, скільки ще подарує доля. Проте нема радості, наче в мене щось украдено чи задумано підступно вкрасти. І я ось-ось маю зловити злодія, що маскується, що вміло ховається. Та не сховаєшся. Розгадала твої наміри. Зловлю на місці злочину. За злочин матимеш заслужену кару. Обходжу кругом футбольного поля. Костя Дейнеки ніде не видно. Невже я помилилася в його злих намірах? Ніколи собі не зізнаюся, що помилилася. Інтуїція примусила мене зупинити таксі і їхати на Нивки на спортивну базу товариства, за яке виступає Андрій. І нехай ось зараз я не зловила Костя Дейнеку на місці злочину, якби він появився тут, він би отримав. Футболісти вже повертаються з поля. Андрій проходить зовсім близько від мене, усміхаючись, не помічаючи мене, і я рада, що не помічає, що бачу його таким, яким він є не тільки для мене, а для всіх. Натискую тугу кнопку електричного дзвінка, проте ніхто не відгукується і не відчиняє дверей. Вже збираюся йти геть, коли чується шарудіння капців по килимку, дражливо клацає замок. І Фаїна Яківна просуває в щілину, виміряну коротким ланцюжком, ледь розкудлену голову, що світиться блискучими, стривоженими очима. З видимою неохотою скидає ланцюжок, ширше відчиняє двері. А я задрімала, чи то хвалиться, чи то скаржиться, ведучи мене на кухню. Давай зміцнимо себе кавою. Я й забула про нашу зустріч. Кухню обставлено всякою всячиною, переважно імпортною, яку не так легко дістати. Облицьовано плиткою, яку також спробуй дістань. Високий фінський холодильник у малогабаритному приміщенні сягає мало не до стелі. Сідаю на кушетку, що втиснулася між кухонними начиннями. Відпочиваю трохи, вловлюючи заспокійливо тепло міцного напою, і тану душею. Запах свіжозвареної кави б'є в ніздрі, і я здивовано відчуваю, що губи самі розпливаються в усмішці. Фаїна Яківна також очумалася, порожевішали щоки, поблискуючи перлинами міцних зубів, якими потай пишається. Розказує про буфетницю з їхнього ресторану. Буфетниця минулого тижня вскочила в халепу. Комусь там щось не доважила та обрахувала, а той хтось виявився з органів. Тепер у ресторані переполох, шукають гріхів і грішків. Із кухні відчинено двері на балкон, де понасаджувано чорнобривці та флокси, де по вертикально натягнутих шнурках в'ється дикий виноград. З балкона залітають золотисті оси, що бринять над чашечками духмяної кави. Повітря лється прозоре і густе, наче мед із бджолиних щільників. У дворі на розкошлатаній липі стогне голуб, і дитячі голоси з вулиці, наче пташиний щебет. Не було виставки собак і розмови з Костем Дейнекою. Не було готелю «Русь» і зустрічі з завсідником книгарні Концовським. Усе примарилося, як і напад істерії,
Була тільки поїздка на Нивки, де я потай побачила Андрія у гурті товаришів. А тепер ось кава, балачка з Фаїною Яківною, чорнобривці та виноград на балконі, золотисті оси. А знаєш, озивається господиня, в якої з розстебнутого халата молочною білизною світяться великі округлі груди. Я таки спровадила свого кавалера. Бориса? Питаю ухильно, бо в Фаїни Яківни багато водилося і водиться всяких кавалерів. Така ж в неї робота, що сприяє знайомствам. Ага, Бориса, підтверджує Фаїна Яківна. Якийсь він дуже інтелігентний. Ні риба, ні м'ясо, хай собі повертається до своєї Алочки, до законної, коли не може законно порвати з нею. Уже спроваджувала його не раз, але він однаково повертався до тебе. Навдивовижну з безвольних чоловіків, усміхається Фаїна Яківна, і її перламутрового сяйва очі глибшають. А я така жорстока, що дозволяла йому повертатися, адже попереду на нас чекало чергове непорозуміння. Я помітила, у ваших непорозуміннях завжди певна закономірність. Язик мій виривається з-під контролю, та вкоськати не можу. Тільки ти надумаєш познайомитись з кимось із своїх відвідувачів, як влаштовуєш сцену ревнощів своєму давньому кавалерові, начебто ревнуєш його до Алочки, до законної дружини. Фаїна Яківна зводиться неквапно за столика, неквапно наливає ще кави в череп'яні чашечки. Зараз вона втілення домашнього затишку, охоронець родинного вогнища. Тільки чому уникає дивитися мені в очі? Хто б міг подумати, що ти така спостережлива? Кидає стиха. Не гнівайся, але твої сцени ревнощів начебто барометр, що показує на близьку бурю в твоєму серці. Фаїна Яківна причісується на кухні перед дзеркалом, підводить повадою губи, підмальовує брови. Таке враження, що на когось чекає, а я їй заважаю, проте вона остерігається сказати відверто. Ти ще не здогадуєшся, який сюрприз я приготувала для тебе? Раптом каже вона. Сюрприз? Для мене? Останнім часом найбільше боюся сюрпризів. Такому сюрпризу можна тільки радіти. З її обличчя спливає хмарка відчуженості. Дякуватимеш, якщо не розгубила гарних манер. Та хіба нині розживешся на гарні манери, сміюся? Де? Хтось дзвонить у двері. Один дзвінок довгий, другий короткий, а третій зовсім короткий. Третій дзвінок наче заключний. Він знак на перших двох дзвінках. Фаїна Яківна комусь відчиняє, чується радісний чоловічий вигук, далі півшепіт, і з коридора йдуть до кімнати. Звідти вже не долинає жоден звук, а я, сьорбаючи каву, перегортаю якийсь іноземний ілюстрований журнал, що трапився під руку на кушетці. Я байдуже до чужого життя, яке виставляється на показ по таких ілюстрованих виданнях. Іронічно ставлюся до реклами навіть одягу. А що ж там казати про моє сприйняття рекламних усмішок та звабливих поз заморських спокусниць та спокусників? Жанно, прошу. На порозі кухні стоїть Фаїна Яківна, ворочиста і одухотворенна, саме втілення гостинності й щирості. Переступаю поріг кімнати і очам своїм не вірю. Відірвавшись від строкатої книжкової шафи, назустріч іде Фернандель. У сірому твідовому костюмі, піджак розстебнуто, так само розстебнуто якийсь розлапистий комір чорної сорочки, з якої біліє довга жилава шия з випнутим, хрящуватим адамовим яблуком. Як ви сюди потрапили? Дивуюся я, радіючи з цієї несподіваної зустрічі. А ви? Питає з-під стелі, бо головою
з розкучманеним чубом сягає таки до стелі. Я в гостях у своєї подруги, у Фаїни. А Фаїна також запросила і мене в гості, відповідає Фернандель. Ви хоч ознайомтеся нарешті, втручається господиня. Та начебто вже знайомі, кажу я. Знайомі? Дивується Фернандель, і його щелепасте обличчя видовжується. А хіба ви не приходили до мене в книгарню? Відповідаю. Адресу книгарні вам дала Фаїна Яківна. Ах, так, згадує Фернандель, оговтуючись. Значить, ви помітили мене в книгарні? О, не помітила. Якби не помітила, то навряд дала б вам дитячі книжки на цілих 5 карбованців. А й справді, навіть збиралися навідатися наступного дня. І не навідався? Таки ні. Значить, обманув, даруйте. І справді знайомі. Знайомі. Я вже не кажу про те, що Фаїна Яківна дала вам номер мого домашнього телефону і службового, без моєї згоди. Якщо не вірите мені, загляньте до свого записника. Раптом Фернандель вибухає сміхом, його грубе, кутасте обличчя дихає радістю, яку він щедро дарує мені, Фаїні Яківні, голубам за вікнами, сонцю в небі. Розумію, що троянди, які лежать на підвіконні, принесено Фернанделем. Скоро вони опиняться в темному іберійському глечику, а глечик на столі посеред кімнати, без жодного слова, недбалими артистичними рухами. Фернандель дістає з позатого портфеля пляшку шампанського, баночку червоної ікри, якусь баликову рибу. Фаїна Яківна до такого мальовничого натюрморту додає свої мазки, і ці мазки досить суттєві. Помідори, сир, якась ядучо-зелена грузинська трава на блюдечку, свіжі фрукти. І з дивовижною легкістю стіл обставлено за кілька хвилин. Та що тут дивуватися, коли Фаїна Яківна у своїй стихії? Бесіда точиться про все і ні про що. Фернандель розповідає одну за одною якісь курйозні історії, що трапилися з ним, що його знайомими. Ці історії справді невигадані, навдивовижну абсурдні. Ми регочемо, наче 3 дорослих дітей. Так, 3 дорослих дітей, до яких несподівано повернулося дитинство. Оте оманливе відчуття, коли все, що попереду, коли все, що незвідане, коли все, що обіцянка. Розповідаючи свої анекдотичні оказії, Фернандель добродушно і тонко кпинить із Фаїни Яківни, зовсім необразливо глузує, немов би вона якимось чином причетна до тих приправлених гострим перчиком притибенцій. Фаїна Яківна запально посміюється у відповідь, наче й не заперечуючи проти своєї незрозумілої причетності до курйозів. І я починаю думати, що сьогоднішня їхня зустріч далеко не перша в цій затишно обставленій однокімнатній квартирі. «А хто ви такий?» – зрештою вдається запитати. «Ваш сучасник», – не бариться з відповіддю Фернандель. «Я працюю у книготорговельній мережі, а ви?» «В мене щойно закінчився польовий сезон, і я радий, що повернувся до Києва. Іноді в експедиції так засумуєш за Києвом, вити хочеться». «Ну, признайся, що ти археолог», – озивається Фаїна Яківна, закохано дивлячись на Фернанделя. І я мимохідь фіксую оте її мало неприятельське звертання. «Так, я археолог, покликання, доля. Живу в 3 часових площинах. Одній сьогоднішньому, одній вчорашньому, думаючи про завтрашній день. Кому дано роздвоєність душі, а мені розстроєність. 3 виміри». «Які 3 виміри?» – жартує Фаїна Яківна. «Ти ж безрозмірний?» «Може, й справді», – лукаво мружиться Фернандель то на господиню, то на мене, і в лукавому прижмурі чарівлива багатозначність його єства, якому, можливо, замало навіть безрозмірності.
П'ємо шампанське, їмо бутерброди з ікрою. Сир видається неймовірно смачним. Ядучо зелена грузинська трава збуджує апетит. Хміль сонячного хвилею б'ється по наших головах. Що ж вам дає ваша археологія, питаю? І відкривали, і відкриваємо Скіфію, а Скіфія невичерпна. Хіба мало розкрити десяток чи сотню могильників, щоб відкрити Скіфію? Невже треба намагатись вичерпати невичерпне? Кожен новий могильник – це наче нове дзеркало минулого життя Скіфії. Минуле життя Скіфії? Одне? Так? Навіщо ж так багато дзеркал, щоб побачити те саме вже бачене? Та й кожен новий розкритий могильник – це вже не ціле, а розбите дзеркало. Ви стихійний дилетант з археології, сміється Фернандель, зі смаком п'ючи шампанське, що грає в кришталевому фужері. Якби кожен міркував так, як ви, людство нічогісінько б не знало про древню Шумерію, про древній Єгипет, про інків, ацтеків і майя. Людство жило б із зав'язаними очима. Сперечаємося про археологію, в якій я не тямлюся, та мене попутав лихий біс протиріччя. Ні, ти тільки поглянь на неї, звертається до Фаїни Яківни. Подобається? Подобається? Легко сказано. Закохатись можна. А чого ж? Закохайся. Жанна Луківна самотня, а за щиру любов зуміла б заплатити ще щирішою любов'ю. Правда? Лукаво мружиться Фернандель. Фаїні Яківні видніше, кажу. Вона судить із боку, а збоку завжди видніше. Вона судить збоку, а ви зсередини. Зсередини? Я нікого не люблю і, здається, не вмію любити. Така вже вдача. Фернандель ледь згасає на обличчі. Несподівано береться розповідати про Скіфію, про мужніх і хоробрих воїнів. Коли молодий Скіф убивав першого ворога, то випивав його кров. Із чого випилювали святкові чаші? З черепів найлютіших недругів. А всередині ці чаші обшивали шкірою та прикрашали золотом. Таким чином упокорювали назавжди душу ворога. Ця душа ставала рабинею переможця. Душа-рабиня служила своєму владиці в житті земному і в житті потойбічному. А обряд кровного побратимства у скіфів, хто не належав до одного роду чи племені, але хотів скріпити священні узи побратимства, надрізали пучки на пальцях, кров їхня крапала в чашку з вином. У цю чашу занурювали меч, бойову сокиру, стріли та спис. Воїни творили заклинання, випиваючи чашу з ритуальним напоєм. Від цієї хвилини вони ставали побратимами за кров'ю та духом. Вони вже складали одну вільнолюбну і хоробру сутність, яку порушити могла хіба що смерть. Натхненний Фернандель поналивав шампанського в кришталеві келихи. Взявши голку, надколов собі пучку, що зацвіла краплиною крові, і з одухотворенним лицем, без болісної гримаси, капнув краплю крові у келих. Кров одразу знебарвилася і розчинилася у рожевому шампанському. «Але ж ми не скіфи!» – кволо спробувала запротестувати Фаїна Яківна. «Ми нащадки скіфів!» Здригаючись, я штрикнула себе голкою в пучку, набубнявіла краплина, і своєю живою кров'ю я освятила веселе шампанське в келиху. Фаїна Яківна, закусивши губу, раз і вдруге хотіла вколоти пучку і жалісливо поглядала на нас, мов би сподівалася, що ми зізнаємося в жарті. Проте ми з Фернанделем вимогливо дивилися на неї. Зрештою, Фаїна Яківна осміліла і собі пустила з пучки кров, якою капнула шампанське. Її обличчя немов застигло, зберігаючи краплю болю, до якого домішувалося блаженство. «А де меч і бойова сокира?» – запитала я. «Де наші стріли і спис?» –
підхопив Фернандель. Фаїна Яківна, повагавшись якусь мить, метнулася на кухню, крутнулася по кімнаті. Ось меч, і опустила в шампанське мельхіоровий десертний ножик. Ось бойова сокира, і опустила мельхіорову десертну ложечку. Ось наші стріли, і в шампанське впав золотий перстень із діамантом. Ось наш спис, і до мельхіорових ножика та ложечки, до золотого перстня з діамантом опустився металевий карбованець. Із переповненого келиха шампанське мало не виливалося через вінця. Ми нащадки скіфів, якомога урочистіше сказав Фернандель, і його недбало вирубане обличчя тієї миті було потворно грубе. Цією кривавою клятвою назавжди зв'яжемо свою долю, присягаючись на вірність. Його великі, як лопухи, губи припали до келиха, смокчучи шампанське. Потім остережливо до шампанського припала Фаїна Яківна. Вона боялася пити, тому вбирала скроплений нашою кров'ю напій ощадливими частками. Притримуючи тремтячими пальцями ножик та ложечку, передала келих мені. Я не відчула в шампанському крові. Це був теплий, солодкавий напій, що вже вистріляв сріблястими пухирцями, зостаючись без цих пухирців начебто порожнім. Проте сама думка, що я п'ю вперше в житті свою кров, змішану з кров'ю Фаїни Яківни та Фернанделя, присягаючи їм на вірність, а вони так само присягають мені, ця думка гостро збуджувала, і тієї миті, коли я до останньої краплі допивала шампанське, зовсім не здавалося, що ми затіяли якусь гру, а не священно діємо насправді. Фаїна Яківна дістала з келиха мельхіорові ножик та ложечку, золотий перстень із діамантом та металевий карбованець, які нам, нащадкам скіфів, замінили ритуальний меч, бойову сокиру, стріли і спис. Подивилася на речі так, наче вперше побачила. Далі засвітилася вибачливою усмішкою і мовила: «Хочу бити, нічого не відчуваю». «Чого не відчуваєш?» – здивувався Фернандель. «Ну, що ми породичалися і кров'ю, і духом. Може, в давнину було в моді лише одностатеве родичання? Скіф клявся на вірність скіфів, а поміж скіф'янками такий звичай не був запроваджений. А як ти почуваєшся, Жанно Луківно?» «Як почуваюся я? Після нашої ритуальної клятви? Може, нам забракло справжньої атрибутики. Знаєте, чаша з ворожого черепа, обтягнута зсередини шкірою та оздоблена золотом, це все-таки не оцей кришталевий ширпотреб, виріб для масового вжитку. Та й немає в нас бойової сокири, меча, стріл, списа, а вони ж, мабуть, додають до напою той аромат, якого не додасть ні мельхіор, ні золото. І все-таки я щось почуваю до вас, наче маю біля себе і сестру, і брата». Фернандель торкнувся моєї щоки м'якими губами. «Це братерський поцілунок. Цілую, як сестру». І я у відповідь хотіла теж його поцілувати, бо він підставив свою щоку. Фаїна Яківна увімкнула магнітофон, полилася пружна й густа музика, що дивно гармоніювала з сонячно-жовтим днем осені. Музика видавалася голосом цього дня, її немов творили в злагоді, злетіли над містом блакитне небо, свіже повітря. «Танцюємо втрьох», – звівся Фернандель, майже ритуальний танець нащадків скіфів. Могутніми руками обійняв мене та Фаїну Яківну, і я, скорена манливою мелодією елегійної музики, повільно, не так увійшла в танець, як увіллялася в русло мелодії, потекла в її невинних берегах, і мій настрій теж струмував у руслі мелодії. Коли музика втихла, я здивовано обдивилася кругом, наче вперше побачила кімнату,
з далекої далини повертаючись не тільки до дійсності, а й до самої себе, так само впізнаючи себе і не впізнаючи. Помаранчевий вечір заглядав у вікно, і я вже повернулася додому і сиджу перед телевізором. Одна з моїх улюблених передач «Світ живої природи». Хай показують Галапагоси з їхніми реліктовими тваринами, хай показують сувору Антарктиду, хай показують Уссурійську тайгу. Дивлюсь ці передачі, мов казку. Почуваюся так, наче мене хочуть переконати в наявності світу, який насправді відійшов у небуття. Розумію, що кадри справжні, що екзотичні звірі, птахи, риби десь бігають, літають, плавають, але чомусь видаються несправжніми. Наче їх не стало, наче телекадри – спомини про минуле. «Мамо, я йду в кіно!» – чується за стіною. «З ким?» – звертаюся до екрана телевізора. Пауза. На екрані – африканська саванна. «Ти йдеш сам?» «Ні, йду з однією дівчинкою». «Ось як?» Обертаюся, Андрій у білих полотняних штанях, у синій курці, через плече висить спортивна сумка. Дивиться ледь уникливо, наче побоюється до кінця зізнаватися у намірах. Хоч би сумку спортивну залишив удома, кажу, ідеш із дівчинкою в кіно, а не на тренування. Андрій іде без сумки, а я втуплююся в екран, звідки до мене озиваються звірі розмаїттям своїх голосів. З якою дівчинкою зібрався в кіно? Мабуть, з однокласницею. Перебираю в пам'яті обличчя його однокласниць і не можу зупинитись на жодному. День, який нинішній, наче вавилонське спотворіння. Виставка собак, де й собачники також на виставці, кость Дейнека, напад істерії біля готелю «Русь» і неврастенічний Консовський із своїм Октоїхом і старою хворою матір'ю, спортивна база київського «Динамо» на Нивках, де такі велично-статурні дуби, мінорна Фаїна Яківна, несподіваний Фернандель, ритуал бертання по-скіфськи, проколена пучка й досі ниє, та ще безбрежна густа музика, зрідні осінньому дню, із полону тієї музики так важко визволитися. Невже і справді, після такого скіфського ритуалу поближче та порідніше не тільки Фаїна Яківна, з якою знаюся не перший рік, хоч і познайомилися випадково у великому місті, а поближче і порідніше досі зовсім чужий чоловік, оцей реліктового вигляду археолог, який у своїй особі суміщає часи нинішній і вчорашній, завтрашній. Невже після ритуалу я своєю долею війду в його день нинішній, відтак у вчорашній та завтрашній? Звичайно, інші часи, інші звичаї, та раптом цей давній ритуал щось важить. На екрані билися між собою дві потворні черепахи чималих розмірів. Билися і шипіли, а тупі удари їхніх панцирів нагадували сухі та глухі удари каменів. Телефон мовчав, як сфінкс. А вже ж навіть сфінкс у Києві задзеленчав би телефонним дзвінком, якби його підключили до телефонної мережі. Та я завбачливо витягла шнур телефону з розетки, не маючи поки що наміру обертатися на телефонозавра. Через африканську випалену саванну котився в шаленому галопі безбрежний табун антилоп. Так чудно, що Андрій пішов на побачення з однією дівчинкою. Вранці після сеансу самонавіювання, після гімнастики і холодного душу, після квапливого сніданку, коли на кухні ще чутно збудливий дух кави, я питаю в Андрія, що ж вони дивилися. А вже ж, я могла запитати і вчора, ввечері, та він повернувся додому пізно, і мої вуста чомусь не розімкнулися. А, французький фільм. Чому без захоплення? А, мамо, у нас свої стереотипи, у них свої. Коли французький, то вже й знак якості зовсім ні. І хоч би словом обмовився про одну дівчинку. Раз мовчить,
Значить, є що таїти, і є в чому не признаватися. Гаразд, хай буде по-твоєму, всьому свій час. Ну, збирайся до школи, а я побігла. Сьогодні маю вийти раніше. Одна зупинка на тролейбусі до гаража, бо, мабуть, сьогодні не обійтися без машини. Ранок туманний. Місто о сирій млі, тротуари потемніли від роси, і вогке опале листя тремтить непогасними барвами. На душі так, як, очевидно, буває в перельотної птахи. Скільки квітів у цій порі на Володимирському базарі, світлі, запашні, в краплинах води вони погойдуються на оберемках у тіток, стоять у відрах під прилавками, лежать мальовничими снопами на прилавках. Могили моїх батьків, ось вони поряд, вони згоріли від раку майже водночас. Спершу мати, а через рік батько. А барвінок із цупким зеленим листям поснував землю, в'ється дика ожина, яку зараз не вирвеш, бо міцна й колюча, рватиму уже навесні після морозів. Байкове кладовище у сувоях туману, попелястого і непорушного, в якому розмитими видаються кущі, дерева і надгробки. Коли повертаюся за кілька хвилин із повними банками води, торопію від несподіванки, наче стою не перед могилами батька і матері. Та хіба ж це не їхні могили, коли на плитах написано їхні імена, дати народження і дати смерті? А вже ж їхні могили, але де квіти, які я заставила на надгробках, відлучившись на короткий час до колонки по воду? Не могли ж батько з матір'ю з-під землі встати. Горенько, не могли ж вони. Розгублена, в розпачі, я билася поглядом об мармурові плити, але квітів не було. Квіти зникли. Тоді я спробувала поринути поглядом у туман, що попелястою пеленою сповивав батькове кладовище, наче з туману повинна була явитися розгадка містичної таємниці. Чоловіча постать у коричневому габардиновому плащі розгойданою повільною ходою спускалася униз по вулиці Байковій. «Стійте!» – наздогнала я сутулу з опалими плечима понуру постать. «Стійте!» Понура постать наче спіткнулася на тротуарі, і з-під крис заяложеного велюрового капелюха сторожко глянули очі, в яких сизіла безпросвітна осіння каламуть. Ви пограбували могилу? Віддайте квіти!» Чоловік цей, тримаючи в руках узяті з могил моїх рідних Айстри і Хміль, чорнобривці і м'яту, здавалося, не втямив жодного із сказаних слів. «Ви грабіжник, віддайте квіти, я принесла квіти своїм батькові та матері». Чоловік у габардиновому плащі несподівано всміхнувся, показуючи порожній, наче беззубий рот із синіми яснами. «Шановна, я вам не шановна, віддайте квіти». Чоловік у габардиновому плащі рухом обох рук міцніше перегорнув квіти до грудей. «Шановна, вважайте, що ви подали милостиню. Я не збираюся подавати вам милостиню. Значить, подали ваші батько й мати. Вони гуманніші від вас. Можливо, я навіть знав ваших батька та матір. Ви не могли знати їх. Шановна, після цієї зустрічі ви вже не скажете, що не могли знати мене. Так, усе могло бути, все». Чоловік у габардиновому плащі зусиллям волі стер усмішку землистого обличчя. «Я хворий, і давно хворий. Квіти покійникам не потрібні, а потрібні живим, отаким хворим, як я. Але не для того, щоб жити поміж квітів, ні, а для того, щоб полікуватися за квіти, щоб іще пожити за квіти. Хіба ви не бачите, що я інтелігент? Інтелігент, який спився. Мені треба похмелитися, інакше я збожеволію. Невже ви хочете, щоб я збожеволів? Ні, ви цього не хочете. Дякую за доброту. Ось зараз я піду на Володимирський базар і продам оці квіти. Не турбуйтеся, квіти найімовірніше знову ж таки потраплять на байкове кладовище. Ну, коли не до ваших дорогих покійників, то до інших. Але справедливість візьме гору.
А я матиму кілька карбованців на алкоголь, щоб не збожеволяти. Коли я брав ці квіти на кладовищі, ваші рідні мовчали. Невже ви не вдалися у своїх батька та матір? Ні, ви вдалися в них. Чоловік у габардиновому плащі двома пальцями підняв за крису велюрового капелюха, прощаючись зі мною, і розгойданою ходою потрюхав униз по Байковій вулиці. Заніміла й опустошена, я сіла до своєї машини, вімкнула двірники, щоб протерте стуманіле лобове скло. Отак я навідалася до своїх батьків, які покликали до себе в нічному сні. Отака наша зустріч, отака наша розмова. Бібліофіли, книгомани знають усе. Знають, у якому видавництві московському, ленінградському чи київському виходить цікава книжка, яким саме тиражем. Знають, скільки примірників одержить той чи інший магазин. Знають, якого саме дня ця книжка продаватиметься, коли буде відчинено магазин. А вже ж, є друковані офіційні джерела інформації, а взагалі джерела інформації не піддаються обліку. Сухе, як пергамент, і завжди безпристрасне обличчя нашої директриси Клари Матвіївни сьогодні ледь пойнялося блідністю. Наче її обличчя – живий сейсмограф, який фіксує наближення катаклізму. Худенька в стані, зодягнена в жакетку з комірцем із блакитної куниці, вона саме скидається на звикле до людських рук звірятко, обачне і передбачливе, що відчуло небезпеку, готове до неї і водночас побоюється. «Сьогодні матимемо план за квартал», – каже Клара Матвіївна, і, зласкавлюючи голос, запитує мене, як самопочуття. «Добре», – відповідаю. А що погляд її зостається сторожкий та недовірливий, запевняю. Раз матимемо план за квартал – добре. Широкі вікна книгарні, що з вулиці досі немов зашторені попелястим туманом, уже розшторено. Сонце проливається нестримними стріблястими потоками на місто. Чомусь подумалось про Колодяжне, куди їздили з Андрієм не так давно. Яка там сьогодні осінь під небесами, в яких загинув чоловік, якого я вигадала для малолітньої дитини, а він, вигаданий, став справжнім, невигаданим на багато років для мого Андрія, став його болем і смутком, став його синівською сердечною прив'язаністю. Але ж Андрій росте, вже майже виріс, до яких пір іще і віритиме у мою вигадку. Коли довідається, і чи потрібна йому правда? Раніше такі думки не посідали мою голову, та нині, та вчора і позавчора, як не одне, то інше. Нахлинула хвилька покупців. Статечно походжали біля полиць із книжками, беручи до рук, переглядаючи. Ці спокійні, врівноважені покупці скидалися на мирну ставкову рибу, які рибалки з човна сипнули корму на дно, і тепер коропи, карасі, лини та в'язі непоспішливо собі снідають, угамовуючи голод. Жанно Луківно, доброго дня. О, Роман Васильович, наш лагідний і добрий завсідник, назустріч якому вуста самі розпливаються в усмішці. Сьогодні він, як і завжди, не з порожніми руками, дарує мені розлапистий кленовий листок, який я відразу пришпилюю кнопкою до плаката на стіні. Роман Васильович іронично поглядає на метушливих відвідувачів, охоплених мисливським азартом. Він якось так чудно, зовсім не по-старечому, нітиться, наче остерігається, що я також зачислю його до гурту хворобливо збуджених покупців. Консовський, перебуваючи в магазині, за весь час так і не глянув у мій бік. Не помічав зумисне, я для нього перестала існувати. Чому ж моя провина, що не посприяла збути Октоїх, що бачила, як він щойно метушився в магазині, набиваючи книжкам у торбу? Цікаво, що та торба книжок допоможе його хворій матері стати на ноги?
Якби книжки й справді мали таку могутню лікувальну силу, я б запхала до його торби цілісінький магазин. Мабуть, торба його безрозмірна. Жанна Луківно, спасибі вам. Завіщо? Здивовано дивлюся на Романа Васильовича, що вже збирається йти. За вірші. Хіба ви кохаєтеся у поезії? І він, 70-річний самотній Дон Кіхот, згідливо киває сивою головою. Перетуливши книжку, прямує до скляних дверей. Бачу у вікні, що так і тримає книжку біля грудей, і мені такий дорогий той щирий і наївний жест. До обіду впоралися майже з усією свіжою літературою. Позаставалися лише ті видання, що чи приречені припадати порохном на полицях, чи ждатимуть саме того специфічного читача, на якого й розраховані. Під час обіду в півтемному коридорчику я натикаюся на нашу директрису, що припала обличчям до стіни. «Кларо Матвіївно, тобі не здужується?» Суздальцева наче й не чула, тулячись до стіни. «Може, лікаря?» – зовсім розгубилася я. «Швидку допомогу?» Клара Матвіївна відірвалася від стіни. Її судомлене від плечу обличчя світилося сухою, кридяною білиною. «Ти бачила?» – прошепотіла вона. «Ти бачила?» «Що, Кларо Матвіївно?» – торопіла я. «Мабуть, виконали план за місяць, так? Торгували швидко, книжки йшли на розхват». Минулої зими я їздила в село до брата, він директор радгоспу. Ввечері повів мене на свинарник. Подивитись, мовляв, на господарство. Я пішла. Свинарник великий, темний, лампочки ледь блимають під стелею. Саме свиням роздавали корм. «Жанну Луківну, ти не бачила такого?» Звідкись назбігалися хмари пацюків. Нічогісінько не бояться, накинулися на той корм, рвуть прямо зі свинячих писків. Жах! Я мало не знепритомніла. І сьогодні в нашому магазині, як то на свинарнику, понабігали, як пацюки, рвуть із рук одне в одного, готові перекусатись, перегристись. Після обіду в магазині свіжа хвиля покупців. Ті, що почули про завезену літературу, проте запізнилися на розпродаж. І з безнадійно сумними обличчями огортають те, що зосталося. Навідалася зігнута коромислом у габардиновому плащі Тоша й Тотоша. Поставивши біля ніг велику господарську сумку, сіла за журнальний столик, завалений видавничими проспектами, відпочивала. Насидівшись і відпочивши ще дужче, зігнулася під господарською сумкою і почвалапала геть. Вечір. Кость Дейнека сидить поряд зі мною в машині. Його завжди сірі, як достиглі маківки очі, зараз якісь перенапружено голубі. Мабуть, ходив сьогодні до перукарні, бо каштановий чуб охайно підстрижено і викладено. Бакенбарди вже не кучерявляться густою порослю. З дивною для себе безцеремонністю дивлюся на Костя Дейнеку, як могла б дивитися на тролейбус, на хмару, на паркан. Розглядаю мережева гусячих лапок під очима, жорсткі повздовжні зморшки довкола вуст. «Ще й досі не закінчилося твоє відрядження?» – питаю. «Майже закінчилося», – відповідає ухильно. «Обладнання для вогнища культури вибив?» «Майже вибив». «А навіщо чекав мене біля машини?» Про все перебалакали. «Чи виставку собак ще не закрили, і ти знову хочеш повести мене в гості до бульдогів та догів?» Кость Дейнека не піддається на мій глузливий тон. А вже ж легко видаватися серйозним, коли в тебе важкувате, владне підборіддя. «Сьогодні обійдемося без догів та бульдогів», – каже Кость Дейнека. «Собачої компанії мені вистачає вдома». Зумисне мовчу, розглядаючи двір, у якому ставлю свою машину. «Пам'ятаєш, іще студентами любили щовесни їздити в Пущу Водицю», – озивається Кость Дейнека. «І восени їздили. Давно не бачив осені в Пущі Водиці. Вже коли опиняємося на набережні Дніпра, по якому пливе
пласка велика баржа з кавунами, либонь, із херсонськими, запитую майже бездумно. Чи тобі мало осені на дніпровських кручах? А поглянь лишень на острови. Скрізь осінь, навіть у душі моїй осінь. Кость Дейнека байдуже дивиться на гористий ліс, що пробігає ліворуч набережною, так само байдуже дивиться на брижувату водну поверхню, що простирається до усміхненого від жовтих дерев Труханового острова і значно перегордя вже біля річкового вокзалу, відповідає: згоден з тобою, що від осені не сховаєшся ніде, навіть у самому собі не сховаєшся. А вже ж, Кость Дейнека неспроста ввечері очікував мене біля машини. Так само неспроста ми зараз їхали над вечірнім містом. Зрештою опиняємося за містом. Навіть не за містом, а на мальовничій околиці. Ставлю машину на піщаному узбіччі дороги. Неквапливо йдемо поміж кряжистих дубів. Навіть не знаю, як почати з тобою цю розмову. Хіба вже не перебалакали про все, заперечую. Про Андрія ти знаєш, навіть зустрічався з ним. Ти шкодуєш, що ми зустрілися? Чи шкодую? Може, й шкодую. В усьому винен тільки я. Так, винен тільки ти. Дивно, в межах Києва бачити палісадники, де так по-сільському жаріють квіти, присипані опалим із дерев листям. В минулому, яке дивним чином повернулося до нас, і ми також повернулися у минуле з двоїстим, суперечливим відчуттям, що, можливо, повернулися, адже повернулися, і що повернутися неможливо, що все це лише відблиски ілюзій, химерного настрою. Цікаво, чи Костя Дейнеков зараз опосідає такий самий стан? Дивлячись під ноги, несподівано знову кажу про те, що начебто прожив не своє життя, а чуже, що йому, певне, судилося зовсім інше життя, тільки не звідав його. Не сумніваюся, що зараз не імпровізує, що всі слова вже обдумано та вивірено, а тому сприймаю їх байдуже. Кость Дейнека – комета, що рухається за своєю орбітою, а я комета, що рухаюсь за своєю орбітою. Господи, скільки в космосі небесному чи в космосі людському різних комет, різних орбіт, які ніколи не перетинаються, за якими законами чи навпаки, в силу відсутності яких законів ми знову зустрілися, наші орбіти знову перетнулися. Це випадковість, яку можна сприймати за закономірність, чи закономірність, яку хочеться сприймати за випадковість. Чи є у всьому цьому якийсь дивовижний вищий смисл, який поки що не піддається осягненню? Чи взагалі немає смислу, щоб піддавався осягненню розуму будь-коли? Кость Дейнека говорить, не все з його казань доходить до мого слуху. Хоч наші орбіти перетнулися, та все ж таки він на своїй, а я на своїй. «Ти слухаєш мене?» – раптом запитує. «Чи кого ти слухаєш?» «Слухаю, тебе слухаю, себе слухаю. Хіба можна слухати тільки тебе і в цей час не чути самої себе?» «Даруй, мені здалося, ти зовсім далеко». Пройшовши поміж старосвітських будиночків, біля яких не видно їхніх хазяїв, опиняємося над озером, у якому віддзеркалюється вечірнє небо. Знаю, що повинна пройти ще й через цю зустріч із Костем Дейнекою, ще й через цю розмову. Скільки кіл мало Дантове коло? 9? Очевидно, я ще не всі подолала, очевидно, я тільки на середині дороги. Юна офіціантка з густо нафарбованими віями приносить шампанський шоколад, айвовий сік, заварні тістечка. Я відмовляюся, адже за кермом машини. Проте Кость Дейнека благає бодай пригубити, і я справді пригублюю для годиця. А він випиває залпом і з такою жадобою, невситимістю, наче прагне заховатися за легкий хміль шампанського. Випивши, вже не остерігається дивитися на мене прямо. В його очах
появляється певненість, гостра осмисленість погляду, і тепер дивиться жорстокою і прискіпливою відчайдушністю. Ти і справді не закохувалася і не закохуєшся, і ніхто тобі не потрібен? Він таки йде в атаку з піднятим забралом, бо скільки ж можна зволікати? Ти не віриш? Ти дивуєшся? Невже тобі ніколи не хотілося простого людського щастя? Справді дивується. Невже краще самій? Чому ж самій? Працюю, в колективі я не чужа, і колектив не чужий мені. І це все? Годі для простого людського щастя? Чи годі? Маю Андрія, сина. Андрія мені вистачає для щастя. Правду кажеш, не закохувалася і зараз не закохана. Чому? Чи я знаю чому? На диво немає душевної потреби. Ось ти закохувався і розкохувався не один раз. Так само одружувався і розлучався. Скажи, саме такий спосіб життя приніс тобі так зване просте людське щастя? Мовчиш? Не відповідаєш? Отже, жінки не стали для тебе очікуваною панацеєю від усяких психічних завіхрень. Навпаки, ти їх звинувачуєш у своїх бідах. То чому ж панацеєю для мене можуть стати чоловіки? 1, 2, десяток. Ти зовсім не схожа на інших жінок. Може, не схожа на решту твоїх знайомих? Мабуть, схожа. Бо на кого ж тоді я схожа, як не на жінок? Адже ти всю себе віддала Андрію? Кажеш, віддала? Чому віддала? Я для нього мати, Андрій для мене син. Чи можна тут казати, що хтось віддає себе комусь, що хтось приносить себе в жертву, а хтось інший приймає жертву? Ми невеличка самостійна родина. Яка тому родина, що вона нерозривна, не розщеплюється? Тут нема об'єкта і суб'єкта. От. Кость Дейнека несподівано звівся, спершись кулаками об пластиковий стіл, але зразу ж і сів. Здається, я тебе розумію. Ти мене розумієш? Не повірилося. Я розчула добре. Ти розчула добре. Сонце вже сховалося за лісом, лава дерев над озером погрізнішала. На протилежному березі ледь павутинився синій туман. То затуляючи обличчя долонями, то віддираючи розпачливим рухом долоні від обличчя, погойдуючись за столом, Кость Дейнека несподівано затіяв історичну сповідь. Мовляв, усьому винен, і прощення йому нема. Так він, який не батько для Андрія. Так, Андрієві дорожчає той вигаданий батько, що загинув геройською смертю, випробовуючи нову модель літака, бо той батько не відцурався сина, навіть після своєї загибелі. Дорожчий за живого батька, який відцурався ще від маленького, від немовляти, не доглядав, не виховував, не лікував від хвороб. Але ж, якби не те непоправне лихо, яке спіткало Майю, якби доля була милостива до Майї, якби доля не відняла матір у дитини, хіба він, Кость Дейнека, віддав би мені свою дитину? Але він віддав, мусив віддати, в ім'я самого Андрія, в ім'я його дитинства, його життя. Адже ж Жанна, близька подруга Маї, ближче за сестру, сама забрала Андрія, зі сльозами на очах, клянучись замінити йому матір. Ніхто не здатен замінити матір, але ти замінила. Всі ці роки я посилав поздоровчі листівки, та відповіді на них не приходили. Кілька разів посилав грошові перекази. Ці грошові перекази повернулися назад. Я зрозумів, що не повинен тобі заважати. Я й не заважав. Але не думай, Жанно, що мені це давалося легко. Я пробував улаштовувати своє життя і невдало. Суди мене, вдачу мою нелегку, але навіть зі своєю нелегкою вдачею я не зоставався незмінний. Душа моя мінялася, виростало нове усвідомлення самого себе, своїх обов'язків. І хоч ми не бачились, і хоч ми жили в розлуці, та батьківські почуття – це батьківські почуття, і з кожним роком я усвідомлював їх усе глибше.
чому ж ти для Андрія не привіз собаку? Моє запитання прозвучало несподівано не тільки для нього, а й для мене. Що ти сказала? Питаю, чому ти не привіз собаку для Андрія? Якого собаку? Вже забув? Адже на виставці собак ти питав, чи коли-небудь Андрій тримав собаку. То чому ж не розстарався на собаку для дитини? Як ти можеш? Зрештою, Кость Дейнека зрозумів моє знущальне запитання. Я ж перед тобою з чистим серцем. Чому ти крутиш головою? Я й сама не відаю, чому заперечливо кручу головою. Кручу туди-сюди, вже б могла й перестати, а голова гойдається заведеним маятником. І відчуваю, усмішка замерзла на губах, ніяк не можу відморозити губи від крижаної усмішки. Ти не хочеш заглянути в мою душу? Ти не віриш? Даруй мені минуле, але ж я нині зовсім інший. Моя голова гойдається, як маятник, і на губах не відмерзла крижана усмішка. Жанно, я вже казав тобі, можу повторити, минуле було, та минулого вже немає, так? У нас із тобою є Андрій. Розумію, що він твій син, що іншої матері не знав, але ж Андрій мій син. Ти знаєш, що Андріїв батько загинув. Загинув для Андрія, але не для тебе і не для мене. Андріїв батько загинув назавжди. Жанно, я вартий кари, але ж помилуй. Костю, ти хочеш відняти в Андрія батька-героя, якого він шанує і яким пишається, а взамін пропонуєш себе? Поміркуй, що ти пропонуєш, чи рівноцінна заміна. Кость Дейнека, граючи жовнами на велицюватому обличчі, слухає тільки сам себе. Жанно, я вже казав тобі, вважай не пізно й тепер. В ім'я Андрія, в ім'я Майї. Давай зійдемося. Адже ти була колись небайдужа до мене. Адже ти й досі не вийшла заміж і не збираєшся, так? Слухай, Костю, в ім'я Андрія і в ім'я Майї, в ім'я минулого та майбутнього. Ніколи. Чуєш? Ніколи. Така ти максималістка? Така я максималістка. Я не здатна переродитись. Але ти виняток, ти унікум, ти не від світу сього. Я не від світу сього, а ти від світу сього? Жаль, коли так думаєш. Жанно, будь моєю жінкою, чуєш? Кость Дейнека кричить. Либонь і сам не щувся, як вирвалися останні слова. А я навдивовижну спокійна. Але ж самі чудно, що саме зараз я така спокійна. Хочеш, щоб я поповнила твою картинну галерею? Яку галерею? Картинну галерею, в якій ти колекціонуєш жінок. Жанно, Кость Дейнека ледь-ледь отямлюється від моєї байдужості. Адже ми з тобою вже не діти. Адже я обдумано. Зовсім не зловтішаюсь його розгубленістю, проте чомусь приємно відчувати свою зверхність у такій ситуації. Кажеш, що все обдумав? Обдумав сам, без мене? А чому вважаєш, що мені і думати не слід? Що маю пристати, не думаючи, не зважаючи на твою пропозицію? Як легко сказати, будь моєю жінкою. Повір, важко сказати. А як стати твоєю жінкою, Костю? У нас Андрій. Ти забуваєш, що Андрій не в нас, а в мене, що його батько загинув. Як я можу привести до Андрія чужого чоловіка? Так, бо ти для нього чужий. Ти певен, що він захоче назвати тебе батьком? Андрій майже дорослий. Ми скажемо правду. Я не хочу, щоб ти травмував дитину, а разом з тобою і я спричинилася до травми його психіки. Жанно, чому ж неодмінно травма? Я все пояснила. Вважаю, що Андрієві дорожчий батько, який загинув смертю героя, аніж батько, який відсурався на все його дитинство. Жанно, я вже інший. Жанно, я змінився. Жанно, я прошу милосердя. Жанно, Жанно,
всміхаюся на його благання, не втрачаючи спокою. Дивно, що не б'юся і в істериці, адже могла б уже впасти і в істерику. Бач, стань моєю жінкою, як універсамі. Захотів – узяв собі одну річ, захотів іншу. А вже ж за гроші. Узаконена акція купівлі-продажу. Я не вчора на світ появилася, знаю, що така акція купівлі-продажу мало не узаконена тепер у подружніх стосунках. Чоловік бере жінку за жінку, бо вона має те-то й те-то. Скажімо, вроду, впливових родичів, гроші на книжці. Жінка віддається за чоловіка, бо в нього посада, заробітки, машина, зв'язки. Купівля-продаж такі, коли не втямиш, хто покупець, а хто продавець. Бо обидві сторони, і покупці, і продавці водночас, ніхто не в збитку. Якщо мова і йде про почуття, то лише про почуття, пов'язані з цією купівлею-продажем. Костю, я не надаюся до такої купівлі-продажу, яку ти пропонуєш. Жанно, ти помиляєшся. Розгублений, він допивав шампанське. Все не так. Розумію, що почуття, ох, яка патріархальщина, старомодність. Я ще не забула про недавні часи, коли говорилося про любов, про почуття, про серце. Зовсім по-іншому освічувалися у коханні, просили стати жінкою. Можливо, я релікт із минулого, але повір, що іншою бути не можу, зостануся реліктом. І Андрій такий самий релікт. Він любить мене синівською любов'ю, а я його материнською. Теперішніх дітей, яких багато, саме таких, які люблять своїх батька-матір за те, чим вони забезпечують їх. Скільки лобрів, що паразитують на старих батькові матері, п'ючи, висмуктуючи їхню кров, доячи їх. Батько-мати вже погорбатіли від немочі, від клопотів, а діти їдуть на їхніх хребтах і їдуть, ніяк не злізуть, аж поки позаганяють старих у могилу. Ти про що? Коздейнека дивиться скаламутнілими очима. Я не їду на хребтів своєї матері, а батько помер, та й тобі немає на кому їхати. Вже пізно. Кафе зачиняється. Юна офіціантка з нафарбованими віями демонстративно збирає посуд із нашого столу. Монументальний дідуган із полярним сяйвом ідеальної лисини, що пригасла о цій порі, повільно йде геть. Вода в озері потемніла, а над стіною чорного, прибережного лісу голубіє небо. Де-не-де подзеркалює. На зеленому моріжку біля верболозів ми зупиняємося. Кость дивиться на мене довгим і густим поглядом людини, яка щось намагалася утямити і не втямила. Ти йди сама, озивається. А ти, дивуюся, завезу тебе до міста на своїй машині. Ти йди, повторюю, я доїду на трамваї. І ступає вбік понад озером. Іду поміж старосвітських будинків, уловлюючи запахи, що долинають з палісадників. Прислуховуюсь, чи не почуються ззаду кроки, чи не пролунає оклик, проте спиною відчуваю, що лише листя шарудить під ногами. Скільки нам тоді було років? Коли це було? Та й чи справді було? Давно вже завершено рейс того теплохода по Дніпру, та часто чомусь здається, що пароплав щойно відчалює від пристані, що золото бань Андріївської церкви, які вібрали медову густину весняного сонця, і досі мерехтять в очах, що й досі першою прозорою зеленню рехтять круті дніпровські схили, де білими хмаринками там і сям позацвітали абрикоси і дикі груші. Скільки разів у своїй пам'яті я відчалюватиме від пристані на тому біло-голубому туристичному теплоході, скільки разів переді мною розгортатиметься святково удухотворенна панорама прибережного весняного Києва. Скільки разів у своїй пам'яті я долатиму один і той самий маршрут, який для всіх пасажирів давно завершився так само, давно завершився для Маї,
Хай простить, що так нині думаю про неї. Раз і назавжди завершився й для Костя Дейнеки. Як дивно, що він ніколи в жодній із розмов не згадував тієї нашої поїздки до Канева. Повінь ще не зійшла, вода переповнювала Дніпро, надаючи річковій течії особливого, легкого, вільного, широкого дихання. А вже ж саме дихання. От захотілося йому, Славутичу, розпросторити свої могутні груди по землі. І він безборонно та щасливо розпросторив, здолавши звичні береги, бо що для його могутності усталені береги, і розлився тремкими потоками по прибережних долинах. А на морі Дніпровської води, понад Дніпровської блакиті, а в серпанковому повітрі поміж двома цими злитими воєдином морями плавають і літають чайки, своїм польотом витворюючи дивні мережева, що весь час міняються і міняються. На палубі грала музика, туристи танцювали, бо чом і не танцювати посеред білого дня київським студентам, що рушили в мандрівку до Чернечої гори. Спершу Кость Дейнека танцював зі мною, а потім з Маєю, не дозволяючи нікому іншому підступитися до неї. Тепер у моїй пам'яті з вершини прожитих років бачиться на залитій сонцем палубі теплохода моя незабутня подруга Майя, наша мрійниця і дотепниця, наша співоча оптимістка, улюблениця всього інституту. Я вчилася на бібліотечному відділенні. Вона збиралася стати клубним працівником, повернутися на Вінниччину у рідне село, яке й послало її на навчання. Завжди потайна, завжди мовчазна і стримана, я закохалася у Майю, у її вибухову вдачу, в її щиру веселість, у її доброту, якої вистачило для всіх і завжди. Здається, такі народжуються для того, щоб усі любили їх, обожнювали, захоплювалися, стаючи в своїй любові обожнювані та захоплені кращими і сердечнішими, самі підносячись до цієї вершини, яка їх манить. Тоді на палубі теплохода Кость Дейнека дивився на Майю закоханими очима, і відтінків тієї закоханості в очах його більшало та більшало. І хоч ми з Костем зустрічалися майже півроку, Майя не віддала про наші зустрічі, бо хіба в той час можна було видобути бодай натяк на зізнання від мене, мовчазної та потайної, що всі свої секрети і відкладала в найглибші надра душі, оберігаючи їх там, як найсокровенніші скарби. І я завжди дивувалася з дівчат, які свій інтимний світ перетворювали на привселюдний ярмарок. Тоді на палубі теплохода я милувалася їхніми танцями. І, здається, всі присутні милувалися, такі вони були гарні обоє. Так відкривалися назустріч один одному, стільки в них було злагодженості в почуттях, якими сяяли їхні молоді і щасливі обличчя. З палуби, на якій танцювали, я переводила погляд на Дніпро, що слався від обрію до обрію, і неоглядна широчінь ріки, на якій короткий час заспокоювала, наче й мені передавалося хоч трохи від могутньої впевненості ріки, від її впевненої величавості, від її неминущої вічності. Відриваючись від ріки, знову бачила Костя Дейнеку та Майку, які зовсім забули про мене, які в цій плавбі по весняних дніпровських водах бачили тільки самих себе. Я мимоволі всміхалася до них, та вони, звісно, не помічали моєї розгубленої усмішки. Я була рада їхньому щастю, як можна радіти щастю двох найближчих тобі друзів, та їм було байдуже. Таки не бачили вони мене, я перестала для них існувати, і, мабуть, повноводний, серпанковий Дніпро також проминув десь поза їхньої свідомості, і світ весь довколишній перебував поза їхнім сприйняттям. Що я могла вдіяти? Терпка хвиля жалю до самої Семи опосіла єство, і я намагалася перебороти той жаль. Натанцювавшись, вони стояли біля борту, розмовляючи і позираючи на річкові буруни.
сиво-зеленкуваті. Кості Майя наче перебували в химерному колі, яке вдвох окреслили тільки для себе. До цього магічного кола мені було заказано, і я відчувала, що це коло зовсім не вигадане в моїй свідомості, що воно цілком реальне, що з кожною миттю Навальної пливби теплохода по весняній розбуханій річці, замкнуте їхнє коло стає все нездоланнішим для мене. Втрьох разом вирушили до Канева на одному теплоході. Та я почувалася так, наче я пливу сама, а вони пливуть без мене. Котре у моїй пам'яті сходимо тими високими сходами, що ведуть на Чернечу гору. Ідемо в густому потоці людей, що йдуть до Шевченка, як на прощу. І хоч ми йдемо втрьох, та я почуваюся так, наче Костя і Майя, що ступають трохи попереду, якось дивовижно йдуть, і в них своя дорога до Шевченка. Кость Дейнека несподівано пристає до знайомих хлопців, що прийшли сюди з гітарами і яким кортить пограти на Чернечій горі сучасні мелодії, а не слухати старосвітського кобзаря. Ми зостаємося із Маєю вдвох і йдемо на край гори, звідки відкриваються далеко і широко навкіл безмежний дніпровський простір, що вабить у політ. Майя обіймає мене обома руками, щокою тулиться до моєї щоки і зітхає. Як ми танцювали, чого тільки він наговорив мені. Чуючи, що терпну в грудях від раптового холоду, я мовчу, жалібно і скривджено, дивлячись у мерехтливу синь її очей. У Костя ураганна вдача. Ураганна, озиваюся. У нього справді можна закохатися з першого погляду. З першого, бездумно повторюю. Каже, хоч сьогодні ладен одружитися зі мною. З тобою? Саме зривається. Одружитися? Хто б міг подумати, що поміж твоїх знайомих є такий знайомий? Знайомий? Чуєш, він клявся, що таки справді готовий одружитися зі мною. Чи ти не віриш? Одружитися? Вірю. З тобою кожен одружився б. І з тобою кожен би був щасливий. Ти б кожному подарувала щастя. Слухай, Жанно, чому ти плачеш? Хіба я плачу? Жанно, моя рідна, що з тобою, чому ти плачеш? Дивно, я й справді плачу. Сльози течуть по моєму обличчю. Тріпотять від ветерцю на підборідді. Кобзар, спромоглася на виправдання. Майя оглядається на старого кобзаря, що ген сидить під липою на лаві, оточений живим людським вінком. Кобзар так грає жалібно, так співає жалібно. Ходімо звідси, каже Майя, беручи мене за плече. Куди ж запропастився Кость? У людському вируванні шукаємо Костя, його нема. І я гірко радий, що його нема, десь зі своїми знайомими хлопцями, бо як же я подивлюся йому в очі, бо як же він подивиться в очі мені. Сльози киплять в очах, і я стримуюся, щоб не плакати. Я почуваюся німою, що неспроможна розверзнути вуста, аби розказати Майї всю правду. Всю правду про себе і Костя Дейнеку. Та чи потрібна безхмарно щасливій Майї моя правда? Чи повірить у мою правду? Відчуваю, що мені вже не переступити в те магічне коло, яке сьогодні на палубі теплохода витворили вони вдвох. Ні, я таки не зможу глянути Костеві в очі. А вже ж, він подивиться в мої очі спокійно, наче нічого й не сталося. А я не зможу. Непомітно в натовпі я відстаю від Майї, надаю ходи, майже біжу, щоб вона не отямилася і не побігла навздогін. Я тікаю поміж людей, що дивляться здивовано. І в тій чи цій, немов моя втеча на порятунок. Не встигла ще піднести руки, помітивши машину з київським номером, як машина вже сама зупинилася. «Дівчино, тобі до Києва? Сідай, чому б і не підвести таку молоду і симпатичну». Круглоголовий шофер був рудий рудісінький. Навіть лисину мав руду, навіть шпичакувате вуса руді, навіть борідку руду.
Я опустилася на задньому сидінні, і в мене таки вистачило сили не здивуватися. За спиною круглоголового шофера сидів його двійник. Так само лисий, так само рудий, так само вусатий, так само бородатий. Відміна між близнюками була тільки у вельветових піджаках. Коли за кермом машини сидів блакитний вельветовий піджак із блискучими металевими гудзиками, то ззаду сидів чорний вельветовий піджак. Він тримав на колінах транзистор, із якого лилася м'яка лагідна музика. Блакитний вельветовий піджак різко зірвав машину з місця, а вельветовий чорний чемно поцікавився, чи не заважає мені музика, бо, мовляв, трапляються такі пасажири, яких музика дратує. Отже, він готовий вимкнути транзистор. «Не треба вимикати транзистор», – мовила я. «З музикою їхати веселіше. Музика, наче задушевний співбесідник». При цих словах блакитний вельветовий піджак оглянувся здивовано, а чорний вельветовий сказав, що позитивні емоції завжди кращі, ніж негативні. То чому ж я така зажурена? Я відповіла мовчанням. Каня зостався ззаду. Слухаючи музику, я дивувалася і дивилася у вікно. І, здавалося б, мала милуватися краєвидами, оновленими весняною порою, та чомусь перед очима стояла палуба теплохода, на якій танцюють Майя з Костем Дейнекою, і звучали в пам'яті слова. Клявся, що таки справді готовий одружитися зі мною. Сльози самі побігли з очей, і я затулилася долонями. Чорний вельветовий піджак здивувався, чому плаче така молода і симпатична дівчина, коли на дворі весна, коли така погідна днина, що тільки живи і радуйся життю. Може, хтось образив чи скривдив, може, потрапила в біду. Вони з братом готові захистити і допомогти. Блакитний вельветовий піджак озирався від керма, покивуючи головою, що справді вони з братом готові стати на захист моєї дівочої гідності. Що я могла відповісти цим співчутливим вельветовим піджакам-близнятам? Я відповіла мовчанням. Тоді чорний вельветовий піджак поклав долоню на моє плече, заспокоюючи, кажучи, що в молодості навіть сльози здатні прикрасити дівоче обличчя. Я, зіщулившись, дивилася у вікно, відчуваючи на плечі чужу долоню і не осмілюючись вивільнитись від неї. Тоді чорний вельветовий піджак несподівано обійняв мене правою своєю рукою і щокою притулився до моєї щоки, колючи густим вусом і щетинистою бородою. «Не плач, моя красуне», – шепотів на вухо вельветовий піджак. «Ми тебе захистимо, ти тільки довірся нам». І вже обійняв лівою рукою, і я раптом відчула на своїй мокрій щоці поцілунок його холодних із присмаком тютюну жорстоких губ. Блакитний вельветовий піджак, озирнувшись від керма, підморгнув і порадив своєму двійникові не шкодувати для мене жалощів та співчуття. Із зойком я вивернулася з обіймів і, вхопивши обома руками увімкнутий транзистор, ударила тим транзистором тієї лагідною музикою. Чорний вельветовий піджак відсахнувся і скрикнув. Перелякана, я виставила перед собою транзистор, наче зброю, готова знову вдарити, готова захищатись від огидної рудої лисини, рудих вусів і рудої бороди. «Зупиніть машину!» – лементувала я. «Зупиніть машину! Зупиніть машину!» Блакитний вельветовий піджак зупинив машину. Я кинула транзистор прямо на свого напасника, він знову скрикнув, а я вискочила на дорогу. Заткуючи на узбіччя, я бачила їх у машині, ці лисі вельветові піджаки, чорний та блакитний. І вони видавалися мені хижаками, що ось зараз вискочать, кинуться слідом, битимуть, гвалтуватимуть. Чорний вельветовий піджак, вилаявшись, зачинив дверцята, а блакитний вельветовий завів мотор, і машина рушила. Зупинившись, я дивилася машині вслід, не вірячи, що вона віддаляється,
що ось уже і зникла за деревами. Весняний ліс стояв обіч дороги, схлипуючи, і я ступила поміж кущів розквітлої черемхи. Білі кетяги здавалися мереживом на зеленому листі. Десь неподалік озвався соловей, гострими посвистами своєї пісні, перекриваючи пташиний передзвін у старому лісі. Фіалками синіли пелюстки. Я зірвала фіалку, тулячи до вуст і цілуючи, як щось найрідніше, найдорожче. В дубовому лісі було пустельно, тільки птахи. Ішла через ліс, залитий сонцем, розбуялий ранніми квітами і гомінкий від закоханого птаства. Здавалося, що так і додому дійду, аби тільки цей весняний та добрий ліс не закінчувався, дзвенів птахами до самого Києва. Ставлю машину в гаражі, замикаю двері і через напівосвітлені похмурі двори йду пішки до свого будинку на вулиці Народного Ополчення. Хочу забути порожнє кафе над озером у Пущі Водиці, а кафе не стирається з пам'яті. І слово за слово зернає все те, що казав Кость Дейнека. Наче казав не мені, комусь іншому, а я випадково підслухала розмову. А чому так здається? Андрій готує уроки і дивиться телевізор. Подеколи я шкодую, що він так захопився футболом, а тому-то бракує часу на школу, на книжки, на звичайне товаришування з однокласниками. Та вже коли молиться на футбольний м'яч чи футбольну свою команду, не вважаю за потрібне ставати на заваді. Смажу кабачки на газовій плиті, тепер в Андрія аж 3 клопоти – вечеря, уроки, телевізор. Телефонний дзвінок. Я не кваплюся підходити до апарата. А він аж захлинається вимогливим лементом. «Алло, це ви?» – лунає чоловічий голос. «Добрий вечір». Вибачте, з ким я розмовляю? Не можу впізнати цей чоловічий голос. «Ви перестали мене впізнавати?» – дивується чоловічий голос. «Вибачте, якийсь тріск у телефонній трубці». Кажу, хоч у телефонній трубці немає ніякого тріску, і відразу ж мене осяває. Тому то й спершу не впізнала вас, Арнольде Вікторовичу. Дивно, та несподівано відчував втіху, що от саме в цю хвилину, після повернення з Пущі Водиці, чую голос чоловіка, якого ніколи не бачила і навряд чи побачу. Мій випадковий вечірній і нічний співрозмовник, який зізнавався, що часто думає про мене, аби не почуватися самотнім, хіба ж не дивак, працює в міському бюро екскурсій, де щоденно стільки нових облич і водночас почувається самотнім. Шкода, в наш час переводяться диваки, адже без диваків життя стандартизується. Бачили ви мене сьогодні в Києві де-небудь чи вчора бачили? Адже раніше, хоч ми й не бачилися, не знаємо одне одного в обличчя, Арнольд Вікторович подеколи зустрічався зі мною на київських вулицях. Щоправда, як з'ясовувалося, після наших телефонних розмов зовсім іншу жінку помилково приймав за мене. «А як поживає ваш друг?» Максим Казанович, закрійник ательє. У телефонній трубці зітхання. «А Юрій Юрійович із Човнярської стайні? Як йому ведеться у 2-поверховому котеджі, що дістався в спадок від покійної прабаби в Клавдієвому? Лишенько, і чого мені радіти, що я не забула імен його друзів? А я радію. Цією несподіваною радістю хочу забити спомин про сьогоднішню поїздку в Пущу Водицю, а ще ж перед нею про ранкову поїздку на Байкове кладбище. А ваш друг Дериколенко вже не співає в капелі?» Голос таки справді сів. Як він сказав мені колись, хай мені присниться, що цей вересневий день ми провели вдвох. Але чому телефонна трубка мовчить? «Та чому ж ви мовчите? Обізвіться!» Озивається від письмового столу іроничний Андрій. «Мамо, ти ще трохи голосніше, бо він однаково не почує». Ці перші його слова за сьогоднішній вечір. У нас наче потаємна домова. Я мовчу про дівчину, з якою він ходив у кіно,
А він взагалі мовчить. І про ту виставку собак. Може, він таки бачив мене тоді на нивках на футбольній базі «Динамо», тільки не признається. Він мовчить і про мою сьогоднішню пущу водицю. Щоправда, про пущу водицю йому невідомо. Я вам передзвоню, можна? Зрештою, озивається далекий Арнольд Вікторович. Передзвоніть, прошу я, і несподівано питаю. Про що ви думаєте? Про що я думаю? Дивується Арнольд Вікторович, десь там, у своїй однокімнатній квартирі на Березняках. Я думаю, чи можлива індульгенція на безсмертя? Яка індульгенція, вражаюся, на безсмертя? Я думаю, чи в наш час можлива індульгенція на безсмертя? І хто таку індульгенцію видає людині? Чи людина сама собі дістає таку індульгенцію? Я передзвоню, даруйте. У трубці лунають відбійні гудки. Андрій питає від письмового столу. Мамо, хіба ти не знаєш, що таке індульгенція на безсмертя? Знаю чи не знаю, Андрію, але ж ми живемо не в часи інквізиції, і йдеться про індульгенцію на безсмертя саме в наш час. Ти диви, хіба такі документи тепер видаються, щоб на бланковому папері з печаткою та з підписом? Я не чув. А може хтось хімічить, бо в наш час усяку всячину хімічить. Індульгенції, може, й хімічать, але безсмертя не схімічиш. І ми вмовкаємо, зрідка позираючи на екран телевізора. Телефон мовчить. І раптом вибухає вилясками кулеметної черги. Беру телефонну трубку з гострою радістю. Я поймаюся холодком розчарування. Дзвонить Фаїна Яківна, і голос її видається навдивовижну манірним. Розповідає про якусь пригоду в ресторані, побилося двоє відвідувачів, довелося втрутитись міліції. А все чому? А все тому, звичайно, що напилися надміру, а ще й через ревнощі, хоч жодному з дебоширів та порушників громадського спокою вона ніяких надій не давала. Фаїна Яківна засміялася вдоволено, і сміх її видався також фальшивим. Якась чудосія. А як там поживає Фернандель? Зрештою питає Фаїна Яківна. Який Фернандель, дивуюся я, бо й ім'я це вилетіло з голови. Ну, не треба тільки вдавати святу невинність. У телефонній трубці ручаяться сміхи. Хто-хто, а після останньої нашої зустрічі саме ти й повинна знати, як там поживає Фернандель. Та який Фернандель? І тієї ж миті згадую. Ага, Фернандель. Андрій іронічно озивається від письмового столу. Мамо, ти не знаєш, хто такий Фернандель? Знаменитий французький кіноактор. А чом би не розіграти Фаїну Яківну? О, Фернандель – це чудо. Фернандель поживає прекрасно. О, ви тільки послухайте мою маму. Невідомо до кого звертається Андрій. Ти правду кажеш? По паузі озивається Фаїна Яківна. А хіба колись я казала неправду? Фернандель поживає прекрасно. Можеш нітрохи не сумніватися. Та й чом би йому поживати кепсько? Дзвони коли-небудь. Знову по паузі каже Фаїна Яківна. Вже не сміється, і голос її зовсім не фальшивий. І заходь, коли матимеш час. Ми знову дивимося телевізор. Андрій уже приготував уроки, стелить постіль, усміхається іронічно. О, тільки моя мама, одна єдина на весь Київ, знає, як поживає Фернандель. А хіба він іще живий? Фернанделя нема, як і його епохи. Кого? Фернанделя? Дивуюся. Живий. Він живий. І чому тільки не дзвонить Арнольд Вікторович? Світло вимкнуто. Андрій спить. А я сиджу на балконі і в лозиновому плетеному кріслі гойдалці, що вціліло ще із старих часів. Крісло вціліло, а старих часів нема. Їх не реставруєш. Балкон обвито лозами дикого винограду. В нашому будинку так обвито кожен балкон. Сюркочуть коники.
і в виноградному листі, і в чорнобривцях та айстрах, що цвітуть у підвішених дерев'яних ящиках. Чому не передзвонив Арнольд Вікторович, про яку індульгенцію на безсмертя говорив? Була середньовічна інквізиція, були й індульгенції на безсмертя, а не стало інквізиції, про які індульгенції на безсмертя може йтися. Гаразд, індульгенцій нема, але ж людська віра в безсмертя не зникає. Людська віра в безсмертя безсмертна. А в чому ж моє безсмертя? А вже ж, без купленої чи подарованої індульгенції, так би мовити, не задокументоване, а реальне. Нічне повітря густе і вогке, пахне землею. Заплющуюсь, і таке відчуття, наче я самісінька в безмежному космосі. Про яку індульгенцію на безсмертя говорив по телефону Арнольд Вікторович, якого я не впізнаю на вулиці, бо не бачила ніколи. Наче голосом його озвалося безбережжя цієї темної вересневої ночі. У вольєрах повнісінько мавп, що перестрибують із місця на місця, чи висять, учепившись пазурами за ячейки металевої сітки. Біля вольєрів людський натовп весело і усмішливо дивиться на людиноподібних. Кость Дейнека кінчиком язика облизує шоколадне морозиво, що тане на сонці. Тобі не здається, питає, що ось у цьому епізоді люди більше скидаються на людиноподібних, аніж людиноподібні на людей. Людиноподібні зостаються самі собою, а люди в їхньому товаристві дуже й дуже втрачають. Ходімо звідси. Сьогодні перша наша зустріч після поїздки в Канів. Через знайомого студента я передала Костеві записку, що хочу неодмінно зустрітися, і він призначив побачення в зоопарку. Мовляв, звідси йому ближче до товариша на квартирі, в нього він відзначає день свого народження. А вже ж, міг би і в гуртожитку, але в гуртожитку не повеселишся, а в товариша велика квартира, газова плита, холодильник, стереомузика. «Дякую за троянди», – каже він, тулячи до обличчя 3 червоно-багряні троянди, які я купила на Бесарабці. Білі ведмеді сумно позавмирали в клітках, де є невеличкі басейни. Цього лагідного весняного дня ведмедикам не жарко, у басейні можна скупатися. Слухай, де ти тоді пропала? Коли? Несподіваним дрожем січуться мої губи. Де пропала? Ну, коли ми їздили в Канів. Нарешті він поцікавився. Зустрічаючи в інститутських коридорах, не помічав мене і не питав, скільки це вже днів минуло. Трапилася попутна машина, я й гайнула додому. Дивно, а ми турбувалися з Маєю. Знаєш, Майка про тебе прекрасної думки, це так рідко буває між подругами. Жирафи тягнуться довгими шиями до гілля. Так що ти хотіла сказати мені? Знаєш, Костю, хотіла сказати, язик у роті терпне, віднімається мова. Адже хотіла наговорити так багато. Давай погуляємо. Тобі хочеться дивитися на оцих півсонних тварин, що мучаться в неволі? Я давно не була в зоопарку. Кажу зовсім не те, бо зоопарк мені зараз чужий, як ніколи. Ну от, полюбуйся на білку. Білка біжить у колесі, яке обертається. Ось у цих скляних будиночках повзучі гади. Полюбуйся. Через скло і справді видно вужів, що позавмирали, поскручувалися на піску поміж каміння. То що ти хотіла сказати мені? А я страждаю, що хочу і не можу сказати. Я злочинець, ці слова нарешті і справді я мовила, чи хтось інший. Ти злочинець? Кость Дейнека сміється, лоскочучи трояндами мою щоку. Та який з тебе злочинець, отямся. Нічого не спалила, не вкрала. Костю, я злочинець. Сльози біжать самі, а Кость Дейнека обіймає мене за плечі, пригортає до грудей.
Та який ти злочинець. Ми вільні у своїх почуттях і вчинках. Ну, товаришували ми з тобою так, зустрічалися якийсь час так. А тепер от Майя, повір, у мене з Майкою зовсім по-іншому, ніж з тобою. Я вірю, я люблю Майю. Біля нею почуваюся вищим на цілу голову, віриш? Я вірю кожному твоєму слову, Костю. То чого ж маю неволити своє серце? Справді, серцю не накажеш. Ми зупиняємося біля вінценосних журавлів, на яких не можна намилуватися, а мої очі набрякли сльозами. Костеві Дейнеці ніяково за мої сльози, він винувато поглядає на завсідників зоопарку. Я вам не заважатиму тобі і Майці. А чому ти нам заважаєш, дивуються? Ти нас не турбуєш? На мене щось надходить, якесь засліплення, якесь запаморочення. Я ж захлинаюся від бурхливих сліз, розказуючи, яка моя славна дівчина, краще від неї в світі не знайти, і що він Кость також славний, що вони достойні, одне одного достойні щастя, що я не плутатимусь на їхній дорозі, не заважатиму. Жанно, ти нам зовсім не заважаєш, знову дивується Кость Дейнека. Та що з тобою? Що ти взяла собі в голову? Хто б міг подумати, що ти така істеричка? Так, я істеричка, схлипую. І я злочинець, Костю, я злочинець. Він уже кається, що прийшов на це побачення в зоопарк. У гості вже зібралися, поглянувши на годинник, мовить похмуро. А головного винуватця нема. Сподіваюся, ти розумієш, що запросити тебе я не можу, адже прийде Майка. Що ж ти хотіла сказати? Я передумала говорити. Іди, Костю, бо гості можуть розійтися, так і не відзначивши твого дня народження. В тебе свято, а я тільки заважаю. Іди, Костю, йди. І відчуваю, що ніколи не скажу того, що збиралася. І я люблю обох, Костя і Маю, тому не заважатиму їхньому щастю, тому жоднісіньким словом не прохоплюся, чому я злочинець і перед ким я злочинець. Кость Дейнека торкнувся мого обличчя пелюстками троянд. Я щирий з тобою, бо хіба можна без щирості? Моє кредо – це щирість. Ну, бувай. Справді запізнився. Кость Дейнека, перевертаючи погляди зустрічних дівчат і жінок, поступово зникає натовпі. А я дивлюся йому вслід, сподіваюсь на щось. Чи зовсім не сподіваюсь. Бажаю йому весело відсвяткувати день народження. Хай їм із Майкою ведеться добре. Хай сьогодні танцюють і співають. Хай ніколи не знають горя. Хай майбутнє їхнє буде безхмарним. За озером, усіяним барвистою водоплавною птицею, сіріє довгастий павільйон, біля якого походжають павичі та пави, розпушують хвости, стріпують крильми. Самоцінічні, закохані. Справжня наша зустріч із Костем Дейнекою, і вже немає цієї зустрічі, наче не було. Тиждень тому ходила я до лікаря чи не ходила. Застерігав мене лікар проти операції, щоб не квапилася, чи не застерігав. Казав чи не казав, що в майбутньому я можу не звідати материнства, що дитина – це найбільша втіха, вінець людського життя. Казав, іначе не казав. Усе таке справжнє і водночас несправжнє, як оці барвисті пави та павичі. Як вони тут опинилися? Та це ж зоопарк, знову забула. Дівчина, ви плачете? Якийсь дідусь тримає внучку за руку. Обоє дивляться вражено. Я не плачу, дідусю, я не плачу. Тільки б Кость Дейнека та Майя були щасливі. І я так люблю їх обох, що здатна собою пожертвувати в ім'я їхньої любові. Я таки заснула на балконі в кріслі гойдалці за мереживом дикої виноградної лози. Снився зоопарк, звірі та птахи, якісь дивовижні тварини. Закоцюбши від голоду, я прокинулася і вклалася в ліжко, перебуваючи під враженням як споменів, так і невблаганно летючого часу.
Хто б повірив у справжність цих двох таких несхожих між собою зустрічей тоді в зоопарку і учора у відкритому кафе? Що таке час? Я не знаю, що таке час, і завтра, мабуть, не знатиму, що таке час. Та час для людини – верх якоїсь, ні, зовсім несправедливості, ні, а навпаки, верх несправедливості. Адже людина приходить у світ зовсім не зі своєї волі, а в цьому світі маса речей, які існують не з її волі, та яким вона має скоритися по-рабськи. Дивна була ніч. І я спала і водночас начебто бачила саму себе. Бачила саму себе в вісні. Ранок. Це справжній ранок. Телефонний дзвінок. Це справжній телефонний дзвінок. Я проворно схоплююся і беру телефонну трубку. В трубці голос Арнольда Вікторовича. Невже це справді голос Арнольда Вікторовича? І я вражено дивлюся у півосвітлене вікно. В голосі благання, вибачливість, що він дзвонить у такій ранній порі, коли люди, які мають серце, не дзвонять, а якщо дзвонять, то лише у крайніх випадках. Що сталося? Шепочу я. Пам'ятаєте, я вам казав про трагедію? Яка трагедія? Здавленим шепотом дихаю в трубку. Щось знову сталося? Я ж вам казав про Памір і про свого друга Олександра Степановича. Він, альпініст, загинув під час обвалу. Ой, горенько, розвиднюється в моїй свідомості, бо про всяку всячину подумалося, коли сказав про трагедію. Пам'ятаю, вже ж пам'ятаю. Такого хірурга на весь Київ не було. Хворі до нього ставали в чергу. Зосталася удовою молода дружина з двійком дівчаток. Так. Глибокі баритональні переливи в голосі ледь притлумлено. А які славні дітки зосталися сиротами в Олександра Степановича? Старшенька Оля, молодшенька Ніна. Старшенька вдалася у матір, молодшенька у батька. Здається, ще зовсім недавно вся сім'я навідувалася до спільного друга Юрія Юрійовича. Позавчора він подзвонив до Агнеси Федорівни, дружини покійного, запросив погожого дня разом із дітьми навідатися на човнярську станцію, адже осінь стоїть золота. Скільки зараз іще охочих погребти веслами, помилуватись краєвидами. То що? Агнеса Федорівна розридалася в трубку, так і не спромігшись на жодне слово. Ви мене слухаєте? Так, я слухаю, шепочу з болем. Хоч як дивно, та Арнольд Вікторович не має з ким порадитися. Отож він хоче порадитися зі мною, бо має до мене безмежну довіру. Я хочу взяти на себе обов'язки по вихованню Олі та Ніни. Спробую замінити їм батька, якого, звичайно, ніхто не замінить. Що ви мені порадите? Телефонна трубка вмовкає, і я шепочу в її чорну тишу. Допоможіть малим дітям, Арнольде Вікторовичу, допоможіть. Ви вважаєте, з мого боку, це тактовно, адже пам'ять про Олександра Степановича тактовно, більше, ніж тактовно. Я так вагався, зважую всі за і проти, і я так боюся своєю пропозицією завдати болю Агнесі Федорівні. Отож, і вирішив покластися на вас, адже ви, жінка, знаєте всі таємниці жіночого серця. Не вагайтеся, спробуйте все зробити для дітей і для Агнеси Федорівни. Чому ви остерігаєтеся своєї доброти? Знаєте, доброта всяка буває, доброту по-всякому сприймають, але вам я вірю, покладаюся на вашу пораду. Ой, дорогий ви мій Арнольде Вікторовичу, що ви кажете? Та нічого я вже не кажу. Бажаю вам усього найкращого. Добра бажаю, бо ви по-справжньому добра людина. Попрощалися, а я все не віднімаю телефонну трубку від вуха. Відчуваю на своїй щоці поцілунок Клари Матвіївни, прохолодний, цілющий поцілунок.
Де ще бачено, щоб начальство цілувало своїх підлеглих. Вона завбачливо зготувала каву. Дехто з наших працівників іще не підійшов, ми вдвох. Суздальцева завжди приходить раніше від усіх, наче тікає з родини. Та чи можу я запідозрити в ній якісь домашні чвари? В неї, що видається еталоном жіночності і порядності. Ми не граємо в мовчання. Для нас обох мовчання приємне. Для нас обох мовчання – форма спілкування, де свої цікаві сюжети нависловлених думок, невиражених настроїв. Це мовчання лягає сьогодні як бальзам на мою душу. Одним із перших відвідувачів до магазину заходить Концовський. Сухий, мов шпіцтрутен, сьогодні видається іще сухішим, ніж завжди. Над гладеньким чолом без жодної зморшки, сивеньке волосся, зовсім як пух Гагари. Розглядає стенди з новинками, але, звичайно, там немає жодної, яка б його зацікавила. Потім переходить до плакатів, пильно розглядає плакати, і я трохи насторожуюсь, адже досі ніколи не цікавився плакатами. Від плакатів йде до масової політичної літератури, біля якої також затримується. Поминає стелажі з поезією, далі з прозою, наближається до дитячої. Вдавано, не впізнаючи мене, каже: «Ви не схожі на себе, Жанну Луківну». У пам'яті постає наша зустріч біля готелю «Русь», і, знизавши плечима, я кажу у відповідь: «А як здоров'я вашої матері? Ви дістали ліки?» «Здоров'я моєї матері?» – дивується Концовський. «Ліки я ще не дістав, але скоро дістану». Вираз його обличчя несподівано, з байдужо пустотливого обертається на хижуватий, вилиці загострюються, проте голос остається єлейно улесливим. «Ліки я достану, хоч ви й не хотіли допомогти». «Не хотіла допомогти, торопію?» «А вже ж, не хотіли допомогти знайти покупця на октоїх, хоч поміж ваших знайомих і письменники, і художники, і артисти, і скульптори, і композитори. А в кого ще є гроші, які не в них? Тринькають на вітер, а тут на добре тіло пішли б. Та я знайшов покупця, без вашої допомоги знайшов і продав. Такий товар і не продати. Коли в наш час є попит ось на такий ширпотреб?» І Концовський недбалим жестом руки обводить книгарню. В мене занімілої, і слова не знаходиться, щоб сперечатися і сваритися. «Не вірите, що я продав без вашої допомоги?» «Так, продав. І за добрячу суму». Концовський іде з книгарні з виглядом людини, яку через редакцію республіканської газети розшукує ін'юрколегія. Так, розшукує ін'юрколегія як єдиного спадкоємця померлого в Америці багатого дядечка, від якого у спадок зостався мільйон. Тоша і Тотоша, зігнута коромислом в обвислому габардиновому макінтоші, зупиняється переді мною сіткою авоською, повною оранжевих апельсинів. Просить, аби я нагнулася до неї, а коли я нагинаюся, Тоша й Тотоша пошепки каже, що хоче зробити мені подарунок. І вона вкрай образиться, коли я відмовлюся від подарунка. Господи, невже хочу подарувати цілу сітку авоську апельсинів? Я щось шиплю роздратованим голосом, аби не перевертати нічиєї уваги. Як це я осмілюся узяти хабаря? Привселюдно? Хіба я заслужила отаку ганьбу через отаку вдячність? Тремтячою рукою Тоша й Тотоша дістає один єдиний апельсин, простягає, щасливо всміхаючись, і мені відлягає від серця. Відлягає від серця, що дарує єдиний оранжевий плід. Гріх відмовлятися. І я таки беру ніякого. Тоша й Тотоша знову просить нагнутися. Я нагинаюся. І вона просить книжечку Дріона. Оту книжечку, що недавно була в продажу. Ну і лихо. Де ж я візьму Дріона, якого розібрали? Гаразд, принесу свого Дріона. Буде вам Дріон. Спасибі за апельсин.
І той апельсин болить мені в руці, наче раптом схопило серце. Попереду цілий робочий день. І ще один дарунок долі. Оцей полудень, лагідний, мов павутинка бабиного літа. Мозаїчний, золотих та багряних кольорів зів'ялого листя, шовкової блакиті над головою, з жовтизни чорнобривців на клумбі. Ми з Кларою Матвіївною обідаємо під відцвілим полотняним тентом. Ступаємо з-поміж яблуньок на тротуар, у людський потік. І раптом Клара Матвіївна стискує мій лікоть. «Жанно Луківно, погляньте лишень на бульвар. То не твій Андрій?» Кидаю погляд на бульвар, серцевину якого обсаджено тополями, і несподівано справді бачу Андрія, що в зеленій фланелевій сорочці з розхристаним комірцем, зі спортивною сумкою через плече, йде повільно і усміхається. Кому він усміхається? Кому несе квіти в руці, невеликий букет сніжно-білих айстер? Маю таке відчуття, що усмішка для мене, що й квіти для мене. Але ж він зовсім не бачить мене, і він дивиться в протилежний бік. «Іде на побачення», – каже Клара Матвіївна. «Яке побачення?» – дивуюся. «Адже повинен бути в школі на уроках». «Ах, забулася, сьогодні останній урок фізкультура, а від фізкультури його звільнено». Андрій ступає широко, дивлячись прямо перед собою, усміхаючись. «А от і вона», – каже Клара Матвіївна. «Хто вона?» – дивуюся. Назустріч Андрієві по бульвару іде середнього зросту, тендітна дівчинка, зодягнена в сіру шерстяну сукню, озута в яскраві сині босоніжки на високій платформі, а до грудей прикріплено білого пластмасового павучка. Добре бачу в сонячному сяйві отого зовсім не потворного, а милого пластикового павучка. Теперішня молодь. Та ні, яка іще з них теперішня молодь? Теперішні діти люблять хизуватися усякими екзотичними створіннями, від яких ми не тільки відверталися, а й боялися. Андрій простягає букет квітів, дівчинка бере білі айстри. Навіщо нюхати айстри, які не пахнуть? Проте нюхає, ховаючи губи в їхньому сніжному шумовинні. «От і зустрілися», – каже Клара Матвіївна. «Зустрілися», – бездумно повторюю. Розмовляючи з Андрієм, дівчинка повертається до нас, і я можу роздивитися її повне, м'якого овалу обличчя. Припухлі губи, над припухлими губами ледь карпатий ніс, що надає обличчю якоїсь щирої, ненаграної відкритості. Великі очі дивляться зачудовано, як зачудувалися світом на зорі дитинства, та й досі. Андрій із дівчинкою йдуть серцевиною бульварою, обсадженого тополями, і ми повільно ступаємо тротуаром попід каштанами. «Ви не знайомі?» – озивається Клара Матвіївна. «З ким?» «А вже ж з юною красунею. Вперше бачу». Що ж, так у житті трапляється, що хтось та когось бачить уперше. «Кларо Матвіївно», гарячкувато беру Суздальцеву за плече. «Ну чого ми йдемо слідом за ним? Наче підглядаємо». «Значить, ви не хочете і знайомитися з юною красунею», – сміхається моя директриса. «А це ж зовсім просто. Ішли обідньої пори і випадково зустрілися». «Але ж ви добре знаєте, що це буде зовсім не випадково. Всьому свій час. Андрій вважатиме за потрібне і познайомить». Бачу, Клара Матвіївна і не збирається сперечатися зі мною, проте іронізує. «Жанно Луківно, хто б міг подумати, що ти така збентежена?» Ми дружно повертаємо назад. І на душі так ніяково та незатишно, що й не розкажеш. «Кларо Матвіївно, я шкодую, що стала свідком їхньої зустрічі. Але ж ненавмисне». Перетинаємо бульвар. І тут поміж тополь несподівано бачу Андрія з його дівчинкою, що дивляться в четверо веселих очей, які дивно схожі між собою густою чорнотою ночі. «Як ви тут опинилися?» – питаю вражено. «Мамо», – сміється Андрій, – «ми побачили вас на тротуарі.
Доброго дня, Клару Матвіївно. Побачили і побігли, щоб привітатися. Доброго дня, каже дівчинка, не відриваючи від мене погляду, який можна порівняти хіба що з бездонним поглядом зоряного неба. Ми тут обідали, наче виправдовуючись, киваю на кафе. А ти обідав? У школі. Андрій нітрохи не нітиться, дивуючи мене своїм спокоєм. А зараз вип'ємо з Олею молочного коктейлю і з'їмо морозива. Зі смородиновим варенням, озивається дівчина голосом соковитого грудного тембру. Тільки не простудіться, застерігаю. Ти ж футболіст. Мамо, ти ще ніколи так не вболівала за нашу команду, кпинить Андрій. Ну, ми пішли. Андрію, ви ж бо сьогодні граєте? Граємо на першість міста. Приходьте, прийдете? Прийдемо, обіцяє Клара Матвіївна. Як? І ви? Дивується Андрій. Граємо на стадіоні «Динамо». Дивіться, не спізнюйтесь на початок матчу. У них сьогодні серйозний суперник, озивається дівчинка голосом соковитого грудного тембру. Ми з Кларою Матвіївною стоїмо і дивуємося, як дві юні постаті йдуть по бульвару. Почуваюся так, наче в мене щойно забрано Андрія. Забрано лагідно і сердечно, забрано за його волею, забрано так, як то можливо в ранній юності. І що я вдію зі скривдженістю, яка бренить у моєму єстві, бренить і не зникає. На стадіоні ледь пахне скошеною травою, зів'ялим сіном, вечірня прохолода тужавіє. Поряд з Кларою Матвіївною і мною сидять два непевного віку болільники-завсідники. Вони цмулять цигарки, остережливо ховаючи їх поміж колін. Один із них із обвислими мірошницькими вусами, інший рудуватий. Протягає Кларі Матвіївні руку. «Не бажаєте?» «Дякую», – знітилась Клара Матвіївна. «Як? Мадам не палить?» – здивувався больнильник і до свого товариша. «Як? Мадам ходить на футбол і не палить? Ти таке бачив, Петю?» «Навіщо ж тоді ходити на футбол?» – здивувався Петя. «Може, вони переплутали стадіон із галантерейним магазином?» «Дєвочки, ви не переплутали стадіон із галантерейним магазином?» – поспитали руді вуса. «Ні, ми не переплутали». Клара Матвіївна відповіла з такою чемною усмішкою, що болільники отетеретіли і поглянули нарешті на поле стадіону. Андрій грав по лівому краю. «Жанну Луківно, цей гол, напевне, Андрій присвячує тобі», – стискуючи мій лікоть, пожартувала Клара Матвіївна. «Сподіваюся, що буде присвята й тобі», – у тон їй відповіла я. Адже Андрій дуже чемний і щирий у всьому. І коли в падінні головою Андрій хвилин через 5 таки несподівано забив свій другий гол, завсідники стадіони радісно залементували, вітаючи удачливого форварда, почулися вигуки. «Давай третій!» «Ось бачиш, Кларо Матвіївно, він таки не забарився з голом на твою честь». Руді вуса поруч із нами лементували. «Андрюха, заліпи ще одну штуку!» «Ви знаєте цього футболіста?» – вічливо поцікавилася Клара Матвіївна в експансивного оболівальника. «Мадам», – вражено вигукнув той, – «чи я знаю 11-го номера? Та його знає весь стадіон. А коли ви не знаєте, то чому подалися не в галантерейний магазин, а на футбол?» Я прикусила нижню губу, щоб перебороти вдоволену усмішку. Поблизу сидів хлоп'як із біноклем, і я на хвильку попросила в нього бінокль. Приставивши до очей, поглянула на поле і буквально на відстані простягнутої руки побачила Андрія. Та ось він зник із поля зору, метнувшись у гущу сутички за м'ячем. Розглядаючи болільників, я навіть сама собі не хотіла признатися, що сподіваюся побачити на стадіоні не когось, а Костя Дейнеку. Так, саме Костя Дейнеку. Мені здавалося, що всі дні свого відрядження до Києва він чатує і за мною, і за Андрієм. А якщо чатує, то чому би йому сьогодні не навідатись на стадіон?
Повільно, ведучи біноклем по трибунах від обличчя до обличчя, наближених завдяки оптиці, раптом я наткнулася на обличчя Олі, дівчинки, яку сьогодні випадково побачила на бульварі разом з Андрієм. У неї на колінах лежав букет білосніжних айстр, які вона одержала на бульварі. Тепер я могла бачити Андрія і не дивлячись на поле, а тільки дивлячись на її юне і свіже, мов яблуневий цвіт обличчя. Її яблуново-цвітної свіжості обличчя правило за дзеркало, в якому відображався Андрій. Так, відображався Андрій, бо вона, либонь, стежила за кожним його рухом, бо на її обличчі та в її очах весь час наче спалахували відблиски, які в її душі запалював Андрій. «Треба чекати на третій гол», – мовила я до Клари Матвіївни. «На чию честь?» Кивнувши головою на протилежні трибуни, я передала Кларі Матвіївні позичений бінокль. Мабуть, і перший та другий голи забиті саме на її честь, мовила Клара Матвіївна, за хвильку повертаючи бінокль хлопчині, який уже демонстративно нетерпеливився. Де вже мені претендувати на роль дами серця юного талановитого форварда? І тієї миті, коли спалахнуло світло прожекторів, заливши яскравим сяйвом зелений газон стадіону, Андрій забив свій третій гол. Шкода, що в моїх руках не було бінокля, щоб побачити обличчя Олі, яка сиділа на протилежній трибуні. Два болівальника-завсідники галасували, знову запалили цигарки, і оті обвислі мірошницькі вуса запитали в мене: «Мадам, чому ви такі сумні?» «Хіба я сумна? Мадам, ви такі сумні, наче й карбованця не виграли на грошово-речову лотерею, а малих цілих 100 квитків. Ви тільки погляньте, який футболіст, який третій гол, який хет-трек. Прошу пардону, але ви таки переплутали стадіон із галантерейним магазином». Що я могла відповісти цим екзальтованим рудим вусам? Я малась так, як у полудні на бульварі, коли Андрій пішов із Олею поміж тополь. А мені здавалося, що вона забирає його в мене, забирає легко і щасливим відчуттям свого права, яке дається натхненною молодістю. І це право не заперечиш. Натовп, що сунув із матчу, вихлюпнув нас на площу до першотравневого саду. Тут ми попрощалися з Кларою Матвіївною. Не встигла я ще раз і вдруге оглянутися на вхідну арку стадіону, чи не видно там Андрія, як зненацька, в обидві вуха бризнуло мені чоловічим та жіночим сміхом. Хтось іззаду стиснув мої лікті, і хтось затулив студеними долонями очі. Мовляв, угадай. Безпорадна, засліплена, чула голоси, що пропливали мимо, і мене опановував безсилий відчав. Не вгадала, та це ж ми. Звільнена з наглого полону, побачила перед собою усміхнених, як недружніше настроєних, Фаїну Яківну та Фернанделя, які виразами очей дивувалися, що бачать мене у самотині. Я зі стадіону ходила на матч. «А ми от повертаємося з Петровської алеї», – пояснила Фаїна Яківна. Дивлюся на неї і не впізнаю. Імпортний, з голочки, шерстяний костюм, що за версту вражав викличним заморським фасоном. Філігранно викладене, мов би щойно з перукарні від найкращого майстра руде волосся. У вухах золоті прикраси, на пальцях рук персті з діамантами. Усмішка, чорт його зна, що за усмішка, а тільки така вже чарівна та жіночна, мов би також імпортна. Усмішка стала ще чарівніша, коли Фаїна Яківна застерегла моє ненавмисне оторопіння. «У скіфів як було?» – мовив Фернандель. «Скіф – господар, їде на возі, а його рабиня йде слідом припнута до воза». «Припнута до воза? Рабиня?» – здивувалася я. «А хіба ми не пили за скіфським звичаєм вино з кров'ю на побратимство?» «О, так, пили. І ви моя сестра. А ось вона вже припнута до мого воза». «Припнута», – згодилася Фаїна Яківна.
Андрій усе не появлявся, мабуть, тренер проводив із своїми вихованцями аналіз гри. Фернандель, осяяний якоюсь несподіваною ідеєю, вигукнув: «Дівчатка, підемо до мене, в мене є сюрприз для вас». І щось шепнув на вухо Фаїні Яківни. Як же це так? Здається, вона не повірила почутому. Голос Фернанделя прозвучав ладно, справді такий, як у скіфа-рабовласника. «Ти припнута до воза, бігатимеш за возом». Фаїна Яківна переборола образу, та довгі нафарбовані повіки кліпали розгублено. «Гаразд», згодилася і до мене. «Тож до зустрічі». Фаїна Яківна через підземний перехід подалася на Хрещатик, а ми повз освітлену будівлю філармонії стали узвозом спускатися на Поділ. Чому я згодилася піти в гості, хоча вже була не рання година, і я мала б квапитись додому. Не скажу, бо й сама не знаю. Але чому би не піти до цього незграбного і милого велетня, з яким завершено стародавній ритуал на побратимство, випито вино, змішане з краплями нашої живої крові. Фернандель не вмовкав. Упіймавши на узвозі таксі, спустилися до річкового вокзалу, проїхали по набережній понад півсонним похмурим Дніпром, звернули ліворуч і опинилися на Червоній площі. Фернандель не вмовкав і на хвилю, бурхливо жестикулюючи, регочучи, а мімікою обличчя таки вражав і чарував. Розказував про своїх товаришів, із якими знай траплялися всякі курйозні пригоди, і кілька разів, наче передбачаючи моє запитання, говорив, аби я не турбувалася за Фаїну Яківну. Вона пристане до нас пізніше, але ж пристане з делікатесами, які їй, офіціанці з ресторану, діставати не треба. Ліфт підніс нас на 7-й поверх нового 16-поверхового будинку. Фернандель відімкнув двері квартири. Я переступила поріг, і мої очі розбіглися по стінах коридора. І як було не розбігтися очам, коли зразу ж за порогом починався музей старожитностей. На полицях і на гвістках видніли якісь глиняні вироби, цілі та надщерблені, якісь вироби з бронзи та з заліза, а також із дерева, з граніту. До стелі було прикріплено чудернацькі велосипеди, хто зна якої давності. Біля велосипедів ярмо з занозами, сідло, кінська вуздечка, ще якийсь сільськогосподарський реманент, який навіть бачити мені не доводилося. Над дверима до кімнати чорніли миски та полумиски, старі-престарі, прикрашені наївними рослинними орнаментами. Коридорчик, що вів на кухню, було розцяцьковано жаровнями, сковородами, сточеними іржею, покоробленими, а також ціпами, серпами, підковами, вухналями. «Матеріальна культура минулого», – усміхнувся Фернандель на моє оторопіння. «Без неї не було б матеріальної культури нинішнього дня». Не встигли ми переступити поріг кімнати, як Фернандель запропонував: «Ось сідайте лишень на оце поліно, та біля оцього більшого поліна». Я справді таки сіла не на стілець, а на березове поліно кражалок, яке стояло біля ширшого та вищого поліна, що правило за стіл, і намагалася роздивитися бодай окремі деталі його житла. За склом у шафах на стелажах безліч амфор, глечиків, ваз, кубків і взагалі речей, призначення яких я просто не знаю, тому що бачу вперше. Старовинні столики з фігурними ніжками, бронзові свічники, грамофон, кілька дзеркал, багато ікон. І картини. Картин зібрано так багато, що вони ліпляться одна до одної, наче воюють за життєвий простір. Ось бронзове люстерко. Фернандель дістає з шафи пласку металеву річ округлої форми. Помилуйтеся на себе в бронзове люстерко. Стинаю плечима,
заглядаючи в бронзове дзеркало, бо чи можна роздивитися себе на його шерехатій каламутній поверхні. Можливо, це люстерко колись тримала в руках можновладна красуня, каже Фернандель. Дзеркало довговічне, ви тільки уявіть, скільки в ньому відображалося облич. Коли? Ну, скажімо, ще в бронзову епоху, кілька тисячоліть тому. Намагаюся уявити і не можу. Чомусь не віриться ні в бронзову епоху, ні в можновладницьких красунь бронзової епохи. Невже і тоді не обходилися без дзеркал? Жіночі пристрасті, завжди пристрасті, нехай то наша епоха, нехай епоха бронзова. Але що могло віддзеркалювати таке каламутне дзеркало? Багато віддзеркалювало цілу бронзову епоху. Звідки всі ці скарби у вашій кімнаті? З численних експедицій, відповів коротко Фернандель. Видно, не хотів розмовляти на цю тему. А давайте вип'ємо із золотих кубків. Він відчинив дверцята позатої старовинної шафи червоного дерева. Як? Ви маєте ще й золоті кубки? Вигукнула я, не стримавшись. Тільки не думайте, що я пограбував якогось давнього скіфського царя. Багато цінних речей я купив у селян, які часто не відають, які скарби волею випадку опинилися в їхніх руках. Скажімо, орав 100 років тому предок сьогоднішнього колгоспника-механізатора свою ниву, розорав древній курган, от і позбирав усі золоті бляшки та прикраси, бо чом не забрати? Скільки знищено мистецьких речей, а скільки валяється в дядьківських клунях та на горищах, у погрібниках отих пам'яток, що колись їх вирили з курганів. Валяються, а дядьки не підозрюють, що то скіфські скарби. Я теж почуваюся тільки в нашій епосі, ніяк не можу полинути душею в бронзові часи чи в античні. Мабуть, мені бракує уяви. Бракує уяви? А ви не здатні уявити себе в іншій епосі. Скажімо, десь в античній Ольвії, на березі лиману. А мене спробуйте уявити скіфом, що приїхав до Ольфії з придніпровського степу, і все побачене в місті елінів для мене дивовижа. Я заворожений екзотикою. Ось я йду, зодягнений у барсову шкіру, залізний меч із золотим руків'ям сховано в піхви, і з колчана стремлять стріли з бронзовими наконечниками. Спробувала уявити і не змогла, а тому заперечливо захитала головою. «Ви щаслива жінка?» – несподівано запитав Фернандель. «Я? Щаслива? Не задумувалася. Не задумувалася? А коли ж ви збираєтеся бути щасливою? В яку епоху? Треба звідувати щастя в ту епоху, в яку живеш». Прихилившись ближче, поклав долоню на моє плече і поцілував у щоку. Я відхилилася, та господар не зауважив мого уникливого руху. Горблячись широкою спиною, мугикаючи якусь пісеньку, дістав щось із численних шухляд, полиці схованок, на якій була так багата його квартира. А от я легко можу уявити вас скіфською красунею, дружиною скіфського царя, десь іще 3000 років тому. Така я стара, засміялася, зовсім не гніваючись на нього. Не стара, а молода, ну такого віку, як оце нині. А ви зодягнені в візантійські шовки, які морськими хвилями хлюпають на вашому тілі. У вас на голові гостра шапка, до неї прикріплено трикутну золоту пластину, оздоблено багатофігурними рельєфами. А на вашій шиї ось ці буси, сердолікові, скляні та кістяні. Вправним рухом Фернанделі накинув на мою шию разки, сердолікові, скляні та кістяні буси. Шкода, немає накидки з вузькими фальшивими рукавами, які годилося б прикрасити золотими бляшками. Зате є ось ці браслети, ви лишень погляньте. І Фернандель направив мою руку надів золотий браслет, на кінчиках якого було зображено морських коней. Не думайте, старовинний, грецької роботи.
Потім на моїй правій руці зблиснув другий золотий браслет, за ним третій. І я не сумнівалася, що ці прикраси античні, грецької роботи, хоч таких браслетів досі не доводилося бачити ні в ювелирних магазинах, ні тим більше на наших київських модницях. Жодна жінка в Києві не може похвалитися такими прикрасами, наче вгадав мої думки Фернандель. І не питайте, звідки в мене все це. Але ж це багатство. Багатство. І це багатство прикрашає сьогодні вас, розумієте? Фернандель значущо дивився зглибілими, важкуватими очима. Сьогодні це багатство належить вам, а через 100 чи 1000 років належатиме комусь іншому. Парадокси і трагізм людського життя. Фаїни Яківни все нема, згадала я. Де вона так бариться? Вона не прийде. Я сказав, щоб вона не приходила. Хіба нам недобре вдвох? Ви самітня жінка, я самотній чоловік. Удвох ми не на самоті, розмовлятимемо з вами про вічність. Обважніле його обличчя скидалося на бриластий уламок, скажімо, небесного метеорита. Все ж таки спробуйте себе уявити скіфською красунею десь у степу біля багаття 3000 тому. Ніч пахне полином, дзвенять цикади, і з плавнів долинає скрик півсонної птахи, у бурдюку глухо булькає грецьке вино. Мабуть, годі, несподівано для самої себе мовила я. Ви даремно стараєтеся, тому що я не годна уявити себе поза часом і поза простором. Очевидно, така вже конструкція мого єства, що я можу належати тільки ось цьому часу і ось цьому простору. І рукою показала на зашторене вікно, через яке притлумлено долинали голоси нічного міста, що потроху затихало після робочого дня. До Фернанделя наче й не долинуло сказано. Змруживши повіки, здавалося, дивився крізь мене, справді, бачачи прогорклий від полину опівнічний степ. Ледь похитуючись, Фернандель подався на кухню готувати каву, а я ще якийсь час перебувала в летаргічному заціпенінні, намагаючись перебороти цей стан. Зрештою, опанувала себе, зняла з шиї різки сердоліків, склянок, кісток і поклала на широкому березовому поліні, що правило за стіл. Потім зняла із зап'ястка лівої руки золоті браслети, помилувалася майстерної роботи морськими кіньми на їхніх кінчиках та й поклала поряд із бусами. І щойно я ступила в коридор, як із кухні долинув голос господаря. Ви зібралися додому і навіть не хочете попрощатися? До побачення, мовила я. Ви не вийдете, засміявся на кухні невидимий Фернандель. Я передбачливо замкнув двері, так що питимемо каву. Ще хвилинку зачекайте. Але ж пізно, скрикнула я. Мені пора додому. Прекрасна скіф'янко. Уважно подивіться перед собою на стіну. Бачите? В колчані пучок стріл із бронзовими наконечниками. Бачу. Повірте на слово, що в мене є і камінний меч у золотій оправі. Не вірите? Вірю. А ще повірите, що в мене є і залізний меч із золотим руків'ям. Вірите? Вірю. Значить, у мене є чим захищати своє житло, щоб і звідси ніхто не вирвався. В його голосі, що долинав із кухні, лунала неприхована погроза. Я ж не напасниця. Навіщо стільки зброї проти мене? Ви вже забули, що ми звершили стародавній скіфський обряд побратимства. Я ваша сестра, а ви мій брат. Із кухні долинув густий, гуркотливий сміх, у якому лунало торжество сили, дивовижна, непереборна зверхність, які не винищували нічого. Злостячись, я повернулася до кімнати, що нагадувала заставлену ритуальними предметами поховальну камеру. Нічна прохолода остудила голову, потроху повертаючи ясність думок. Чого я опинилася у цьому чужому житлі?
Що привело мене сюди після низки сьогоднішніх, учорашніх, позавчорашніх пригод, від яких і досі не отямилася? Невже оця химерна зустріч, пригода з Фернанделем лише розпочалася і ще матиме продовження, яке передбачити неможливо? І я здригнулася від цього припущення і зважилася переступити на балкон сусідньої квартири. Це бажання появилося несподівано. Я скорилася йому вмить і, міцно тримаючи обома руками за фанеру між балконами, спершу перенесла праву ногу, намацавши правою ногою надійну опору, не відриваючи руками від передгородки, з острахом перенесла і ліву ногу. На моє щастя, балконні двері були піввідчинені. Затамувавши подих, тремтячи від недобрих передчуттів через щілину в балконних напівчинених дверях, я зазирнула до кімнати. В кімнаті панував глухий морок. Тоді я ледь відхилила двері і переступила поріг, намагаючись ступати навшпиньки. Двері з кімнати означувалися ліворуч, і я, не розглядаючись, сквапно, відчуваючи по повзучих від страху по спині мурахах, ступила крок, другий, водночас прислухаючись, намагаючись уловити будь-який підозрілий звук. Зненацька спалахнуло світло нічника на тумбочці, і я відчула, що хтось ухопив мене за руку. Я стрималася, щоб не закричати від розпачу, і спершу побачила жилаву волохату руку, яка чіпко вп'ялася вузлуватими пальцями в мою руку, а вже потім кисляво-жовте, довгообразе обличчя чоловіка, що лежав на дивані, накритий ковдрою до грудей. Поміж чорних вусів та чорної бороди губи видавалися неймовірно червоними. «Ти звідки?» – пошепки запитав Бородань. Я мовчала, намагаючись висмикнути руку, проте спробую висмикнути з залізної пастки. «Ти з якого балкону спустилася?» Я дивилася у його багряно-криваві очі. «Ти отак шастаєш по чужих квартирах?» У мене розімкнулися вуста, і я прошепотіла. «Я не шастую по чужих квартирах. То звідки ж ти появилася у моїй квартирі?» «Я тікаю». «Ти тікаєш? Тікаєш? А може, бігаєш по чужих квартирах?» «Як не соромно», – зірвався осуд із моїх уст. «Я не бігаю по чужих квартирах. Я тікаю з сусіднього балкона, з сусідньої квартири. На мене там напали. Ось я й тікаю». Моє тіло вже горіло від болю в лещатах могутньої руки. «Мене хотіли зґвалтувати», – скрикнула я. «Так? Тобі можна вірити?» «Мені можна вірити», – мало не плакала я. «Значить, ти прийшла до мене?» «Я не прийшла до вас. Я просто надумала тікати через ваш балкон, через вашу квартиру. Я б і повірив тобі, але ти заслужив мою довіру». Я смикнула руку. «Ви здуріли? Ви всі в цьому будинку здуріли? Кішечко моя, перестань сичати, я не заподію тобі зла. Ти не знаєш, який я мужчина. В нас попереду ціла ніч. Не покаєшся». Тут у коридорі почулося човгання ніг. Скрипнули двері, і на порозі постала монументальна жіноча постать, схована в численних складках яскравого квітчастого халата. Обличчя кругле та біле, а як у порцелянової ляльки. Круглі та випуклі очі. «Левку, я божевілю? Чи мені сниться?» Трагічним басом озвалася монументальна жіноча постать. «Ні, Доротеє, ти не божеволієш, і тобі не сниться. Господи, варто мені задрімати в сусідній кімнаті, як у тебе вже інша фурія». «Це не фурія. В твоїй кімнаті не фурія? Та в неї на лобі написано, що воно фурія. Ти все життя водишся з усякими потягухами. О, Господи, і коли ти вже забереш мене до себе, щоб не бачити цього ненаситного ірода?» «Доротей, ти завжди мені не вірила і зараз не віриш. Це зовсім не фурія. Це квартирна злодійка. Я спіймав її у своїй кімнаті. Бачу, що ти зловив її в ліжку. Вона забралася через балкон». «Через балкон? Та ж ми живемо на 7-му поверсі. До нас?» «Вона вже побувала в сусідній квартирі, а тепер ось до нас». «Як ви смієте?» – закричала я.
Та я рятуюся, напали на мене, розумієте? Каже, що напали. На даху. То чого ж вона опинилася на даху? То чого рятується аж у нашій квартирі? Ви обоє брешете. Ви обоє хочете обдурити мене. Левку, ти завжди мене дурив і дуриш, але я заскочила тебе на гарячому. Ніяк не виправдаєшся. Доротей, ось ми зараз подзвонимо в міліцію. Хай приїде міліція і з'ясує істину. Чистий, як сльоза? З фурією в ліжку? Та як ви смієте? Здрихалася я від плачу. Хіба я щось украла у вас? Еге, зараз вона побіжить у міліцію, клекотіла Доротея на порозі. Я вас зараз обох здам у міліцію. Чого ж ти так боїшся міліції, аж тремтиш? Та не бійся, не вдійся. Напівзнівшись на дивані, не відпускаючи мене вільною рукою, він намацував піжамні штани на бильці дивана. І цієї миті я з усією можливою силою вдарила його ззаду. Крекнувши, він врізався головою в екран телевізора, що стояв на тумбочці за диваном, і з тумбочки звалився на підлогу. Вирвавшись із залізної пастки, що очманіло крутила заюшеною кров'ю головою, я виставила перед собою руки, як два рожни, і цими рожнами кинулася до виходу. Доротею, яка побігла, наче її вітром змило, і її кроки гупотіли в сусідній кімнаті, я вже не бачила. Перебігши все, нарешті проскочила мімо ліфта, щодуху погуркотіла сходами, пролітаючи в засліпленій нестямі марш за маршем. Якийсь пізній перехожий зупинився під вуличним ліхтарем, помітивши, що я біжу назустріч. «Що сталося?» – запитав не так губами, як тінями від губ. Напівзупинившись, я злякано оглянулася назад. «Нічого не сталося», – відповіла я, схлипуючи, намагаючись швидше проскочити. «А може, сталося, громадянко?» – з неприхованою підозрою запитав перехожий. По вулиці повільно проїхало таксі із зеленим вогником. Та в мене рука наче задубіла, щоб піднятися вгору і зупинити машину. Наче ось-ось міг появитися, міняючись шелепастими асиметричними рисами Фернандель зі скіфськими залізними мечами. Наче ось-ось міг вигулькнути з темного під'їзду найближчого будинку густо покритий цупкою чорною поростю кривавоокий бородань, що міцно вхопив мене за руку. Вже намагаючись відімкнути ключем свою квартиру, із здивуванням помітила, що тримаю на руках великого чорного кота. Мокрий і з лискучою від води шерстю, кіт муркотів, ледь стріпочуючи то одним, то іншим вухом. Намагалася згадати, як цей кіт опинився на моїх руках і не могла. Можливо, хтось вигнав на двір, можливо, господарі запізнилися і пізно повертаються додому, а тому й не пустили котика. Зігнулася, щоб випустити кота, хай би йшов до своїх господарів, які схаменуться за пропажею. Та зненацька кіт муркотнув і випустив пазурі, намагаючись утриматись за одяг. Опинившись у квартирі, дістала з холодильника шматок ковбаси і дала коту. Кіт понюхав і відвернувся. Роздягнувшись у ванні, прийняла холодний душ, розтерла тіла махровим рушником. Раптом під подушкою задзвонив телефон. Хто б міг дзвонити о цій порі? Я боялася брати трубку і вести пізню розмову, щоб не розбудити Андрія. Знову під подушкою обізвався телефон, і я, накрившись з головою, таки зняла трубку. Справді чую голос Арнольда Вікторовича, а чи мене переслідує слухова галюцинація. Мабуть, ви не повірите, а тільки Агнеса Федорівна відмовилася. Яка Агнеса Федорівна? Шепчу в трубку. Від чого відмовилася? Ви забули про Агнесу Федорівну? Я розповідав, її чоловік загинув на Памірі. Її чоловік загинув на Памірі? Перепитую. Він альпініст, загинув під час ходження. Я розповідав. Зосталося двоє дівчаток, Ніна і Оля, такі славні діти. Я хотів узяти на себе обов'язки по їхньому вихованню. Сказав про це Агнесі Федорівні, а вона відмовилася. Агнеса Федорівна? Питаю вражено, бо нарешті згадую всі наші телефонні розмови. Відмовилася? Чому?
Не знаю, сам дивуюся чому. Адже я від доброти душевної, значить, немає попиту на мою доброту душевну. Знаєте, як мені зараз важко. Краще б я захоплювався альпінізмом, краще б мене занесло сніговою лавиною на Памірі. Арнольде Вікторовичу, шепчу в трубку, не відчаюйтесь, ви прекрасний чоловік. І я б хотів бути таким, але не вдається. Ви прекрасний чоловік, ви такі варті індульгенції на безсмертя. Де вона, та індульгенція? Ніяких індульгенцій. На добраніч. Десь там, на нічних березняках, у малогабаритній квартирі, Арнольд Вікторович кладе трубку, а я свою ще якусь мить тримаю біля вуха. Лежу із заплющеними очима, і якась дивна маячня верзеться. Бачу свою квартиру, бачу себе та Андрія в квартирі, бачу наше подвір'я, бачу Київ, що вельможно розлігся по горах і долах. Такі відчуття, наче весь довколишній простір увійшов у моє безмежне єство, і моє єство мов би обернулося на всеоб'ємний простір. «Мамо, чому ти кричала у вісні?» – питає вранці Андрій. Хіба я кричала у вісні? Я сама себе не чула. А я чув. Ти пізно повертаєшся. Я ходила на матч. Я бачила всі твої голи, а потім марно чекала тебе після матчу. Хочу сказати про Олю, яку бачила в бінокль на протилежному трибуні стадіона, та мовчу. Удоволений Андрій удавано супиться. Мамо, здається, сьогодні ти ще не займалася автотренінгом. А де мій кіт? Який кіт? Мамо, якого ти шукаєш кота? Ну що я можу пояснити Андрієві? Мамо, та ми ж з тобою ніколи не тримали котів. Стою посеред кухні. Руки обвисають. Невже вчора не було чорного кота? Невже чорний кіт не вкладався в моєму ліжку? А все те, що вчора сталося, було чи не було? Ні чорного кота й справді немає. А хіба, можливо, вчорашня ніч? Мамо, ти забулася про автотренінг. Коли ми зустрілися у книгарні, Клара Матвіївна сказала стурбовано. Жанна Луківна, в тебе нездоровий вигляд. Як ти почуваєшся? І я не збираюся брати бюлетень, щоб бити байдики. Мабуть, ти зовсім не дбаєш про відпочинок. Про відпочинок? Але і на відпочинку можна стомитися від підпочинку. Сама Клара Матвіївна, як завжди, мала свіжий колір обличчя. Слова директриси про нездоровий вигляд запали в свідомість. Може розповісти їй бодай про вчорашній день? Про гостину у Фернанделя, про втечу через балкон сусідньої квартири, де мене хотіли спершу зґвалтувати, а потім здати в міліцію. Можу розповісти про пізній телефонний дзвінок Арнольда Вікторовича, про чорного кота, що невідомо як зник, наче його й не було ніколи. Можу розповісти про Костя Дейнеку, про весь ланцюг подій останнього тижня. Може, після сповіді мені полегшає, і я не матиму нездорового вигляду, на який звертають увагу. Та я ніколи не вміла сповідатися. Я все ховаю в своїй душі, яка наче меморіальне кладовище, де моє минуле життя, цілий ряд подій, що колись відбулися, лежить під мармуровими плитами. Раптом я помітила пучечок хмелю у своїй руці. Звідки цей пучечок хмелю в моїй руці взявся? Намагалася згадати і ніяк. А то не Роман Васильович у відділі масово-політичної літератури стоїть, обернувшись до мене спиною. Адже саме він завжди намагається принести пучечок якихось квітів, щиро поділитися балачками про свої хвороби, про своїх знайомих. Стежу за згорбленою старечою постаттю Романа Васильовича, щоб зустрітися з ним очима, щоб вдячно помахати йому подарованим пучком хмелю. Та він як прикипів до одного місця, так і стоїть. А я сама собі не вірю, бачачи, як одну з книжок він опускає до великої господарської сумки, що стоїть на підлозі. Романе Васильовичу, та що ж ви коїте? Та вас, бо, самітника, я досі мала за сучасного Дон Кіхота,
що свою самотність ладен розділити з усім білим світом. Романе Васильовичу, кажу, беручи його за лікоть. Обертається. І переді мною зовсім не Роман Васильович, а якийсь незнайомий чоловік. Ніс картоплею. Під носом навіть не вуса, а стирчить ріденький штурбкуватий мох. Слухайте, кажу, це не ваш хміль. І показую йому пучачок хмелю. Ні, каже незнайомець. Ви не Роман Васильович? Питаю, хоч добре бачу, що переді мною зовсім інший чоловік. Ні, я не Роман Васильович, каже цей зовсім інший чоловік. У голові навіть не відгомін далекого водоспаду, а тужливий подзвін потоку, наче вода лється у моїх скронях. Здається, ви взяли з полиці книжку і опустили до своєї сумки. Кажу негадано для самої себе. То моя книжка, спокійно каже незнайомець. Ось ми перевіримо, чия то книжка. Втрачаючи самовладання, зриваюся на крик. Зовсім не хочу кричати, але крик рветься з мене, як вогненна лава з вулкана. Присутні, що зглядаються на нас, уже знають, що я зловила злодія. Не хотіла називати чоловіка в окулярах злодієм, але назвала проти своєї волі. Появляється переполохана Клара Матвіївна. Щось каже, та я не чую слів, тільки бачу сухі вуста, що здригаються начебто беззвучно. Чоловік в окулярах дістає з господарської сумки книжку. Клара Матвіївна уважно розглядає книжку. Далі книжка йде по руках. Присутні теж розглядають книжку. В моїй голові стоїть дзвін. І я не знаю, чи мовчу, чи щось кажу. Я не здатна себе проконтролювати, бо належу не собі, а якомусь могутньому і незрозумілому хаосу, що опанував моє єство. Зрештою, Клара Матвіївна просить вибачення в обуреного чоловіка в окулярах. Йому повертають книжку, яку він демонстративно ховає до господарської сумки. Дзвін у голові не стихає і, побоюючись упасти, простягаю перед собою руки, хапаюся розчепіреними пальцями за повітря. Рідке повітря вислизає з пальців, я ніяк не можу вхопитися за нього. Скільки незнайомих облич блідими розмитими плямами сіріє довкола. Чиї це обличчя? Чому вони деформовані, наче проглядають крізь товщу води? Клара Матвіївна веде мене попід руки до свого кабінету, садовить на стілець. Приносять якісь ліки, і я давлюся однією таблеткою, далі змушую себе ковтнути другу, п'ю воду, вибиваючи зубами дріб об край склянки, намагаючись побачити жінку, яка декламує вірші, і раптом із переляканого виразу обличчя Клари Луківни розумію, що то я сама читаю вірші, ось тільки негодна до пуття втямити слова, що заважає рівний, невідчепний дзвін у голові. Що зі мною? Кларо Матвіївно, що зі мною? І чую стривожений голос Суздальцевої. Перенапруга, нервовий стрес. Заспокойся, Жанно Луківно, зараз все минеться. Кларо Матвіївно, я не розумію, що зі мною. Що зі мною? Звичайна істерика, стресовий стан, і з ким не буває в наш час. Кларо Матвіївно, що зі мною? Ліки допомогли. Ясна свідомість повернулася, і мені стало соромно, що образила незнайому людину, звинувативши в крадіжці. Дочекавшись кінця робочого дня, сіла у свій москвич вишневого кольору, неквапло завела мотор і поїхала через усе місто додому, поминаючи квартали, бульвари та вулиці міста. На кухонному столі лежала записка. «Мамо, я на тренуванні. Дзвонив Кость Дейнека, з яким ми ходили на виставку собак. Просив неодмінно передати, що його поїзд номер 760 відбуває не розчув у котрій годині. Просив прийти на вокзал, бо має до тебе розмову. Андрій». Готувала вечерю, а з пам'яті не виходив зміст записки. Отже, відрядження закінчилося. Очевидно, вибив необхідне обладнання для районного будинку культури. Вибив обладнання чи не вибив, хіба мені не однаково. І я відчула ревнощі до розмови Андрія й Кості Дейнеки.
про зміст якої могла тільки догадуватися. Ні, на вокзал я не поїду. Наша остання зустріч уже відбулася. Цікаво. Про що вони розмовляли? Кость Дейнека з Андрієм. Невже в пущі водиці, коли ми сиділи в літньому кафе, я повелася так, що заронила бодай маленьку зернину надії в душу Костя Дейнеки? Тому-то він і подзвонив сьогодні, попросивши приїхати на вокзал. Вимикаю газову плиту, де шкварчить м'ясо на сковорідці, проворно зодягаюся у блакитну спортивну куртку, у дворі заводжу мотор свого вишневого москвича, розвертаюся на упалому листі каштанів і виїжджаю на Пустельну вулицю. До залізничного вокзалу близько, і вже незабаром я припарковую машину неподалік від стоянки таксі, що вилаштовувалися довгою кавалькадою в очікуванні пасажирів. Підтюпцем біжу до гамірливого приміщення вокзалу. На світловому табло читаю, з якої колії відправляється потрібний мені поїзд, і кваплюся через надземний перехід на 7-му колію, бо саме звідти має від'їжджати Кость Дейнека. Мабуть, поїзд подано давно, бо кондуктори в чорному форменому одязі вже стоять у тамбурах, тримаючись за металеві поручні. Йду у хвіст поїзда, заглядаючи у вікна вагонів, за якими подекуди видніються постаті пасажирів. Ось уже й останній вагон. Тут також не видно Костя Дейнеку. Тоді я повертаю назад, кваплюся від хвоста до голови поїзда, що ось-ось має рушити. У вікнах мелькають спокійні обличчя, на яких написано «Очікування близької дороги». Звучить голос диктора-інформатора, що оголошує про відправлення поїзда. Кондуктори піднімають залізні приступці в тамбурах. Дехто вже зачиняє двері. Колеса починають важко обертатися. І саме цієї миті я помічаю Костя Дейнеку. Він стоїть у вагоні, припавши до шибки лобом. А тому лоб видається розплесканим і надмірно блідим. Очі застиглі й глибокі, наче також розплескані на розчарованому обличчі. Мабуть, очі його виказують, що він чекав до останньої хвилини і втратив надію лише за якийсь момент до моєї появи. Моя рука злітає догори, немов би я збираюся зупинити поїзд. І на раптовий помах моєї руки Кость Дейнека оживає за вікном вагона. Швидка конвульсивна хвиля прокочується по обличчю, міняючи вираз. Кость Дейнека всміхається розгублено, в його глибоких очах мерехтить тепло. І виразом обличчя, і поглядом очей, і нахилом постаті, і розпачливим помахом руки він начебто звертається до мене з якимось запитанням, яке тільки таким чином і може виразити зараз, коли поїзд уже повільно рухається, коли вагон замкнено, коли вже не вискочиш на ходу. І я знаю, що саме він запитує, а тому, ступаючи по перону поряд із вагоном, заперечливо хитаю головою. Кость Дейнека, мабуть, не розуміє мого заперечливого похитування головою, бо, від'їжджаючи, він віддаляється з гіркувато сяйливою радістю на обличчі. А мене огортає розпач, що він віддаляється з тією оманливою радістю на обличчі, що він віддаляється хоч із оманливим зерном надії, та все ж таки не без надії. Набираючи швидкість, мимо проскакують вагони, а я все йду пероном, наче хочу наздогнати поїзд, щоб вирвати оту найдрібнішу надію з душі Костя Дейнеки. Зупиняюся на краю перона, дивлячись услід поїзду, аж поки зникає останній вагон, а потім повільно бреду в густому вечірньому натовпі, що затопив великий майдан перед вокзалом. На стоянці сідаю у свій москвич вишневого кольору і так сиджу, поклавши руки на кермо. Думаю про Андрія, найдорожчу для мене в усьому світі людину, яку я нікому не віддам, і яка ніколи мене не зрадить. Мій син, моя єдина індульгенція на безсмертя.
а інших мені не треба. Згадую, як погідного вересневого вечора їздили до Колодяжного. Згадую глибокий, оповитий темними тінями байрак за селом, де загинув його батько. Так, батько загинув, навіть могили по ньому не зосталося. Загинув героєм і живе в серці сина. Своїм безсмертям допомагає синові, вчить і виховує. Трапиться вільний день, і знову поїдемо на зустрічі з ним. Чуєш, Андрію, у нас іще багато попереду зустрічей із твоїм батьком, якого ми не забудемо і не зрадимо, який завжди з нами. Заводжу мотор. Моя машина в потоці транспорту повільно котиться з привокзального майдану. І я відчуваю дивну певність, дивну рівновагу душі, яку сприймаю як давно очікувану нагороду. Може, цей стан навіюється вечірнім містом, у якому володарює осінь, чи глибоким небом над містом, де високовольтними свічками горять зірки, чи велелюддям, до якого належу. Повертаюся додому, до родинного вогнища, біля якого чекає син. А може, він іще не повернувся з побачення? Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.